Хайрла Шанвар, доброго вечора. Це Бугунін на телеканалі АТР. Наступні 2 години з вами проведу я, Осман Пашаєв. І головна новина сьогоднішнього дня, це новина дійсно печальна. Це знайшли тіло білоруса Віталія Шишова. Він зник напередодні вчора. Жив він в Києві з осені минулого року. Після протестів в Білорусі через фальсифікацію виборів президентських, він був одним з білоруських активістів білоруського Мінського майдану. Він переселився до Києва і тут був засновником Білоруського дому в Україні. Наші колеги з BBC України підготували невеличку довідку про нього. Жив, як я сказав, тут він менше року. Зник 2 числа, в неділю, 2 серпня. Брав участь в акціях протесту. Білоруський дом має зараз телеграм-канал, на якому останні новини можна теж знайти про Шишова. Чим він тут займався? За затвердженням журналістів BBC, української служби BBC, він займався верифікуванням білоруських мігрантів в Україні, або, як їх називають, релокантів, люди, які з політичних причин почали покидати Білорусь. Але мова йдеться про те, що окрім тих, кого переслідувала білоруська влада, були і ті, це прибічники режиму або інфільтровані агенти, які слідкували за білоруськими активістами на території України. Окрім того, я хочу нагадати, що на початку цього року в російській новій газеті вийшло інтерв'ю з таким Ігорем Макаром, колишнім високопоставленим міліціантом білоруським, в якому розповідається про спеціальний загін «Алмаз», який займався тим, що ліквідовував білоруських опозиціонерів, зокрема на території Білорусі. Зараз з нами на зв'язку Сергій Висоцький, політик і публіцист, один з білоруських опозиціонерів, який дуже добре знається на цій тематиці. Доброго вечора, пане Сергію. Вітаю вас, шановні сябри. Розкажіть, будь ласка, чи схоже це на те, що робить білоруська влада зі своїми опонентами? Я вам скажу, что ситуация крайне серьезная. И вот это убийство вызывает очень много вопросов. Потому что то, как это произошло в той атмосфере, которая сейчас вокруг Беларуси, это просто акт какой-то гибридной войны или акт войны и к Украине, и к Беларуси. Потому что, например, скажу, за последние 2 недели в Беларусь прилетали 3 российские группы, включая с администрации президента России, группа Пантелеева, группа депутата Белика, представитель по Крыму, представитель Аксенова. Они все требуют у Лукашенко признать Крым. Как вы знаете, белорусская власть ни с кем не встретилась, ни на каком серьезном уровне. То есть были только неофициальные какие-то контакты. И если говорить прямо, их всех отфутболили. Все вот эти российские бригады, которые приезжали сюда и последовательно отстаивали линию, что надо поскорее признать Крым, были белорусской властью отфутболены. Я не зря начал про это говорить, потому что так выходит, что каждый раз, когда Лукашенко говорит Путину «нет», происходит очередное какое-то безобразие, какое-то преступление, какие-то убийства. В прошлый раз, когда я давал интервью уважаемому пану Муждабаеву, я сказал, что после того, как посадили Ryanair, будут, наверное, следующие преступления, убийства, будут еще какие-то страшные вещи, пока Беларусь защищает свою субъектность. И, Сергей, можно я попытаюсь все-таки уточнить, чтобы не запутывать нашего телезрителя, который, может быть, не очень глубоко разбирается в белорусской тематике. Ryanair все-таки посадили белорусские власти, и это не могло быть без санкций высшего руководства Беларуси. Вы сейчас намекаете на то, что Беларусь могут подталкивать россияне, и такое убийство может быть совершено не только белорусскими спецслужбами, например, а и российскими, для того, чтобы подтолкнуть Беларусь. Правильно я вас понимаю? Именно так, потому что Лукашенко, очевидно, упирается, делает все возможное, чтобы, грубо говоря, не лететь в Крым, не признавать Крым, и сохранить диалог с Украиной. Это очевидно. И взаимосвязь здесь я не могу, просто исключаю здесь
какие-то случайные вещи. Впрочем, это могут быть разные версии. Могут быть и белорусские, я допускаю версию, что это могут белорусские силовики, которые работают вместе с Москвой. Как это было во время событий в Минске в 2020 году, когда стало очевидно, что большая часть белорусских силовиков работала с российским и с российским ФСБ. Поэтому есть разные версии. Например, вот последнюю версию озвучил Христо Грозев. Это ресурс Bellingcat. Вы, наверное, слышали. Да. Он сказал о том, что как раз по его информации, к сожалению, белорусские оппозиционные круги в Киеве очень серьезно наводнены агентурой ФСБ и российских спецслужб. Здесь, конечно, нужно разбираться, обязательно. Но понимаете, какая вещь? Вот меньше всего это нужно было бы сейчас Лукашенко. Он, наверное, последний в этом списке, как бы мы к нему ни относились, которому было бы это сейчас нужно. И еще, с моих контактов и по моей информации, несколько недель назад белорусское КГБ получило строжайший приказ закрыть все спецоперации по Украине. То есть это точная информация от людей, которым я очень доверяю, что получил такой приказ белорусское КГБ, все спецоперации в Украине свернуть. Поэтому кто сделал это, нужно разбираться. Но Сергей, если вы меня слышите... Возможно, объединить усилия, чтобы разобраться в этом, в раскрытии этого преступления. Сергей, были ли вы знакомы с Виталием Шишовым? Насколько это была серьезная фигура вот в новой оппозиции, которая возникла после 2020 года, после выборов президентских? Вот это и вызывает вопрос. Нет, никто в Беларуси про него не слышал. Это я говорю основательно, потому что я за сегодняшний день спрашивал очень многих людей. Никто не слышал об этом уважаемом парне, несчастном убитом, до этого страшного события у нас. Если бы был убит Латушка или Путила, я к этому отнесся бы с большим таким, знаете, доверием того, что это могли делать белорусское КГБ. Но малоизвестного в Беларуси активиста, когда только удалось подавить протесты, когда появились первые сигналы со стороны Евросоюза о диалоге. И, скажем так, я еще хочу сказать одну информацию. Дело в том, что сейчас российские ведомства работают с армией в смысле того, что если Беларусь признает Крым, чтобы сразу же последовало признание со стороны других союзников России. То есть о чем идет речь? О том, что не может быть здесь я вижу, что здесь есть взаимосвязь очень прямая. И хочется очень надеяться, что будет проведено профессиональное расследование, а не будет, как это было с самолетом, без расследования. Ведь ИКО не признала виновным Беларусь, вы знаете. Официально ИКО перенесло выводы расследования на сентябрь. Потому что, как они сообщили, слишком много противоречивой информации и очень много вопросов с этим самолетом. Вот ясно, что Лукашенко, наверное, дал сигнал на посадку того злополучного самолета. Но и очевидно, что Беларусь не имеет ни таких ресурсов, ни разведывательных, ни посольства в той же Греции, чтобы провести так эту спецоперацию без российских коллег. Поэтому очевидно, что Беларусь подставлена в очередной раз. В любом случае напрашивается, любому хочется сказать человеку: ага, это же белорусское КГБ. Они же, все, что сейчас не происходило, страшно приписывается белорусскому КГБ, приписывается режиму Лукашенко. Позвольте вам, Сергей, задать еще один вопрос. Вот это информация от коллег украинской службы BBC, это на их странице, не знаю, видели ли вы, Азов и контрразведка. Они пишут о том, что со ссылкой на Радио Свобода, белорусскую службу, что Белорусский дом в Украине был связан с выходцем из Беларуси Сергеем Коротких, который служил в составе батальона Азов, а в свое время
сетевые ресурсы называют Сергея Коротких боцманом, который связан с белорусскими и российскими спецслужбами. Слышали ли вы, читали ли вы об этом, знали ли, что Белорусский дом вот связан с таким человеком? И подтверждаете ли вы такую информацию, что он связан со спецслужбами России и Беларуси? Да, у меня такая же информация, что и у вас. Я не успел это еще озвучить. Спасибо, что вы про это сказали. Дело в том, что боцман, он же Малюта, он же Сергей Коротких, очень известная персона. И его преступления в России еще до того, как он приехал в Беларусь, и до того, как он приехал в Украину, убийство людей. Это, конечно, головорез. Вот, очевидно. Я знаю, что за ним тянется шлейф после убийства Ярослава Бабича в Украине и Павла Шеремета. И я знаю, что этот человек был основателем этого дома, и он был фактическим руководителем Шишова. И это еще один огромный вопрос, который требует разбирательства. Ну, понимаете, вот некоторые вот мои пользователи, знакомые в Фейсбуке пишут, блогеры, ну, если ты работаешь на головореза и агента ФСБ и КГБ, вот, то ты находишься в зоне риска. Поэтому что это? В полной мере нужно разбираться, что это такое. Одно, что нужно очень профессиональный подход. И мне рад, что, по-моему, будут подключены какие-то международные инстанции. И надеюсь, что совместно будет объективное расследование того, что произошло. Я правильно понимаю, что вы сейчас предлагаете не видеть именно вину во всем официального Минска сразу, то есть как бы безосновательно, без расследований, то есть умерить вот этот вот пыл сваливания всего сейчас на белорусский режим, который фактически узурпировал власть в прошлом году окончательно в Беларуси, следить за расследованием, к которому должны подключены быть не только Беларусь и Украина, а, я так понимаю, и другие страны, да? Или я неправильно понял? Безусловно, коллега. И я вам скажу, что я вот смотрю за медиа, слежу, и я заметил, что первое, что уже пишут российские телеграм-каналы, которые так, значит, из России, которые так вроде дружественно относятся к Лукашенко, они все уже записали Лукашенко, все уже как бы, зачем белорусский КГБ совершил эти преступления. То есть еще даже украинцы, которых там самые известные какие-то оппоненты и враги Лукашенко сомневаются, а уже в России приняли решение, что это сделало КГБ. То есть им нужно, чтобы это было белорусский КГБ. Им нужно, чтобы это совершило, чтобы это обвинения упали на Беларусь. И это все вызывает огромные вопросы. Ну, слишком выглядит оно вот, как бы скажем, топорно. Ну, слишком, вот как бы, просто беспрецедентная тупость. Вот. Но, смотрите, я хочу немножко уйти в прошлое, об этом чуть-чуть упомянул в начале. Это было интервью и в «Новой газете», и наших коллег настоящего времени в Праге. Интервью с таким тоже очень контроверсийным персонажем по имени Игорь Мазур, который рассказал о том, что он был достаточно высокопоставлен в белорусской милиции, да, и до 2003 года участвовал в операциях по украинскому спецзакону «Алмаз», которая ликвидировала врагов Лукашенко. То есть, в принципе, такие методы режим Лукашенко использовал, да, и «Алмаз» существовал. То есть вы, наверное, тоже читали это интервью, и можете его как-то прокомментировать? Игорь Макаров хотели. Игорь Макар. Да. Игорь Макар. Угу. Ну, к Игорю Макару тоже есть много вопросов, потому что Игорь Макар долгие годы очень верно служил власти, потом он сменил свою позицию. Но вот когда недавно, значит, была проведена операция, белорусские службы сняли фильм такой документальный, здесь очень был он популярен, «Манкурты» называется, как раз где был непосредственно задействован Игорь Макар. Что в этой операции было интересно? Что были задействованы как западные спецслужбы, так и российские, ФСБ. То есть человеку, КГБшнику, который скидывал закрытую информацию, значит, для Путилы канала «Нефта» Игорю Макару,
по очень закрытых каналах, предлагали как раз выехать через Россию. И российские ФСБ брало на себя гарантии вывоза их и передачи в Эстонии, значит, специальным представителем. О чем это речь? О том, что, знаете, пришли такие времена, когда я думаю, многие люди не доверяют спецслужбам, не доверяю ФСБ подавно, не доверяю КГБ, извините, не доверяю украинским спецслужбам западным. Идет какая-то игра, кстати, идет почему-то вся на понижение статуса Беларуси. Ясно, Лукашенко диктатор, все такое, но все это бьет по интересам белорусского народа, по независимости страны. И если все-таки Беларусь вынудят, загонит в угол, и Лукашенко признает Крым, это мощнейший геополитический удар по нашим странам. Да, поэтому два последних вопроса вот в связи с тем, что вы уже сказали. Мы знаем, что Лукашенко не принял эти делегации, в том числе Аксеновскую из Крыма. Он сам все еще не полетел в Крым и не принял этих приглашений. Насколько ему, на ваш взгляд, удастся сдерживать и сохранять вот такую позицию? Я так понимаю, это позиция дальше открытости взаимоотношений с Украиной. И то, что вы сказали в начале разговора, насколько вероятно то, что часть спецслужб он уже просто не контролирует в Беларуси. К сожалению, начну с последнего вопроса. У меня все больше оснований говорить, что это так. К сожалению. Я не могу сказать некоторые вещи пока в эфире. Просто я давал слово очень уважаемым людям не распространять пока эту информацию. Ситуация настолько серьезная, что, к сожалению, это так. Это так. Но ключ от этого сейчас, скажу не без преувеличения, ключ от независимости Беларуси, да и ключ возможной собственной независимости сейчас находится в Киеве. Все сейчас в ваших руках, вас, братья Украины, потому что нанесен очень мощный, я считаю, подготовленный удар в тяжелейший момент. И здесь нужно победить свои эмоции. Нужна очень холодная голова, чтобы в этом разобраться. Спасибо. Это был Сергей Высоцкий, белорусский оппозиционер и публицист, который комментировал убийство Віталія Шишова. На думку пана Сергія, треба обережно дуже ставитися зараз до висновків того, хто це міг зробити, обережно ставитися до тих, хто заснував цю організацію. На думку пана Сергія, Віталій Шишов не був таким же небезпечним для режиму Лукашенка. На його погляд, якщо ви не почули, це є подовженням тиску на білоруського самопроголошеного білоруського президента Олександра Лукашенка після того, як він розігнав торік влітку опозиційні демонстрації, які вимагали справедливих виборів. І те, що Лукашенко досі опирається визнанню Криму і на днях не прийняв навіть делегацію з Аксьоновим в себе в Мінську, свідчить про те, що білоруський лідер поки намагається зберігати відкритими можливі відкриті стосунки з Україною, а також Європою. На пропозицію опозиціонера білоруського Сергія Висоцького треба міжнародне розслідування того, що відбулося в Києві, і досить голосно проголосив про те, що зараз в Києві знаходяться ключі від білоруської незалежності. І у нас на прямому зв'язку Ілля Куса, експерт з міжнародної політики. Добрий день, пане Ілля. Доброго дня. От ви, не знаю, почули, не почули про це голосні досить висловлювання Сергія Висоцького про те, що ключі від білоруської незалежності зараз перебувають в Україні, що треба дуже обережно ставитися до висновків з тим, хто міг здійснити це вбивство в Києві Віталія Шишова. Ваша думка? Ну, ми мало що знаємо, в принципі, але мені здається, що, якщо аналізувати... Да, трошки у нас технічна затримка. Ми сподіваємося на те, що Ілля зв'яжеться найближчим часом. А екс-кандидатка в президенти Білорусі Світлана Тихановська вже прокоментувала смерть голови Білоруського дому в Україні Віталія Шишова. Заявила, що білоруси не можуть бути в безпеці навіть за кордоном. Про це вона написала в своєму телеграмі. У нас є цитата.
Белорусы не могут быть в безопасности даже за границей, пока есть те, кто пытается мстить им и прятать правду, избавляясь от свидетелей. Виталий Шишов помогал белорусам, и его нашли повешенным, как когда-то Никиту Кривцова. Но это произошло на территории другой страны, как и захват заложников произошел на борту самолета другой страны, как и попытка принудительно вывести нелояльную спортсменку в Беларусь с территории другой страны. Я выражаю соболезнования родным и близким Виталия Шишова и благодарю Украину за открытие уголовного дела и готовность достучаться до правды. В Білоруському домі в Україні стверджували, що за загиблим велося спостереження, і про це було кілька попереджень. Теж є цитата від Білоруського дому в Україні. За Віталіком велося стеження. Про факти були відповідні повідомлення поліції. Також нас неодноразово попереджали як місцеві джерела, так і свої люди в Білорусі про всілякі провокації, аж до викрадення і ліквідації. Віталій стоїчно і з гумором ставився до цих попереджень, заявляючи, що хоч так, можливо, Білоруський дім вийде з інформаційного вакууму. Стверджувалося про те, що сам він звертався нібито за цими фактами спостереження, але на брифінгу керівника Національної поліції України Ігоря Клименка пролунало про те, що поліція перевірила все, що стосувалося загиблого Віталія Шишова, і жодного звернення від нього ані торік, ані цього року, з того часу, як він перебував в Україні, до поліції не надходило. І знову на зв'язку експерт з міжнародних питань Ілля Куса, який обірвався на самому початку, тому ви можете починати з того, що починали. Да, вибачте. Я починав говорити, що аналізуючи ситуацію в цілому, включаючи контекст, який є, і включаючи кризу в Білорусі, мені здається, що є щонайменше 3 версії, які можна розглядати тут. Перша – це дійсно самогубство. Ми не знаємо всіх подробиць особистого життя людини, ми не знаємо, в якому психологічному стані перебував. Очевидно, що йому було тяжко, бо ми говоримо про людину, яка втекла зі своєї країни, яку переслідували, на яку тиснули. І тому, банально, але ця версія, вона є. Пане Ілля, ця версія одразу відпадає з тим, що джерела поліції вони не спростовують про те, що в нього був зламаний ніс, і про це зламаний ніс навряд чи міг відбутися в ході самогубства, тому давайте ще інші версії, мабуть. Я лише припускаю, ми ж з вами не є там слідством, тому я просто припускаю і так далі. Друге, це, звісно, там слідство має на це відповісти. Друга версія, мені здається, це дійсно залученість до цього білоруських спецслужб, для яких він міг бути загрозою з тих чи інших причин. Ми поки що знову-таки не знаємо подробиць, наскільки він дійсно був, вважався загрозою не безпосередньою, такою, щоб піти на такий злочин, тому що, самі розумієте, вбивство людини на території іншої країни – це крайня міра, причому дуже серйозно, оскільки, власне, можна наразитися на дуже серйозний скандал і відповідні наслідки. Далеко не всі країни аж до такого таке роблять. Тому тут, в принципі, це питання саме політичного впливу загиблого. Знову-таки, дуже мало інформації, щоб зараз щось про це сказати. І третя версія – це, мені здається, не варто відкидати і залученості російських спецслужб до цього злочину, тому що взагалі-то, якщо так дивитися на ситуацію і аналізувати, кому це могло бути вигідно, якраз росіяни таким би вбивством могли би, власне, навіть виконати 2 завдання одразу. Перше – це погіршити стосунки між Білорусі і Україною, які і так перебувають в дуже складному стані, і, власне, ще більше їх загострити і спалити останні мости, які залишалися між Мінськом і Києвом, особливо економічні, наразивши Білорусь на нові санкції через це вбивство, бо зрозуміло, що Лукашенка будуть звинувачувати в цьому в першу чергу. І друга задача – це знову-таки загострити внутрішньополітичну ситуацію в Україні, тому що зараз почнуться розмови про те, як допустили, хто винен, чому не зробили, чим займалися наші силовики і так далі. Тобто я тут дуже чітко бачу, принаймні, вигоду. Тобто мотив дуже чіткий. Російській Федерації зараз дуже потрібно загнати Олександра Лукашенка в глухий кут, так, щоб в нього не було інших напрямків зовнішньої політики, окрім російського, і змусити його, по суті, їм, можна сказати, вигідна ізоляція Олександра Лукашенка з боку Заходу і інших країн, щоб в нього не залишалося іншого вибору, окрім як знову звернутися до Москви за допомогою, і зрозуміло, що росіяни радісно її
нададуть, але з певними політичними вимогами, на які Лукашенко поки що не хоче йти. Вона, і тут запитання до вас саме як до експерта, який, можливо, розкриє трошки те, про що не будуть офіційно говорити і писати. Наскільки в такій ситуації у Лукашенка, який виглядає досить щирою, тобто він щиро може райнерівський літак посадити у себе в країні, і чи є в нього можливості неофіційні, але в нього, мабуть, переговорні можливості, переконати, що це не він, і він не має до цього стосунку, переконати всіх зацікавлених, щоб це тавро не було на Білорусі зараз, і не дати, якщо це російська гра, не дати Росії дотиснути білоруського лідера? На мою думку, в нього немає таких можливостей. З кількох причин. По-перше, як ви вже сказали, на ньому вже тавро. Все. На жаль, в сучасному світі, особливо зараз, коли модно ж говорити про постправду і все таке, але ж якраз в цьому та й суть. Сьогодні неважливо, що ти скажеш, якщо на тобі тавро, дуже-дуже складно з цього вийти. Тим більше у Лукашенка дійсно, починаючи з літа минулого року, от як почалася криза, він дуже токсичний для країн Заходу, для сусідів, для України, для значної кількості людей. І відповідно зрозуміло, що, власне, ви самі, я думаю, бачили першу реакцію навіть деяких європейських країн, представників, що вони одразу ж звинуватили його. Тобто тут мені здається, навіть якщо це там, наприклад, був не він, не його спецслужби, йому буде дуже складно довести, що це не Білорусь, що це там хтось інший. Тим більше, якщо, наприклад, до цього причетні російські спецслужби, тут же ж одне питання довести, що там це не Білорусь, а інше питання довести, що це Росія. Враховуючи те, що Лукашенко все-таки, може, він не дуже, скажімо так, любить Путіна, але з іншого боку йти на конфронтацію з Росією і починати там, наприклад, публікувати якусь інформацію, яка в нього, не знаю, чи вона є, про російські спецслужби, це теж доволі складно. Тобто, я думаю, що у нього можливостей щось комусь довести практично немає. Тобто, поля для маневрів немає, і мені здається, його не дуже будуть особливо слухати. Особливо зараз ви продовжите, але Білорусією займаються такі дві країни Євросоюзу, які близькі до Білорусі, і на території обох великі діаспори і політичні діаспори – це Литва і Польща, які дуже добре можуть перекладати для, скажімо, можливо, необізнаного західноєвропейського політикуму, що може відбуватися, де і Західна Європа непогано розуміється на тому, хто головний гравець на цій території і кому ще це може бути вигідно. Невже це так лінійно Захід може сприйняти і все скидати на Білорусь, розуміючи, що від того Білорусь лише потрапляє в сферу впливу Росії ще більше? Може, власне, вся їхня політика останнього року це довела. Вони йдуть лінійним шляхом, власне, якраз розглядають чимало процесів, насправді, на території Білорусі. Навіть самі протести, які почалися минулого року, вони ж розглядаються чисто з позиції от вийшли люди проти поганого Лукашенка і все, і почалася криза. Тобто російський фактор, насправді, якщо навіть от я читав чимало аналітичних матеріалів, які публікують в Європі, на Заході, то в Європі не так багато, насправді, дуже оминають російський фактор. Я не думаю, що це умисно робиться, просто зовнішня політика Європейського Союзу, вона така. Тобто вони, по-перше, є оцей дійсно фактор, що політична комунікація і політична, по суті, висвітлення процесів в Білорусі монополізовані, в основному Польщею і Литвою. Це правда, тому що вони багато років проводять свою політику щодо Білорусі, мають там цілком чіткі свої інтереси, на відміну від інших країн Європи, в яких інтереси в Білорусі не такі очевидні для них самих, тобто в них не є там сильно прям сформульовано якась білоруська політика окрема. І другий момент – це те, що зараз з Росією знову-таки не всі країни Європи хочуть вступати в конфронтацію, і дуже складно, і не всі хочуть Білорусь використовувати для того, щоб, наприклад, тобто запроваджувати санкції проти Росії, наприклад, за те, що там відбувається в Білорусі або не в Росії, складніше, ніж навпаки. Тобто це треба ще довести. Європейський Союз дуже бюрократична структура.
І не можна там просто взяти і там когось звинуватити, чи, наприклад, прийняти якесь рішення без якихось доказів. А довести причетність росіян в процесах, які вони самі до кінця не розуміють, дуже складно. Тому тут не про лінійність, тут про певну традицію політичне і політичне сприйняття. Тобто в європейців сприйняття доволі таке, да, то що є поганий диктатор, є частина людей, які його не хочуть, і в принципі це може здаватися доволі простим поясненням. Але подивіться, наприклад, якщо ми візьмемо арабську весну, якій вже 10 років цього року, то власне до неї ж вона ж так само сприймалася через такий підхід, що є там зло-добро, і вони там борються, і ми підтримуємо сили добра. Але дуже багато факторів дійсно опускалися, в тому числі фактори зовнішньополітичного впливу, які не були очевидні. Так само, мені здається, з Білоруссю є такий момент. Просто Лукашенко, він після всієї цієї історії минулого року, його просто не сприймають. Тобто його все, що говорять біля урядові або проурядові білоруські там ЗМІ, представники, журналісти, політики, сприймається як пропаганда. І плюс, я думаю, що, звісно, поляки, литовці будуть працювати над тим, щоб це не був мейнстрімний дискурс з боку Мінська. Тому, мені здається, дуже складно буде якось довести щось інше. Пане Ілля, залишайтеся з нами, поки що ми далі продовжимо говорити про те, як має поводитися далі Україна в цій події. Я просто зараз нашим глядачам скажу, що міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба відреагував на смерть білоруського активіста Віталія Шишова в Києві. І голова українського МЗС обіцяє, що Україна зробить все можливе для розслідування цієї ситуації. Його пряма мова: "Я шокований трагічною звісткою про смерть білоруського активіста Віталія Шишова та висловлюю співчуття його рідним і близьким. Україна зробить все можливе для розслідування цієї справи. Важливо виявити всю правду про його трагічну смерть", написав глава українського МЗС. І про те, що казав нам Ілля Куста, що вже європейські депутати просто оголосили винним Лукашенка. Про це є цитата німецького депутата від «Зелених» Віоли фон Крамон, яка назвала те, що відбулося, одним нічним жахіттям. "Ніхто не може відчувати себе в безпеці. Лукашенко вбиває власних громадян", написала вона. У нас є цитата. Дійсно, тут треба, правда, один нюанс, що все-таки дивіться на те, хто говорить. Тому що є певні ж в Європі ж теж не все однорідне. Є політичні сили, які більш чутливо сприймають питання прав людини і гірше ставляться до Лукашенка. Є більш прагматичні політичні сили, які навпаки обережно себе поводять. Наприклад, ви від них там не почуєте особливо різких заяв на цьому напрямку, там від консервативних політичних партій, центристських в Німеччині там або Франції. Тому так, це є теж такий нюанс. Дійсно, не можна поки що говорити про прям офіційну позицію прям всього ЄС щодо цього. Тобто це поки що окремі голоси. До речі, я хочу сказати, що Україна якраз може допомогти в цій ситуації. Якраз прозоре і незалежне розслідування Україною якраз може пролити світло на те, що сталося. Якраз Україна може допомогти розібратися в тому, що насправді сталося. Чи то там білоруські спецслужби причетні до цього, чи росіяни, чи якось там було по-іншому. От в цьому я вбачаю місію України. Тобто у України зараз в руках можливість, по суті, теж впливати на громадську думку і європейців в тому числі щодо ситуації навколо Білорусі через оцю справу. Тому що на нашій території стався злочин і сталася ця трагедія, значить потрібно саме м'яч на нашому боці в тому числі. Тут у України дійсно відкривається можливість допомогти розібратися в ситуації. Ілля, у мене запитання, як має поводитися Україна, полягає от в чому. З одного боку, Мінськ – це наш майданчик по донбаському питанню, з одного боку. З іншого, ми, як і наші партнери західні, не визнали результати виборів минулорічних в Білорусі, тому важко говорити про прямі, принаймні офіційні контакти між, скажімо, Зеленським і Лукашенком. Ми можемо уявляти, що вони неофіційні є, були і будуть, але про офіційні контакти важко говорити. З іншого боку, от як казав Сергій Висоцький, опозиціонер білоруський, ключі від білоруської незалежності зараз в Києві. Важливо те, щоб не затаврували далі і не залишили Білорусь сам на сам далі з Росією, яка може поглинути, не дотиснули Лукашенко до
того, щоб він визнав Крим, полетів туди, і це все пішло в такому напряму. Як тут Україні діяти? Неофіційно підтримувати Білорусь, мати хороші неофіційні стосунки, офіційно дотримуючись європейської позиції. Можливо, ви вбачаєте, як ця, так скажімо, багатовекторна гра з Білоруссю має відбуватися в Україні? Ну, чисто через прагматизм. Тобто, ну, в принципі, я скажу, що Україна так себе і поводить. Тобто, я б не сказав, що у нас спалили всі мости, які можливі. Дійсно, деякі рішення, на мою особисту думку, от, наприклад, рішення не визнавати легітимність політичної влади в Білорусі, мені здається, з ним поспішили. Можна було так швидко цього не робити, або принаймні не публічно це обговорювати, тому що це просто не дає нам сьогодні можливості більш повно розмовляти і комунікувати з офіційним Мінськом, в тому числі для досягнення власних інтересів. Україна має, і, власне, наша геополітика нам це дозволяє робити, якраз грати прагматично з Білоруссю, тобто не повністю йти там разом з Польщею і Литвою, як вони там це роблять, тобто не займати таку різку позицію проти Лукашенка, бо все-таки у нас свої з ними стосунки, у нас свої стосунки на суспільному рівні між людьми, вони нормальні, і у нас не такі, трохи інші інтереси. Польща, Литва, все-таки в них свій порядок денний, там історичний в тому числі. І я вважаю, що Україна має залишатися. Взагалі, навіщо нам потрібен такий от прагматичний нейтралітет, я це так назву. Бо хтось там, наприклад, скаже, що це неправильно, потрібно, це ж цінності, як це так, ми ж не можемо з диктатором співпрацювати, можемо і потрібно, тому що якраз для того, що Україна може стати, і вже є багато років, однією з таким альтернативним напрямком для Білорусі, тобто і способом для них диверсифікувати свою зовнішню політику і не залежати лише від Росії. Захід санкціями і різкою риторикою, звісно, заганяє Лукашенка в ізоляцію. Відповідно, його стосунки з Заходом, вони поступово погіршуються. І, судячи з усього, найближчим часом покращення не буде. А от Україна лишається однією з небагатьох майданчиків зовнішньополітичних, поряд також з Китаєм і Туреччиною, через які Білорусь ще тримається, не сказати подалі від Москви, але принаймні має можливості розвивати альтернативні відносини Москві, тобто якось не повністю залежати від Путіна. От для цього нам потрібно залишатися прагматично нейтральними і не поспішати з різкими заявами або там, наприклад, розірванням стосунків, запровадженням нових санкцій і так далі. Це може звучати цинічно трохи, звісно, якщо це аналізувати з морально-етичного погляду, але вибачте, тактично ми, звісно, будемо там більш морально вищими, якщо там зараз, наприклад, підемо і там в повний розрив через наприклад, цю трагедію. Але стратегічно ми програємо, бо дійсно вся ця ситуація може просто призвести до того, що росіяни посилять свій вплив на Білорусь, зрештою, і ми отримаємо дуже проблемний напрямок білоруський, проблемніший, ніж він був за Лукашенка. Тому що зараз все складається якраз на користь Росії, насправді. Сценарій, бо в Білорусі запущений політичний транзит, точно вже, і від того, в який бік він буде розвиватися, залежатиме, чи будуть, наприклад, росіяни мати військові бази на території Білорусі і контролювати їхню критичну інфраструктуру, чи не будуть. Чи їх будуть, наприклад, їм будуть протистояти якісь інші політичні сили. Тому я вважаю, що нам потрібно подумати про стратегічну безпеку на північних кордонах, яка повністю залежить від того, чи збережуться наші стосунки з Білоруссю. Тому їх треба берегти. Дякую. Це був Ілля Куса, експерт з міжнародних питань. І коротко резюмуємо про те, що він нам розповів. Зберігати з Білоруссю прагматичний нейтралітет, мати ці стосунки, які мають бути відмінними від стосунків Європейського Союзу з Білоруссю, зокрема Литви і Польщі. І зі слів Іллі Куса ми розуміємо з тих трьох версій, які він теж озвучив, що найбільш зацікавленими, або, як кажуть, стейкхолдерами цього дотискування Лукашенка може бути саме Російська Федерація. У нас на прямому зв'язку Олена Васильєва, співзасновниця Українського благодійного фонду «Білоруський Майдан». Добрий день. Добрий. Як вам зручніше, українською, російською?
российскую, конечно. Я же белорусская, я здесь, поэтому пока так. Нет, вы можете говорить по-украински, я отлично все Олено, понимаю. ви і співзасновниця Білоруського дому в Україні, правильно? Нет. Белорусский дом в Украине не имеет к нам отношения. Это, да, тоже политические эмигранты. У нас волонтерский фонд «Белорусский Майдан». Но ситуацией я немного владею. Даже думаю, что владею. Я тоже политэмигрант. Ви добре були знайомі з Віталієм Шишовим, правильно? Нет, и с Виталием я не была знакома. Но, тем не менее, есть определенные... Мы собираемся на акции, естественно, мы знаем друг о друге, у нас есть общие знакомые, и мы представляем в общем и целом ситуацию, которая происходит. А сьогодні, до речі, акція, я читав в їхньому каналі, буде знову біля білоруського посольства о 7 годині, да, за Києвом. Давайте по тій відкритій інформації, яка вже пролунала і в нашому ефірі, і є від наших колег. Перше, це те, що написали колеги з української служби BBC в себе на сайті. Віталій займався верифікацією білоруських громадян тут. Мається на увазі те, що окрім політичних іммігрантів могли бути інфільтровані білоруською владою агенти білоруських спецслужб. Чи правда і чи можете ви розповісти, як це відбувається, ця верифікація, за якими ознаками? Честно говоря, я слышала об этом впервые. Меня больше настораживает все-таки связь. Ну, во-первых, я хочу выразить соболезнования близким Виталия. И для нас, для всех, это большое горе и страх. Потому что мы понимаем, что мы не в безопасности. Да? Ну, так или иначе, на каждом из нас это психологически отражается. Что касается верификации, я не знаю. Я знаю, что фонд, вернее, что Белорусский дом был связан, тут не стоит забывать, с Сергеем Коротких, да, кажется. Так, Коротких. це теж написали BBC. Он же Малюта. Да. И я так понимаю, об этом заявила и Радио Свобода. Де Білоруська служба Радіо Свобода і BBC про це розповіли, так. Я, насколько понимаю, мягко говоря, очень неоднозначная фигура, так ведь? Поэтому... Неоднозначно, для вас він теж є агентом білоруських або російських спецслужб? Ну, для меня, наверное, все-таки российских. Я настолько хорошо не владею вопросом, но могу сказать, что я слушала, что говорил Сергей Высоцкий, и Сергей мой друг, и я могу сказать, что я во многом согласна. Я скорее склоняюсь к российскому следу при анализе всей ситуации, которая происходит. Наш фонд представляет такую национально-европейски ориентированную часть белорусов. Она невелика в Украине на сегодняшний день. Такую русофобскую часть, я бы сказала. Поэтому я думаю, что при всех сложностях, мстительности Лукашенко и так далее, я не вижу на сегодняшний день его выгоды, его как выгодополучателя от данной ситуации. Скорее, как выгодополучателя, я все-таки вижу Российскую Федерацию и ФСБ. Тоді, якщо ви були знайомі добре із більш-менш з Віталієм Шишовим були знайомі, правильно? Ви зустрічалися з ним тут в Києві? Нет, я не была. Я видела его на акциях издалека, но я не была знакома. Не забывайте, что... Давайте так, по-честному говорить. Достаточно большая часть белорусов здесь, в том числе и Белорусский дом, они представляют, скажем так, новую оппозицию, которая, на наш взгляд, достаточно пророссийская. Поэтому мы, там, штабы Тихановская и так далее, мы очень мало пересекаемся. Во всяком случае, я. Но еще раз склоняюсь к тому, при этом мне жалко ребят, я все понимаю, но я склоняюсь к тому, что российский след прослеживается сильнее, чем след КГБ. Смотрите, буквально совсем недавно Евросоюз заявляет о том, что готов рассмотреть ослабление санкций против Лукашенко. Так? Буквально на днях было данное заявление. В случае некоторых демократических изменений, если выпустят некоторых политических заключенных, Лукашенко действует так все эти годы, так было в 2010 году. Мы не ждали, что Евросоюз пойдет, не предполагали снова на такие уступки, однако заявление было сделано. Это с первой стороны. Со второй стороны,
Сейчас, насколько я знаю, в Беларусь приезжали люди Аксенова с Крыма. Лукашенко не встретился с ними никто не встретился из администрации белорусской. То есть мы прекрасно понимаем, что сейчас Лукашенко ищет лак для себя не сдачи собственной власти Российской Федерации. Делать какие-то сейчас громкие шаги, особенно такие, для того, чтобы поссориться с Украиной, я не думаю, что ему это выгодно. Я не вижу его как выгодополучателя от этой ситуации. Российскую Федерацию, учитывая, что он кочевряжется и до конца не сдается, скажем так, не от того, что он для него слишком важна незалежность белорусская, потому что он боится сдать собственную власть, но однако есть как есть. Поэтому лично я вижу выгодополучателем скорее Российскую Федерацию. Кстати, сегодня, не знаю, обратили вы внимание или нет, буквально недавно выступил Христо Грозев, это представитель, журналист, да, видели? Где он как раз говорит о сведениях, которые у них есть, о присутствии агентов ФСБ, укоренившихся российской агентуры среди белорусской оппозиции под прикрытием. И говорит он это как раз в связи з делом Віталія Шишкова. Я думаю, що у них, видимо, є якась інформація. Тоді в мене до вас таке запитання. А якщо ви знали і до цього вбивства зв'язаність або проросійськість самого об'єднання Білоруський дім в Україні і те, що Шишов був зв'язаний з тим, що в відкритих джерелах пишуть представником російських спецслужб Боцманом або Сергієм Коротких, як відбувалася взаємодія з цією новою хвилею білоруської міграції в Україні? Як ви з ними взаємодіяли? Як контактували? І чи не було розуміння того, що взагалі не треба тоді контактувати з ними? Можливо, це зовсім небезпечно і для вас в тому числі. Смотрите, я не думаю, что даже уверена, что Виталий, многие ребята здесь, которые взаимодействуют с подобными личностями, не причисляю себя никоим образом там, каким-то пророссийским силам и так далее. Это молодые ребята, которым по 20-25 лет. Это ребята, которые искренне верят, борются с режимом и так далее. Я, когда говорю о пророссийскости, я говорю, скажем, о штабах, да? Там, о штабе Тихановской, о представителях «Газпрома», «Баварика» и так далее. То, что это молодые ребята, которые не имеют политического опыта и которые, условно говоря, используются штабами в темную, в этом я уверена, и в Беларуси это знают практически представители все старой оппозиции, люди, для которых, которые понимают, что такое Лукашенко, которые понимают, что диктаторы с помощью цветочков не уходят, которые понимают, что призывать в борьбе с Лукашенко и говорить о том, что Путин мудрый политик, нельзя, мягко говоря, и которые понимают, где находится главный спонсор режима в Москве. Поэтому просто эти молодые ребята, они не имеют опыта. Ими очень легко манипулировать, но они искренне борются, они искренне рискуют своей жизнью. І вони можуть бути просто з цими сакральними жертвами зовсім в іншій грі, в якій вони самі не задіяні. Абсолютно вірно. Це я имею в виду. Це була Олена Васильєва, засновниця Українського благодійного фонду «Білоруський Майдан», яка називає себе русофобською частиною старої білоруської опозиції в Україні, і яка погоджується з Сергієм Висоцьким з тим, що білоруський сам дім в Україні був організацією з людей нової хвилі, більшість яких пов'язана з проросійськими силами, і не заперечує того, що керівником фактичним вбитого, загиблого Віталія Шишова був Сергій Коротких, якого називають агентом російських спецслужб в Україні. І ми зараз очікуємо на прямому зв'язку Андрія Тетерука, народного депутата України 8-го скликання, ветерана українсько-російської війни. Доброго вечора. Ще немає. Тоді, поки про те, про що я казав раніше в розмові з Іллею, про те, що вже є прямі звинувачення, про які казав і сам пан Ілля, європарламентарів, на подію, які назвали це актом тероризму з боку режиму Лукашенка. І, зокрема, це німецький депутат від «Зелених» Віола фон Крамон, яка назвала те, що відбулося одним нічним жахіттям, і ніхто не може себе відчувати в безпеці. Лукашенко вбиває власних громадян, написала вона в себе. У нас є цитата пані Віола фон Крамон.
Вбивство громадянина Білорусі Віталія Шишова, керівника громадської організації «Білоруський дім в Україні» – це ще один акт міжнародного тероризму з боку режиму Лукашенка. Це був Петер Австревичус, литовський євродепутат, який фактично підтримав свою колегу Віолу фон Крамон. І те, про що казали наші попередні співрозмовники, і зокрема і Сергій Висоцький, про те, що зараз треба бути дуже обережними зі звинуваченнями і оцінками того, що відбулося. Всі майже сьогоднішні співрозмовники кажуть, що це невигідне вбивство для Лукашенко, який останнім часом опирався прийому російських делегацій у себе в Мінську, і, зокрема, це делегація із Криму на чолі з Аксьоновим, з ними ніхто не зустрівся. А Лукашенко, який опирається тому, щоб визнавати в Крим і летіти в Крим, і Лукашенко, для якого нещодавно від Євросоюзу пролунали сигнали про те, що Євросоюз може пом'якшити санкції по відношенню до Білорусі. На зв'язку Андрій Тетерук, народний депутат України попереднього 8-го скликання. Доброго вечора, пане Андрію. Бажаю вам міцного здоров'я. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте, ваші оцінки з того, що відбулося? Я поцінював дві важливі речі. Перше, ту ситуацію, яка зараз відбувається в Білорусі. Я насправді менш оптимістичний щодо поведінки Лукашенка, тому що, окрім того, що він очевидно узурпував владу і був достатньо серйозно переляканий потужною реакцією білоруського народу, і от ці сотні тисяч, які виходили на вулиці з метою відстояти, скажімо, чесні вибори, його настільки перелякало, що ми бачили потім оцю потужну реакцію захисну, коли він вже використовував силовиків і зараз в прямому сенсі просто вбивав, катував, калічив, залякував свій білоруський народ, щоб якось компенсувати оце почуття страху. І в таких умовах, безумовно, всі ті, хто опонував Лукашенку, вони не можуть почуватися в безпеці. Причому не тільки на території Білорусі, але і за кордоном так само. І тоді ми переходимо до другої складової. До ситуації, яка зараз відбувається в Україні. Дійсно, не всі замовні злочини можна, тут треба бути відвертими, мати можливість, скажімо, розкрити на стадії підготовки. Якщо там особливо термін підготовки дуже короткий, можна і прогавити, наприклад, підготовку щодо такого злочину. Але питання, абсолютно серйозне питання честі для правоохоронних органів України. Тепер знайти, хто саме скоїв це вбивство, тому що зараз Національною поліцією України розглядаються дві версії. Перша – це самогубство, і друге – це вбивство, яке замасковано під самогубство. І очевидно, що коли людина виходить на ранішню пробіжку, це абсолютно не той стан, в якому самогубці зазвичай, скажімо, використовують. Вони не зміцнюють своє здоров'я, щоб тут же його позбутися, скажімо. Тому я більше оцінюю те, що відбулось як самогубство, як вбивство, замасковано під самогубство. Але як вбивство, яке здійснене саме, от як деякі європейські політики написали, режимом Лукашенко, чи як вбивство, яке вигідно Російській Федерації зараз в цих умовах для того, щоб дотиснути Лукашенко і повністю впасти в обійми Російської Федерації і втратити остаточно свій суверенітет? Я не готовий зараз сказати, хто є вбивцею. Чи це спецслужби Білорусі, чи це спецслужби Кремля. І одні, і інші є абсолютно хижими і підступними, і абсолютно не цінують людське життя. І це доведено не поодинокими випадками тих абсолютно жорстоких вбивств і катувань, які були здійснені як на території Російської Федерації, щодо осіб, які опонували режиму Путіна, так і щодо осіб, які опонували режиму Лукашенка вже на території Білорусі. Пане Андрію, у мене зараз питання трошки відійду від, можливо, вбивства вже Віталія Шишова, цього молодого 26-річного білоруського активіста. От те, що його пов'язують з Сергієм Коротких, який в відкритих джерелах називається боцманом і агентом російських спецслужб. Що про нього вам відомо? Все ж таки,
ну якби він вважається і одночасно і бойцем Азову, да, який приймав участь у війні. І я думаю, в вашому військовому середовищі всі один про одного більш-менш обізнані. Що відомо про нього? Ну, я як колишній командир добровольчого батальйону «Миротворець» більше спілкувався час від часу з Андрієм Білецьким і ні з ким більше, скажімо, і тому цього громадянина Коротких я практично не знаю і з ним зв'язок не підтримував. Я можу формувати свою точку зору виключно з тих відкритих джерел, які його характеризують як дійсно людину з достатньо брудним минулим і незрозумілим тепер. Він дійсно користувався певною підтримкою, що дозволило йому так легалізуватись на достатньо серйозному рівні. Але якщо є, ну, скажімо, щонайменша підозра щодо причетності його до злочину, ну це питання не до, скажімо, громадських діячів або політиків, це питання до правоохоронних органів з'ясувати будь-який зв'язок, його причетність і або умисел, якщо він є, і тоді ця людина, попри будь-яке героїчне або просто минуле, я не вважаю вже тут на саме пана Коротких, на будь-якого громадянина України, якщо він є причетним до скоєння злочину, то безумовно він має бути притягнений до відповідальності. І тут я знову ж таки підкреслю, якщо ми не можемо, звісно ж, запобігти на 100% скоєння будь-якого злочину, то питання честі для українських спецслужб зараз це просто знайти тих, хто скоїв це вбивство, на мій погляд, це вбивство все ж таки, і переконати українське суспільство і весь насправді світ, що Україна є місцем, де держава виконує свої функції. Тому що, знаєте, якщо це вбивство буде черговим таким нерозкритим тягарем на правоохоронній системі, це просто, знаєте, буде такий професійний плювок в обличчя українських спецслужб. І я б дуже не хотів, щоб Україна виглядала і оцінювала саме в такий спосіб. Тому я б дуже хотів, щоб наші зараз слідчі зробили все можливе і неможливе і знайшли тих, хто причетний до вбивства цього молодого чоловіка, і запроторили їх за грати. І тоді б ми всі, хоча б трішечки, але відчували в певному сенсі справедливість. А саме головне, довели всім тим, хто буде готувати або виконувати наступні злочини, що безкарним така подія не залишиться. Більш загальне питання. Ми сьогодні перед цим ефіром намагалися зв'язатися з людьми, які опікуються фактично безпекою, в тому числі з одним з колишніх керівників СБУ і з однією з колишньою речницею того ж СБУ. І обидва джерела сказали, що нема такого загального захисту до політичних мігрантів тут. В окремих випадках, коли вони звертаються, можливо, надання такої, але загалом захистити всіх неможливо. Актуальне це питання було під час активної фази війни 14-15 років, коли дійсно і на боці України були і громадяни Росії, і громадяни Білорусі, які воювали проти російської окупації. Тоді, наскільки поставало питання їхнього захисту, і чи був він, і тоді все було так, ну, як кому повезе. Як це було, чи можете ви про це трошки розповісти? Ну, дивіться, насправді жодна країна, включно з потужними спецслужбами на кшталт Ізраїлю або Великобританії, або Сполучених Штатів, не дають 100% захисту навіть своїх громадян. Якщо це не є цілеспрямована програма захисту свідків або інші цільові державні програми щодо цільового захисту того або іншого громадянина, який готовий там, наприклад, допомагати, або є просто важливим для держави, скажімо так. І в такому випадку, якщо, наприклад, потужні мафіозні структури мають на меті вбити таку людину, то використовуються безпрецедентні просто заходи для того, щоб розкрити місце знаходження і врешті-решт будь-який спосіб позбавити таку людину життя. А коли йдеться про пересічних громадян або активістів, ну слухайте, в Україні насправді є достатньо серйозним питанням напад на громадських активістів. У нас близько 40 нападів відбулось на наших українських громадян, і тут поліція так само або інші правоохоронні органи
були безпорадними в певному сенсі, що викликає потужне громадське обурення. Тому, якщо ми говоримо про тих громадян, які шукають притулку в Україні, то насправді, в певному сенсі, це питання безпеки кожного окремого громадянина, як громадянина України, так і інших громадян, які перебувають на території нашої держави. Питання номер 2, яке випливає: якщо є підозра або будь-яка інформація, яка свідчить про те, що на цю людину вже полюють і мають на меті вбити, тут тоді є певний спосіб звернення за допомогою до держави, і тоді вже спецслужби мають відпрацьовувати. Є у нас як і успішні випадки, коли людей захищають від підготовленого, скажімо, замаху на вбивство, так і, на жаль, такі негативні випадки, де цього запобігти не вдається. Тому насправді це дуже потужна, насправді має бути превентивна робота, але насамперед, я і до цього зараз схиляюсь в даному випадку, має бути насамперед гарно проведена слідча робота, щоб Національна поліція, Служба безпеки України в тому числі, щодо Служби безпеки, щоб вони перестали ганьбитись цим чаусом, а нарешті почали відновлювати довіру і повагу до себе, займаючись інституційними обов'язками, які на них покладені. Тоді б, може, ми бачили відновлення реноме наших спецслужб, а не те, що зараз відбувається. Пане Андрію, всі попередні співрозмовники, які були до вас в нашому цьому годинному ефірі, вони схилялися, що найменш це вигідно режиму Лукашенко зараз здійснювати таке вбивство, тому що вбивство людини, яка була маловідома в опозиційному середовищі, це досить молода людина, 26-річна, і, зокрема, Олена Васильєва зі старої імміграції, ще білоруської, казала про те, що ці люди можуть бути просто використані навіть там. Вони насправді самі щирі і щиро борються з режимом Лукашенко. І от від Іллі Куси, експерта міжнародної політики, була така пропозиція зберігати з Білоруссю прагматичний нейтралітет. Зараз в ході розслідування показати те, що ми не ліпимо тавро вбивці Лукашенко за все, що відбувається, розглядаючи тому, що це може бути вигідність іншій зовсім стороні. Як ви розглядаєте цю пропозицію, прагматичний нейтралітет і збереження зв'язків навіть з диктатором? Дивіться, насправді не можна толерувати будь-яку узурпацію влади і вбивство такими узурпатами власних громадян. І те, що вже зроблено Лукашенком, підлягає розслідуванню, засудженню і відстороненню його від влади, притягненню до відповідальності. Те, в який він спосіб отримав владу в останні вибори, свідчить про те, що він не є очільником держави, який має довіру своїх громадян. Тобто він є узурпатором влади, який опирається виключно на силовий варіант утримання влади. Він не представляє інтереси білоруського народу, він представляє інтереси того клану, який очолює, і він буде боротись за виживання, в тому числі і шляхом вбивства своїх власних громадян. Я би не, скажімо, ідеалізував зараз Лукашенка, що йому вигідно-невигідно. Ця людина вже довела, що він здатен вбивати, здатен гвалтувати, щоб залякувати, здатен безпідставно утримувати за ґратами своїх політичних опонентів. І тому казати про те, що йому щось вигідно-невигідно, це просто, знаєте, м'яко кажучи, непрофесійно. Ця людина вже довела, що він буде вбивати і вбиває за те, щоб залишитись у своїй владі. І будь-яке чергова імітація, скажімо, вбивства, от, наприклад, громадянина Шишова, тоді б мали б бути, якщо це компрометація саме Лукашенка спецслужбами Російської Федерації, то мали б щонайменше бути якісь підкинуті записи, де Лукашенко відверто погрожував, що я тебе вб'ю, або якось віддавав накази, або якийсь був зв'язок. Якщо цього всього нема, очевидно, що це може бути якраз і продовження тієї політики, яку він демонстрував на весь світ, і яка, власне, і робить його токсичним. Тому що давайте згадаємо, як він посадив цивільний літак за допомогою бойової військової техніки, і заради того, щоб зняти опозиційного до себе молодого так само журналіста. І це абсолютно безпрецедентна ситуація. Тобто він зараз стрімко перетворює Білорусь на Північну Корею. І просто питання часу, коли він буде, скажімо,
вчиняти чергові злочини, щоб штучно утримувати ту владу, яка досі в нього залишається. Тому я тут чітко розумію, що Лукашенко якраз не та людина, з якою треба підтримувати бодай якийсь діалог. Він узурпатор, він вбивця, і він має бути притягнений до відповідальності. Але в Білорусі поки немає російських баз, він поки не визнав Крим, він не прийняв ці всі делегації ні від Кремля, ні з Криму щодо цих питань. Він сам теж не наважується полетіти в Крим. Тобто, хіба це, якщо така принципова позиція, де штовхне його остаточно в російський бік? Слухайте, він є цілком і повністю проросійським, знаєте, як то кажуть, до мозга кісток. І єдине, кого ми маємо підтримувати в цій ситуації, Україна як держава, це білоруський народ, щоб вони не втрачали віру, що вони здатні виборювати своє демократичне правове майбутнє. Ми маємо давати притулок тим, хто відчуває загрозу своєму життю і безпеці, родинам, і давати всіляку підтримку тим білорусам, які здатні боротися за Білорусь як незалежну державу. Це ті, хто змирився з тим, що Білорусь є і надалі буде, скажімо, придатком до Російської імперії, ну це просто пропащі люди, і тут вже нічим не допоможеш. Але тим, хто здатен боротись, ми маємо допомагати. Бо Лукашенко не є тією людиною, яка виборює, я ще раз кажу, білоруське майбутнє. Він бореться виключно за виживання себе як узурпатора влади. І я його не розцінюю як в жодному разі людину, яка здатна робити корисно для білоруського народу. Отже, немає сенсу його підтримувати, толерувати або підтримувати дипломатичні з ним відносини. Він є узурпатором, вбивцем, гвалтівником і має понести за це цілковиту кримінальну відповідальність. Дякую. Це був Андрій Тетерук, народний депутат України 8-го скликання, ветеран українсько-російської війни, який прокоментував нам теж вбивство в Києві тут співзасновника Білоруського дому України Віталія Шишова, і запропонував пан Тетерук не толерувати пана Лукашенко і не зважати на те, чи вигідно, чи не вигідно йому це вбивство. Своїми всіми попередніми діями, на його думку, білоруський лідер, самопроголошений президент, вже показав, на що він здатен по відношенню до свого народу і своїх опонентів. Ми продовжуємо наш Бугунь, і далі ми будемо говорити про спорт, а зараз 5 хвилин перерва. Nasıl bir kunlerge kaldık kardeşler. Bu uzun yollarda taldık kardeşler. Aman aman bitip yandık kardeşler. Kozumuz o günde sabiler ole. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen kule. Dünyaga nam bergen bir millet edik. Asırlar tubundan tirilip keldik. Vatanға koz tıkıp kurbanlar berdik. Bizni kene boleler bir şına ile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen kule. Kalmadı aramızda birlik kengeşi. Şunun için kızdırmay vatan güneşi. Şunun için yürüşme ey halkım işim. Şunun için bağrını hancerler tile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen kule. Hepimiz habardık mingen kamırday. Karışıp kalmayık bir top çamurday. Kesilip başladık kurugan tamırday. Yaşayımız bularını bile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen kule. Bizni kene birevler oynatmak istey. Kene damsız bir şorba kaynatmak istey. Kenardan koşlanıp bir bakmak istey. Бар, ойна көз яшыңны сіле.
Dünya bizge bakıp, bir көзнен ağlay, bir көзнен күле. Sanki düşman olduk bir-birimizge. Hürmet yok ne ölü ne tirimizge. Ne oldu kardeşler? Ne oldu bizge? Kene dersin bir belalar bastırıp kele. Dünya bizge bakıp bir көзнен ağlay, bir көзнен күле. Allah'dan verilgen güzel bu toprak, gözlerimiz gibi korlangan çokrak, tereklerimizde sarargan yaprak, bizi gibi çekmekte feryat ve nale. Dünya bizge bakıp bir көзнен ağlay, bir көзнен күле. Ey felek, işine akıllar yetmey, Tatarının başında düşünce bitmey. Bir küçük arzum var, aklımdan ketmey. Ömürler bite ve ömürler kele. Demesinler, dünya bizge bakıp bir көзнен ağlay, bir көзнен күле. Хаджи Герай Кырым ханлығыны тізгенде 29 yaşında еді. Тахминен 350 yıl devamında Кырым ханлығы devlet olarak hüküm sürdü. İsmail Gasprinski Tercüman gazetini 28 yaşında neşir etip başladı. Номан Челебиджихан Кырым Татар Milli Kurultayını 33 yaşında tızdı. Bekir Çobanzade 27 yaşında profesör olarak Latin elifbesini Türkiye devletlerge teşvikat etti. Şair Amdi Geraybay 29 yaşında milletçilikte kabatlanıp Moskvada Butyrka hapishanesinde vahşice öldürüldü. Ahmetxan Sultan birinci kere karamanlıkını 23 yaşında kazandı. 25 yaşında ise 2 defa karaman oldu. Musa Mahmud 1978 senesi hakimiyetke karşı isyan etip ozunu yaktı. Milli meşal oldu. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet kureşine kırıştı ve bütün ömrünü Kırım Tatar Milli Hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için kureş meydanı açıktır. Hayırlı akşamlar. Bugün Ater'de devam ete. Şimdi stüdyada benim eski Zena Addaşım ama şimdi sport hakkında laf edeceğimiz için Kırım Kureş Federasyası'nın birinci vice reisi, doğru mu? Reisi. Kırım'da galiba öyle uydurduk, öyle aytık. İmran Hüseyinov, hoş geldin İmran. Sağ olunuz. Lenur Temirov'un iştirakı birinci, çünkü Kırım Tatarı Kırım'dan sizin federasyonunuzun tek temsilcisi. Doğru mu? Tokyo'da 5. yerini kazandı. Muvaffakiyet mi, muvaffakiyetsizlik mi sencesinde? Şimdi Olimpiya oyunlarının en birinci sözlerinden birisi bu Rusça deyilер, dedi Sovet Birliği'nde pek severler bu lafını aytmağa. Главное не победа, главное участие. Yani iştirakımız ende var. Bu ende milletimiz için büyük galibi. Ende Olimpiya oyunlarda katılması endi. Kırım Tatarlarının tarihinde Olimpiya oyunlarının devri değişti başka adam karşımda. Böyle mülkün aytmağa. Çünkü bence
бүгінгі Олимпия ойынларының seviyesi да büyük, да yüksek ve bugün Olimpiya oyunlarında iştirak etmek da büyük bir muvaffakiyet eğer geçken asırlarga baksak. Belki bu oyunlar indi binden ziyade sene var. Onun için yıl-yıldan değişiyor. 4 yıl Devre değişti değilsin ama Rustem Kazakov altın medalya München Olimpiyadasında kava. Parij'ni bekleyin. Parij 4 yıl sonra mı? Endi 3 yıl sonra. 3 yıl sonra. 2020. Ama Linur da mesela şimdi Linur hakkında ziyade laf edeceğimiz bilmiyorum. Bizim rejisörlerde var mı Linur'un foto resimleri göstermek için? Linur 2012'de ilk kere iştirak etti. Anda iştirak etti. Ama bir kereden elendi birinci kuryeşlerinde. Şimdi 16 senesi bar almadı, kit almadı. O vakit galiba yanılmasam Rus Federasyası yanında çalıştı. Vakti Lenur'un pek büyük bir o günde bir seçim turaydı. Aslında seçim de değil. Problemler Kırım içinde, Kırım'da yaşamak için başladı Kırım'da kuruşmaya. Vakti işgal altında. Ama özüne bir katı karar aldı. Ve çıktı 17 senesi Ukrayna'ga, Ukrayna bayrağını temsil etmek için. 18'de şampiyon da oldu galiba. 17'de çıksa 18'de Olimpiya lisensiyasını kazandı. Ve o vakit Avrupa çempionatının tunç medalyanın kazandı. Yani tunç medalyasının sahibi oldu. Son 2019 senesi tunç medalya ama endi dünya çempionatında. Son sırası Taşmuradov'a o vakti yenilgen edi. Bu Olimpiya oyunlarında. Birinci kurashinde Taşmuradov'ni 5-0 yendi. O'zbekistondan galiba. Elmurod Taşmuradov birkaç kere dünya çempionu oldu. Olimpiya oyunlarının tunç medalya sahibi. Gerçekten de pek büyük bir sporcu. Gerçekten de ünlü ve onu pek sevilir hem Özbekistan'da hem dünyada da namlı. Ve Linur'un sözlerine göre Linur Taşmuradov'a hazırlangan edi. Çünkü iki kere Taşmuradov'a yutqizdi. Şimdi ise 5-0 bir şans bile kaldırmadı, geçti. Bazıları böyle bir laf aytalar, basıp geçti dilerdi. Bu yani bu senenin Olimpiya oyunlarında buna burskun olan şey. Yani buna iki kere Avrupa çempionatının medalyalarını kazandı, bir kere dünya çempionatının medalyasını kazandı, Olimpiya lisensiyasını kazandı. Olimpiya oyunlarında ise iştirak etip bence muvaffakiyetli iştirak etti. Niçin degende? Birincisi gerçekten de büyük kurashlarını geçti. Linur da sıradan bir kurashçı değil. Linur'dan da korkarlar. Linur'a bakıp ona hazırlanırlar. Hem fizik hem psikolojik tarafından. Onun için ben bilsem eğer böyle daha devam etse Linur'un alı böyle olsa gerçekten de pek güzel spor alı şimdi. Yerlere bakarlar bazı genç kurashlarda böyle şimdi 31 yaşında. 31 yaşında. Sen görüyorsun 3 yıl sonra 34 yaşında da iştirak edecek gibi bir spor. İyi, evet. Evet. Yani ben tecrübelenmeyim. Eğer şimdi gelecek yıl değil de bu yıl Avrupa çempionatında bir altın madalya getirse bizge. Çünkü gerçekten de bir maşına delirdi. Yani onun kurashından görmegen mümkün. Ermeni rakibini mınatını onun Oburskun bağışlanız Kiev vaktine gece edi o vakti 8-4 basıp geçti. Yani böyle kurashından, böyle ketişatından devam etse, ben bilsem bunda altın medalyalar da yarın burskun olur inşallah. Ve tüneninki yuturmasın da tamamen mağduriyet
деп айтmağa olmuyor çünkü ikisi de bir kazandı. Sonra bu kuralların değişmesi yani sonki kazan üstüne algan yuta eken öyle olup çıktı. Bundan Şimdi da gayrı- bu kural değişmeseydi kim kazanacak idi? Bu kurallar çoktan endi bar. Endi bundan da gayrı biz bilemiz. O vaqtda Çin kurashchini parterga qo'ydilar. Yetkazdilar yani. Lenor bu nakatni yaptı. Yani Che urdi o'zini raqibini 2 bal bermek kerak edilar o vaqtda. Bermediler. Ne için bermediler Allah bilir. Endi onu biz aytamayız da. Bazıları referi, arbitr diler kabatı, bazıları endi yapacak şey yok diler. Ama bu gerçek. Buna öz dikkatimizni ayırmak gerek. Hem de yakında böyle sarı pressanın dilerdi, sarı pressanın priyomlarını başladım kullanmaya. Şimdi de sizge de bunu açıklayayım. Çinli sportçu milleti Kazak. Evet, korunuyor adı Velihan. Ben Uygur dedim size Kazak. Referi de Kazakistan'dan edi galiba, doğru mu? Referi de Kazakistan edi. Kazakistan'dan edi. Yani bağlı değilsiz bu. Bence bir bağ vardır. Evet. Çünkü hem bu Velihan öz tilini de yaxşı bilir. Kazakça laf eti. Yani en azından bir münasebetleri olgandır. Onun için tutmak için böyle Yok, şimdi ben Lenur'u aklamayım. Doğru anlayınız. Lenur öz elinden yapkanını yaptı. Elbette her bir galibe, her bir adım Allah'tan dilerdi. Bu galibe de Allah'tan. İki galibenin geldi. Japon rakibini yutkazdı. Şimdi ise Çin rakibinin tunç medalya için kurashti. Biz emin edik o Kiev'ke tunç medalyını getireceğini. Ve gerçekten de kurashkenine göre Mında en azı tunç medalya olmak gerek. 5. yer sayıla, 4. değil. Çünkü iki podgruppadan iki tunç medalyanın sahibi ola. Yani üçüncü yeri iki adam'a berli. 4. yeri yok. Yoktur 5. bir kere. 5. bir kereden evet. Sencesinde niye yetmedi? Siz laf etmeye geçeriniz oldu mu bu kureshlerden sonra? Oldu. Yoksa şimdi boldurgan alında laf etmiyor mu? O nasıl aldı? Ruhtan düştü mü düşmedi mi? Biz onun bağlaganda birinci kere men birinci kere tüdün onun oyunda aslında. Men birkaç saat ona telefon açmadım asıl çünkü anlaydım. Bu bütün ağırlıkны yutkazdı. Ama bilesiniz mi biz için asıl yutkazgan bir sportçu olmadı Lenur. Ve yarın biz onu karşılayacağımız inşallah gerçekten de galip olarak karşılayacağımız. Alı biraz ağırcaydı. Ne için degende birinci kere men ona telefon açkanda nasılsın başladı mına ballar bağışlanız. Sanki özünü bilmeyim kabatlı duya. Men deyim asıl deyim kulak asma bir kimse seni bir şeyde kabatlamay gerçekten de büyük galibeler getirdin biz için bu pek mühim sen aslında barganın en azından anda Kırımtatar bayrağı açıldı bütün Olimpiya koyunu dilir de şimdi Olimpiskaya dеревня gerçekten de Kırımtatar bayrağını açtı herkesге gösterdi öz penceresinden de astı yani biz için gerçekten de mühim bir adımlar yaptı ve tarihte de bu kalacak ve Kırımtatar spor dünyasında da endi bilinecek. Şimdi eminim Lenur Temirov Kırımtatar sporçulardan en onludur. Yani var olan sporçular. En belli, hem medalyaları en çok olan ve halkara seviyede en çok yarışmaları şimdiki zamanda Lenur'da yani böyle. Bir mühim seyircimizin bir suali var. Mümkün olsa razı olsan onu sorayım. İmran bir Yunan
Роман Күрешін темсил ете. Оның рейсі Қырымда Аксенов, Казаков, Сатхын, Қырым татарларын Оз Милли Федерациясы, Күреш Федерациясы бар. Бар ма бір айтacak шын более суальге ма, yoksa репликаға ма? Суальны пек яқшы аңламадым. Да, бір керем. Қырым Күреш Федерация, бұл Юнан Роман Федерациясының рейсі Аксенов. Казаков, Сатхын, Қырым татарларда Оз Күреш Федерациясы бар. Қырым татарларда Оз Күреш Федерациясы бар. Evet. Şimdi Aksionov'un sizin federasyonunuz bu farklı federasyalar. Evet. Farklı federasyalar. Evet. Ama Kazakov qaysi federasyada? Казаков қайсы федерациясында болғанын мен білмеймін, çünkü оның бағынақылы жоқ. Бет білеміз кенді Қырымда да бар бір федерация. Біздер есе Украина черчевесінде өз фаалиетімізді бежіреміз. Оның үшін мен білесем суал пек те мантықсыз. Herkes bizim faaliyetimiz hakkında herkes bile ve bu insanın eğer gerçekten de akıllı bir fikirleri olsa ben bilesem bu insan da hem anlar ya da bu bir fiyatsız bir provokatsiyadır en azından. Başka sualım, tünyanı laf ettik. Kırımdan olған балалар, yani bir-iki балалар, yaş genç sporçular, endi Yunan Roman Skureshinden mesela Ukrayna yerine Rusya'nı seçiler ve anlatalar. Rusya tarafından mesela bu onlar toplaylar da toplaşularga bütün sermayelerin işte kapatılar Rusya Federasyyaları tarafından akçaları berili Ukrayna tarafından böyle maddi destek yok eken ve bu maddi destek olmağını evet Rusya'ya sporcuların tartıp çeki. Var mı öyle bir problema ve nasıl çizilecek gibi mi? Yoksa Ukrayna'da bunda pek böyle Kırım sporcularının merakı çok yoktu. Birinciden biz anlamak gerekmiz. Bütün Kırım sporcuları Ukrayna çerçevesinde öz faaliyetini becerigen bütün Kırım sporcularının katı pozisiyası var. Bunu biz bilmek gerekmiz. İkinciden bu Katı Kırım pozisiyası degende? yani öz fikirleri, öz düşünceleri ve kayerde kimden ve öz faaliyeti nasıl adalet ile alıp baracağını bile. Mında hem siyasi de belki komersinde siyasi sualem koteriledir ve diğer meseleler. Ama bunu anlamak gerekmez. Mında kureşken sporçularının pozisiyası en katı. Mında kelgen sporçu en güçlü birinciden moral tarafından. Çünkü Kırımda olup öz evini er sefer sınırlarını geçip, er sefer sorguğa kırıp, bunu herkes becermez. Bunu anlamak gerek. İkincisi, mında kelgen sporçular birinciden özünü yüksek seviyede koyarlar. Buna misal olarak bizim genç güreşlerimizden sorasan, Mustafa Adjiyev var, Edem Gaziyev, İrfan Mirzoyev ve diğerleri. Her birisinden sonra hayat maksadın nedir? Olimpiya oyunlarının altın medalyası diler bana. Bir maksadı var, ona yol tutarlar. Bazılardan soraysın, bu yaşayıştan ne isteysin? Buna şimdi bir sport seviyeye erişip, belki biznes açarım ya da bir şey. Bunu da anlamak gerek. Bundan da gayrı çokusu yani Rusya'da o faaliyetini becerigen sporcular gerçek esa men onlarni qabatlamayım. Çünkü oz aileni taşlap başka yerге ketmege bu gerçekten de ağır. Bunda şimdi insan hem sportta kala hem evinden de ayrılmay. Yani bu seçimi men onu satqın demege olamayım. Asıl bu mantıksız men belirlesem. Çünkü insan oz vatanında yaşay. Oz vatanında faaliyetini beceri, oz vatanında sportunu gençlerge aşılay. Ne olsun? O zaman sorayım da Rüstem Kazakov'un 90'ların sonunda yani 2000'lerin başında bir intervyusunu oxuganda o vaxtdan anlataydı. Niçin mesela ondan son belki çıkmadı öyle belli sporcular kureş sahasında.
бір спортшыны азырламақ Олимпия ойынларын кебе ойынларға баяғы масрафы, енді бесленме масрафы да бар, айтмайық, mesela бар, олы спортлар, mesela экипманы ши olacak. Мында бесленмесі, ашамасы ши баяғы. Şimdi бір Юнан Роман бір күрешшіні азырламаға елдан не қадар керек? Алайдырсың, сен şimdi спортшы дегілсің, функционерсің, біраз o taraflarını da anlamağa başlarsın. Ne kadar para gerek? Şimdi bu bir sportçunun tamam бюджеті жоқ. Bunu bir kere айтайын, çünkü her bir sportçunun öz şahsi istekleri var. Tahminin de yok mu? En azından bir yıllık sadece sport meselesini alsak, da ailevi ve da diğer meselelerine şimdi koşmayız. Sadece sport meselesini alsak, en azından $5.000 etip ekonom variant dilerdim. En azından. Bu beslenmesi tek. Bu onun yolu. Aşsız. Aşsız. Evet. Bu onun bilmeyeyim vitamin farmakologiyası. Bu onun urbası ve diğer buna oşağan masraflar. Şimdi көресің, üç genç sporçunun da anlatın, bunların yıldızı ne vakit parlayacak gibi. Bunlar şimdi 18-20 yaşın etrafında. 16-18 yaşında. Bunlar kaçın parlayacak gibiler mi? Oşay mı parlayacak yıldızlar? Şimdi bir yıl içinde federasyamızın erişmeleri böyle. Eki Ukrayna sport ustası. Eki Ukrayna şampiyonu. 4 Ukrayna çempionatının prizörü. Eki kureşçimiz indi dünya çempionatına varıp geldi. Şimdilik muvaffakiyetsіз ama onlar da gençler. Çünkü öyle bir vaziyet oldu ki kureşçimiz geldi dünya çempionatına, salonuna, indi atayla geldi. O kadar kasvetli ne eken, telefon açalar bana, böyle İmran, edem öz ayakkabılarını unuttu. Yani şimdi kilimge, kureşmege yan ayak çıkacak edi. Taksiге oturup, barıp tapıp o ayakkabılarını getirdik yani. Büyük kasvet olğanın için balarga gerçekten de ağır. Hem de onlardan çoğusu Kırım'dan gayrı da başka yerlerge çıkmadı. Mındaki Kıtadaki Kırım Federasyası'nın kaç güreşçisi var mı? Umumi yani yıldız toplam takımı 15 adam. 15. Bu yıldız takımı. Bunlar endi sadece sporla uğraşıyorlar. İyi. Ama kim kapata onların bütün masraflarını? Federasya mı kapata? Yoksa şimdi özleri kapatalar mı? Kımerde bir ağalarımız yardım etiyor. Kımerde bir öz cebimizden masraf etemiz. Kımerde bir İsmet Ağa Saliyev, Allah razı olsun. Onun mektebi, onun spor. Öz cebinden çıkarıp yolga da bereyim, anda. Misal için Türkiye'de toplaşmalar geçirildi. Yani sportivный сборы degendayin. Anda biz Türkiye milli takımının kamp yaptık. Yani anda sport bazaga kirip 2 haftadan ziyade galiba anda vakit geçirgen edik. Ama anda öyle oldu ki bizim en büyük kureşçimiz 18 yaşında olganda, onların en küçük kureşçisi 20 yaşındaydı. Son anda bu toplaşmaların neticelerini korumak için stenka na stenku deyler şimdi. İki takım arasında, yani Kırım, Ukrayna takımı ve Türkiye takımı arasında kureşler ötkerdik. Bizge 8 kere kureşmege razılık berdiler. Yani 8 adam, her bir takımını 8 adam temsil etti. 3 kureşçimiz, 15 yaşında olan kureşçimiz yutkızdı. 16, 17, 18 yaşında olan kureşçilerimiz yendi. 5-3 hesabının Kırım takımı Türkiye milli takımını geçip evge kayıttı. Yani potansiyellerimiz var. Bu 15 yaşındakiler de onlar da indi yıldız takımı desin. Yani bu esas takım. Ama onlar da mektep talebeleri. Var mı onlar? Mektep talebeleri değiller. Onlar şimdi 9. sınıflarını herkes bitirip, bunda Tavriya Milli Üniversitesi'nin kolejine ve üniversitetine kirdiler, okuylar. Onlar koçacaklar hepsi bunda. Bunda koçmayacaklar. Onlar Kırım'da yaşap, bunda okuyacaklar. idman etip, bunda tahsilini alıp, bunda okup,
Нече öyle bir zor yol saylandı. Çünkü insanlar oz evine bağlı. Ve aytan da Tahsil meselesi yaşamında bağladı. çünkü ballar güzel bir tahsilini isteyler. Yani bu Kiev Ukrayna diplomunu alsın. Ukrayna diplomunu almağa isteyler. Ama idman esasları bütün Kırım'da kalacak. Evet, Kırım'da en güzel eğer sen yaxşı idman yapmağa istesen Kırım'da yapacaksın. Yani daim havası, hem suyu, hem her şeyi yüksek seviyede. Çünkü Ukrayna'nın en güzel spor bazalarından birisi 2014 senesinde 2014 senesinde Aluşta'daki spor bazasıydı. Bir anda idman yapmağa çareleri var Aluşta'da şimdi. Aluşta'da yoxlar şimdiden da idman yapmaylar. Onlar şimdi sudakta ve diğer şeylerde idman ediyorlar. Şimdi Rusya tarafından bu belki bir siyasi sualdir. Sporcular anda yaşaylar. Herkes biliyor onların bu federasyasının bağı olğanı ve Ukrayna tarafından işte kuruşmaya ketkenleri bir ayak çalına mı o taraftan yoksa koz kapatıla mı? Yok, ayak çalınmay. Allah'a çok şükürler. Şimdiki zamana kadar böyle bir şey yok. Herkes sportçu olğanda seni herkes hürmet edecek. Yani hem andakları hem mındakları endi bizim ballarımız. Siyasi düşmanın bile. Evet. Hem andakları hem mındakları bizim pek yaxşı bile. Yani sınırcıların diyeyim. Onun için şimdiki günge kadar bir problemler yok. Herkes mantıklı mesna münasebet edip. Evet, bir-iki problemler olaydı ama anda vesikalarla bağlaydı bu problemi. Ukrayna Federasyası, Kırım Federasyası'na nasıl baka, nasıl sporcularına böyle perspektif koruyor mu Kırım'dakilerine? Yardımı, desteği var mı Ukrayna'nın tarafı? Ukrayna Sport Kureş Assotsiatsiyasının başlığı Kravchenko. O bizni pek yaxşı bile. Biz yaratılğanda o öz desteğini verdi. Yani sağ olsun. Biz ise bu assotsiasiya içine, çerçevesine kiremiz. Ve bizim hem bütün kanuniyet tarafından biz hem halkara federatsiya olarak da barımız kaydetildik. Onun için hem işbirliğimiz bu federasyonun hem Ukrayna Federasyası'nın hem Ukrayna Assotsiasyası'nın pek sık ve çalışamız, beceremiz şimdi. Rusya'da sporcularda zbor edilen şey var. Onlar mecburlar mesela Kiev'e gelmeye ve o zaman onların idmancısı kim olar? Kırım'dakiler mi yoksa mesela bizde efirde olacak Osman Ashabov bu Ukrayna takımının Ukrayna milli takımının baş idmancısı. Yoksa o gibi idmancılar onlarla uğraşır mı? Nasıl yapılır bu teknik tarafı? Eğer biz öz toplaşmalarımızı teşkil etsek, elbet hem Kırım idmancılarımız da iştirak etti bu proseste, hem Ukrayna idmancıları da iştirak etti. Eğer de bizim ballarımız Ukrayna milli takımına kırıp anda idmanlar geçirse, o vaxtda elbette Ukrayna milli takımının baş idmancısı onlarla çalışır. Ama böyle bir sırrını açayım. Osman Ağa Ashabov, siz aytkan bu insan, Kırım Sport Kureş Federasyası'nın vice-prezidenti ola ve o da bizimle beraber bu federasyonu teşkil etiydi. Sağ ol İmran iştirak ettiğin için selamlar. Yarın galiba geçirirsiniz. Yarın karşılaysınız galiba. Yarın karşılayacağız. Yarın Brüssel'de geçirirsiniz galiba onun iştirakını. Yani, daha bir kere hatırlatayım bizim teleseyircilerge Ukrayna takımından Yunan Roman Kureş'de 3 sporcu iştirak etti. Finalga geçtiler. Yarın finalda kuruşacaklar Parvis Nasibov ve Jan Belenyuk. Bizim Kırım temsilcisi Elidor Temirov işte yarı finalden son tunç medalini kazanamadı ve Çin sporcusundan yutturup 5. yerini kazandı ve 5. yerini elde edip yarın Kiev'e kaydı.
Bulutlar, bulutlar. Ketici bulutlar. Çoңғарға, Қытайға. Yetici bulutlar. Alınız meni de. Gönlüm açılsın. Gözümden yaşlarım yurtıma saçılsın. Bulutlar, bulutlar. Ölmek isteymen. Ölgen son köklerde gülmek isteymen. Alınız, keteyik deryalar çetine. Karayık yakından çolpanның betine. Bulutlar, bulutlar. Kamışlık göllerde yıldızlar titregen. O uçsuz çöllerde. Meni de alınız, gürüldep yağganda. Tavlarga sыйпанып, deryaga avganda. Bulutlar, bulutlar. Kayerden kelesiz? Koyumdan, anamdan ne haber bilesiz? Айтыңыз, beraber туйдурмай жылайык. Yollarga tökülüp, sararıp solayık. Bulutlar, bulutlar. Yaylaga ketimiz. Esmamны көрсеңіз, selamlar etimiz. Yıkыңыз anamның yaşlı gözlerin. Kollarım öpіңіз. Unutsun kederim. Bismillahirrahmanirrahim. Yaratanım, Allah'ım, 99 ismin var. Ya Rabbim, Kırımlarga isteklerini bir yutunda devletlerini. Senden hayrı yok kimsemiz. Vatan için dua etemiz. İmdad bekle, Kırım hürmette. Rahim eyle açsın hizmette. Bizni Kırımda yarattın, yardımın ile. Sürgünden kayttık. Endi halkımız Kırım'ında devletli olsun vatanımızga. Biz için aziz Kırım'ımız. Takmında açsın baktımız. Senden hayrı yok anlayacak. Yaratanım aç bizge uçak. Kırımlarga elini uzat. Yardım ver ya Rabbim. Bir bizge imdat. Bu aziz toprak ecdadım yeri. Kırımlarının tükenmez yeri. Adda bizlerini vatanımızga. Sahip olayık Kırım'ızga. Kırımlar kalbi tek sana eman. Ecdatlar yerini bağışla. Amin.
Хайрлах Шалар, доброго вечора. Ми продовжуємо говорити про спорт, про участь наших борців. Насамперед, в Олімпійських іграх в Токіо до фіналу сьогодні стало відомо, що до фіналу у нас потрапили Парвіз Тасибов та Жан Беленюк, Елінур Тіміров. Вчора закінчив свою боротьбу вже на Олімпіаді з 5-тим місцем. Він боровся за бронзову медаль, але програв у цьому поєдинку представнику Китаю. Зараз у нашій студії Осман Асхабов, старший тренер збірної України по греко-римской борьбе. Доброго вечера. Добрый вечер. На русском как вы оцениваете вообще выступление Ленура на этих Олимпийских играх? Ну, Ленур сделал все, что возможно. Да, я хотел сказать, не предвзятое отношение и судьев там сыграло большую роль. То есть вы считаете, что предвзятое отношение было? Ну, с китайцем так считаю, а с японцем и ошибки могут быть и это. А с китайцем это чисто... Засудили. Ну, не скажу, что засудили, а предвзятое отношение именно к китайцу. А ожидали чего-то большего от него? Конечно, Да. Конечно. Мы вообще думали, что Ленур все-таки дойдет до финала, и там должны были стрелять. Он имел... После Ташмурадова мы все, в принципе, вы были на подъеме, уже да? на подъеме, и все думали, что он все-таки пройдет эту группу и будет в финале бороться. Тем не менее, это выступление для него более удачное, чем было 8 лет назад в 2012 году. Конечно, однозначно. Но я бы хотел сказать, Ташмурадов очень это действующий чемпион мира и очень хороший, скажем, борец, и когда он его прошел, уже было, мы все поверили в то, что все-таки Ленур пройдет всех. А дальше расслабился, что ли? Или Нет. От японца не Я бы ожидал не сказал. такого, или что? Да, но японцам тоже, видите, как так сложилось, что борьба это такая... должен быть всегда на чеку. Там. Упустил, догонять всегда сложнее. Поэтому... Вы почти полстолетия в Украине, вы только что перед эфиром узнал, что 45 лет вы по приглашению спорткомитета тренируете украинских спортсменов. Да. Но недавно выступили и с соучредителем фактически Федерации Крымской. Почему вдруг вам стало интересно? Ну, во-первых, мы дружим с братьями Салиевых, школа Салиевых, которые в Крыму тренируют. И есть очень много ребят перспективных, молодежи. И все, я получил предложение с Исмета Салиева. Давай совместно будем доводить их до... По каким критериям вы оцениваете перспективность молодого спортсмена? Ну, во-первых, желание, прежде всего. Желание. Мотивация. Главное, прежде всего, что если человек желает, то можно поставить и борьбу, можно наработать и физические данные, и все остальное. В первую очередь, я думаю, что желание. То есть вы отрицаете то, что я сказал, вот эти генетические данные, которые есть, потому что я обратил внимание, что очень много представителей вот, в спорте людей из Кавказа, либо Центральной Азии. Но я вам хочу сказать, столько много людей пропадало одаренных, когда они не тренировались или же зазнавались, скажем, или же достигали определенного успеха и начинали думать, что они на одном чувстве, на одном таланте, там только труд. Трудом можно добиться. С другой стороны, они выходят в этот спорт в 15-18 лет, когда такой очень бурный период развития. Да, конечно. И часто ли теряют мотивацию? Да. И из-за чего теряют? И наша задача, это задача тренеров, вот в этом возрасте их сохранить и заинтересовать. Именно в этом возрасте, чтобы их направить в нужное русло, которое бы они уже были заинтересованы и знали, к чему идут, чтобы они имели цель и мечту. Мы только что обсуждали это с вашим коллегой по Федерации Имраном Усиновым до вашего прихода в студию. Такая немножко болезненная тема, когда молодые крымско-татарские спортсмены
а в Крыму выбирают, скажем, вопрос сотрудничества с российским спортом. Да? И одно из объяснений очень такое материальное, что Российские Федерации покрывают полностью всегда все расходы на поездки, сборы. Это все очень хорошо финансируется с российской стороны, и как бы украинская сторона проигрывает вот в такой мотивации материальной. Ну, Что вы скажете? я вам хочу сказать, что это, я бы сказал, это разные, сейчас мы на разных уровнях говорим. Россия, во-первых, она имеет возможности и финансовые, и по своим масштабам Россию и сравнивать там с Украиной, это было бы неправильно. Но, с другой стороны, да, хотелось бы, чтобы борьбе уделялось внимание больше. Всегда хочется больше. И в каждом виде. И тренера всегда сориентированы на то, чтобы развиваться, и это все имеет... Всегда денег не хватает. Какие бы... У тебя, когда миллион, у тебя планы на 1 200 000, на 1,5 миллиона. Это все человеческий фактор. Хорошо, тогда что, например, вас как тренера удерживало всегда в Украине, особенно если говорить после 90-х годов, да, когда вам, ну, я понимаю, если это выходец из Украины, вы выходец из российской автономии, да, из дагестанской автономии, и для вас не было бы никакой проблемы, например, работать в России, тренировать российских спортсменов? Нет, конечно, у меня не было и проблем, и тем более я с города Хасавюрта, где это мекка борьбы. И мне поступало несколько раз всегда предложение, и там греко-римской борьбы вообще нет. Все вольная борьба. И там 2 моих учеников, которые отсюда уехали и тренируют вот в Дагестане, их практически в Хасавюрте 2 тренера. Это по греко-римской. Но вы никогда не соглашались? Нет, у меня были уже другие цели, другие... Вообще здесь для меня кажется, что это Родина Украина. Родина, да, Украина. Какие у вас есть тренерские амбиции вообще? И из ваших подопечных какие были наибольшие достижения? Какие амбиции есть сейчас? Я так скажу, что я в одно время уходил из тренерства. Я в бизнесе был, и ресторанный бизнес у меня, и гостиничный. Так. И вернулся я, скажем, не так давно, там, лет 8 назад, в тренерской. Я именно сейчас занимаюсь тем делом, что я люблю и чем я хотел бы заниматься. А так я был и уходил в бизнес, и развивается. Сейчас у меня сыновья занимаются этим бизнесом моим, и гостиницей, и ресторанной. Ты даже в 90-е, когда было сложно, да, вот уходил, да, из спорта, и совсем уже думал я уже в бизнесе. Ну, очень долго у меня был бизнес и в Америке, у меня шелковый коврик. Так все-таки, если возвращаясь к вопросу тренерских амбиций, вы чего хотите? Мне сейчас очень интересно работать с ребятами с Крыма, которые вот Исмет Салиев их довел до определенного уровня, до юношей, до молодежи. И сейчас они пришли к нам. И он очень интересный материал, и очень интересные ребята. И они меня больше завели в тому, что я уже без этого не смог. Вот есть амбиция вырастить олимпийского чемпиона? Конечно. Какой тренер? В какие сроки это возможно? Я думаю, что мы уже в Париж через 3 года хотим обязательно будет из этих ребят, ну, как минимум 1, а может и 2 человека. Вот Имран Хусейнов говорил, что сейчас, скажем так, костяк команды Федерации это 15 человек. А с каких бы вы выделили как перспективных? Ну, там есть очень перспективные братья Мирзоевы, Мадамин и Ирфан.
Ирфан уже и на Европе боролся, и на мире по кадетам. Потом есть Эдем Газиев, есть очень хорошие ребята, но в них есть потенциал, и если они поверят в себя, а задача у нас как тренеров, чтобы они поверили в себя, что они могут достичь и быть и чемпионом мира, и чемпионом Олимпийских игр. И если мы сумеем это им дать, я думаю, что мы еще скоро будем... Какие методы применяют тренеры, чтобы сохранить такую мотивированность такого очень сложного периода? Во-первых, надо очень этим жить. С ними вместе мы сейчас ездим по сборам. Вот, практически, можно сказать, это наша семья. Мы вот по 2-3 месяца вот, по сборам, по этим. С семьей мало уже уделяешь своей семье. Практически я своих сыновей вижу очень редко. А и с ними я каждый день по 3 раза выхожу на ковер, борюсь, потею, подсказываю, говорю. По-другому сформулировал Османбей. Мысль, ребята, которые приходят в спорт, особенно в борьбу, ну, я редко видел, чтобы это там были выходцы, возможно, бывают такие с крупных городов столиц, люди из каких-то небольших городов, горных местностей, для Кавказа, для Крыма. Да. Вот они попадают в спорт, а потом они попадают в сборы где-то в Киев, а потом в Европу попадают, а тут рестораны, девушки, соблазны. Вот я об этом говорю, а еще возраст такой 16-18 лет, и можно знаете, в советское время было, говорили, что кавказцев портят женщины, а сибиряков водка. Вот они увлекались. Вот тут как раз роль тренера какая? Это здесь же не только метод пряника, может быть. Есть метод кнута? Не, конечно есть. Конечно есть. И мы чаще используем метод кнута, чем пряника, поэтому мы всегда... Действует. Да, надо и действовать только строго и в то же время... Как выглядит кнут от Османа Асхабова? Ну, я, во-первых, ему все хочу всегда своим примером показать, что это должно быть не так, а так. Поэтому... И привожу примеры, которые на моей жизни, в моей практике было. И это очень много. И, есть вещи, которые вы категорически не приемлете? Например, условно говоря, там, алкоголь ни в каком виде никогда... Да, я его не воспринимаю ни в каком виде никогда, потому что и в религиозном плане, и так, я не вижу в этом надобности, потому что и бывают люди там, алкоголь, их там они скажем, как сказать, они скованно снимают там то. Я этом никогда себя не чувствовал, что дискомфорт в любом общении, чтобы для этого надо было что-то выпить или что-то... Другой момент, люди молодые тоже, это не самый, скажем, там, богатый вид спорта, это не футбол с гонорарами, да, это не теннис. И вот тут соблазны как бы строить семью, обеспечить свой какой-то материальный достаток. Бывает ли то, что именно эти причины заканчивают карьеру раньше времени для спортсменов? И как удержать перспективы спортсменов, когда стоит финансовый вопрос? Конечно. Вот сейчас и стоит у нас вопрос. У нас вот ребята, которые и чемпионы Украины, чемпионы, их надо, они хотят свою какую-то самостоятельность, какие-то деньги. Сейчас вот из тех ребят, которые я называю, один из них говорит, не появился на одном сборе. Почему? Молчат. Потом узнаешь, что он сказал, что он хочет иметь свою какую-то свободную копейку и хочет зарабатывать. Этого ему там
Конечно. Поиск заработков выбивает из спортивных Да, и он там тренировок. начинает искать какие-то... Я говорю, ну потерпи. Сегодня, вот, нет, но завтра, ты сегодня потерпишь, завтра войдешь в сборную страны, станешь чемпионом мира, квартиры, там, премии. Все это есть, и все, но только надо до этого дойти. И Удается убедить? пока удается, и я думаю, что мы сохраним этот костяк людей, которые, они уже друг на друга смотрят и тренируются, и уже имеют свои, скажем, мечты и свои цели, к которым хотят дойти. Я думаю. Как убеждаете крымских ребят все-таки сохранять нацеленность на спорт через Украину и на федерацию? Потому что я хочу сказать, что в России 89 регионов. Через Россию дойти до Олимпиады или же до мира, до международного, до чемпионата Европы 3 раза сложнее, чем через Украину. Дольше путь, чисто прагматический Конечно, подход. дольше Через Украину путь, да. короче путь. Через Украину спокойно проходим и спокойно. А в России надо такой пройти барьер, такой зон, их несколько зон, южная зона, там восточная, это Хабаров, Сибирь, и другая зона, другая. Ну, есть, и, во-первых, конкуренция большая. А через Украину можно пройти это все, но создать котел, и чтобы можно достичь цели, и можно быть чемпионом мира. И Нашему участнику Олимпиады, Ильдуру Тимирову, вот, который возвращается завтра, по-моему, из Токио, да? Да. Ему уже 31 год, Лондон для него был первая Олимпиада, потом Рио-де-Жанейро он, по-моему, его пропустил. Да. Из-за пандемии Токио сместился на год, ему 31, и к парижскому времени ему будет уже 34 года. Как вы оцениваете перспективы участия в его Парижской Олимпиаде, или это уже все-таки закат карьеры? Ну, я бы не сказал, что это закат, просто он даже сейчас он прилетит, и мы будем работать и думать. Главное, чтобы он верил в себя и в нас, что мы говорим. И я думаю, что это возраст, 3-4 года, это еще можно бороться. Когда уходят из борьбы? Обычно, если есть результат, если это, вот так и уходят 30 до 35 борются. До 35. Борются. Дальше уже не имеет смысла. Дальше, да. Но в то же время и Жану будет такой же, Жан, по-моему, на год старше. Ну, у Жана есть достижения. Достижения, в прошлом, да. И сейчас он финалист. Да, минимум, да. И Парвиз, и Жан, они уже серебряный минимум. Да. Мы ожидаем. Ну, да, я хочу сказать, Ленур, для него, я думаю, что сейчас могут быть еще изменения в Олимпийском комитете, может веса поменяться там еще. Мы еще не знаем, что и как. Ну, у борцов не только борьба с соперниками, там еще же борьба с весом. Вес имеет большой. Тот же Парвиз очень много гоняет, тот же Ленур держит вес. Тоже. Это тоже не так легко. И вы к Парижу рассматриваете из Крымской Федерации не только Лидура, а уже из молодой после кого-то, да? Конечно, однозначно. Мы планируем из этого состава. Речь идет о братьях Мирзоевых. Не только. Там есть, у нас очень, поверьте, есть нормальный момент. Ребята, которые могут себя среди своих ровесников, они лидеры и в молодежи, и в юношах. Они уже завтра уже взрослая команда.
Я думаю, что они не будут отступать. Спасибо вам, успехов вам уже и подготовки к следующей Олимпиаде в Париже, которая будет всего через 3 года. Из-за того, что пандемия сместила, у нас в гостях был Осман Асхабов, старший тренер сборной України по греко-римской борьбі. Бугунь продовжує і далі зустрічається в цій студії Гульсом Халілову. Я з вами прощаюся до післязавтра, до четверга. Спасибо. Қырым татарым, бұл бұйық бір ғұрырымдыр. Қырым татарым, қатырам әждадымдан мирас олған ғайрет. Қырым татарым, ақ жесүр қалқым, көргенсін сен неже беля ве фелакет. Көрдің үжрет, ақаретлер, амма йықылмай. Баш егмей, әршіге қаршы тұрдым. Намысына ифтиралар төктілер. Ләкин теміз ве пактыр. Қырым татар адым. Қырым татарым. Юрегім күнештір. Бұлыт ортсе біле, севем қалқымызны. Қорқу білмес, сав көңіллі, жесаретлісіз. Мен теменна етем оғымызде. Сорар есеменден бірі, сен кімсің? Сөйле қалқын тәртіп низам виадетні. Айтырым. Бұ бұйық бір ғұрырымдыр. Шүкір. Қырым татардыр. Миллетім. Маарифчы, нешырчы, драматург ве публицист Асан Сабри Айвазов Алупка көйінде майсының 6-сында 1878 сенесі дүнияға келді. О елке тасыны иптидаи мектепте алды. Медреседе оқыды. Медреседе оқуыны бітіріп, мектеплерде муалlimlik yaptı. Sonra bilgi seviyesini yükseltmek maqsadıyla ketip, İstanbul ve Kayır üniversitetlerinde tahsil aldı. Асан Сабри Айвазов çetel memleketlerden qaytıp kelgen son, başta Baku şehrinde neşir etilgen Hayat adlı gazetada muarir olup çalıştı. Sonra Karasu Bazar şehrinde Abdurashid Midiyev ile beraberlikte Vetan Hadimi namında gazeta çıkardılar. Асан Сабри Айвазов Vetanı Kırımga avdet olgan son 1913 senesinden başlap Kadimi Bahçesaray'da İsmail Gaspralı tarafından çıkarılgan Tercüman gazetasında çalışa başladı. İsmail Gaspralı 1914 senesi vefat etken sonra Асан Сабри Айвазов tercümanın baş muariri oldu. Sonra o Ahmetçit şehrinde Millet dep adlandırılgan gazeta neşir etti ve aynı zamanda Kırım Milli Kurultayı reisi vazifesinde bulundu. Асан Сабри Айвазов publitsist olmak ile beraberlikte hem yazıcı, hem dramaturg, hem de acayip edebi tercüman edi. Anneciğim neredesin? Kel, neden bu alga kaldık? Gibi bedi eserler ile bir sırada Ivan Turgenev, Anton Çekhov, Lev Tolstoy, Avrupa edebiyatından Knut Gamsun, Longvili gibi müelliflerinin işlerini Kırım Tatar tiline tercüme etti. Асан Сабри Айвазов'ның icadi umur faaliyeti gayet gürlegen vakitte o Bolşevikler tarafından represiyaga uğrap 1938 senesi aprelinin 17'sinde vahşice öldürüldü. Асан Сабри Айвазов'ның Neden bu alga kaldık piyasasından küçük bir parça. Seyitbek, şimdi biz ne işleyelim? Avrupalılarının kulturası fenadır diye cahil mi kalalım?
Абдулислам, хайыр евладым. Хоша сим хоша. Азрети Фахири Каинат Эфендimiz саллаллаху алейхи веселлям бешіктен мезара қадар илім араңыз бұйырдықлары кебі, илім нереде олса да гидуп алыныз бұйырмыштыр. Авропалыларының илімі ве марифыны, финуни ве санайысыны алыныз. Ихтират ве кешфиетлеріні де огреніңіз. Milli мектеплерімізе соқыныз. Ана лисаныңызға терджімейдіңіз. Бинаен алейх Авропая гидежеңіңізде бір-біріңізе лисаны милли бұлынур есе, сізе бұйық бір силядыр. Әр ерде сызы селаметі чықарар. Еліңізде исламиет лисан кебі бір құвет олур есе, Авропаның атешы сызы яхамас. Мамафих не Франкистанның Парижі, не Алманияның Берліні, не де Ингілтерінің Лондрасы, не де Авропа майшеті миллет ве қавмиетіңізі ұныттырамыз. Іште біздің факырымыз бұдыр, евлятларым. Ассаляму алейкум, хайрлы шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 4 часа в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события, которые появились в украинской информационной повестке дня и не только. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номера телефонов и адрес нашего скайпа. Звоните к нам абсолютно бесплатно по вайберу +3 80 67 63 46 130. Также можете присоединяться по скайпу atr.tv, это наш адрес. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР. Сегодня ваша поддержка помогает нам продолжать работу на нашем информационном фронте. Я рада представити гості нашої студії. Константин Матвієнко, політичний оглядач, громадський діяч, письменник. Пане Константине, вітаємо вас. Ассаляму алейкум. Алейкум ассалям. Вітаю вас. Я предлагаю наш эфир начать со срочных новостей относительно белорусского оппозиционера Виталия Шишова. Глава Белорусского дома Виталий Шишов, который бесследно исчез 2 августа, найден повешенным в одном из парков Киева, сообщает пресс-служба столичной полиции. Следователи будут проверять все версии ЧП, в том числе версию убийства, замаскированного под суицид. Давайте послушаем цитату. Громадянина Білорусі Віталія Шишова, який зник учора в Києві, знайшли повішеним сьогодні в одному з київських парків, недалеко від місця його проживання. Мобільний телефон і особисті речі Віталія вилучені з місця події. Я напомню, что активисты и руководитель организации «Белорусский дом» в Украине пропал в понедельник 2 августа. Соратники предположили, что Виталий Шишов отправился на пробежку утром, поскольку в его доме не обнаружили спортивных вещей. С тех пор он перестал выходить на связь. Информация об исчезновении Виталия Шишова была зарегистрирована Святошинским управлением полиции. Facebook сообщает ДТП Киев, что они опубликовали фотографию с Виталием Шишовым. Накануне ЧП на снимке видно, как белорусский активист в спортивной одежде выходит из подъезда перед исчезновением и гибелью. Некоторые европейские парламентарии уже отреагировали на это и назвали произошедшее актом терроризма со стороны режима самопровозглашенного президента Беларуси Александра Лукашенко. Немецкий депутат от «Зеленых» Вела фон Крамер назвала произошедшее еще одним ночным ужасом. Никто не может чувствовать себя в безопасности, а Лукашенко убивает собственных граждан, написала она. Также отреагировали литовские парламентарии. Давайте послушаем их цитату. Убивство громадянина Білорусі Віталія Шишова, керівника громадської організації «Білоруський дім» в Україні – це ще один акт міжнародного тероризму з боку режиму Лукашенка.
есть реакция и руководства Украины. В частности, отреагировал президент Владимир Зеленский. Он сообщил, что держит на контроле дело смерти главы Белорусского дома в Украине Виталия Шишова. Я цитирую: «Мы пристально следим за выводами полиции». Президент, конечно, держит это дело на контроле. Здесь единственное, что можно сказать, что нам действительно важно показать, что Украина поддерживает народ Беларуси. Нам очень важно, чтобы белорусы после событий лета и осени прошлого года приехали в Украину, чтобы они чувствовали себя в безопасности. Об этом заявил секретарь президента Украины Сергей Никифоров. Я предлагаю подключить к нашему эфиру Павла Усова, доктора політичних наук, керівника Центра політичного аналізу і прогнозів. Пане Павло, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый день. Да. Пане Павло, как вы прокомментируете эту новость? Мы же понимаем, что это вряд ли суицид. Я не исключаю того, что это, безусловно, операция белорусских спецслужб. Видимо, террор переходит совершенно на новую стадию. Уже выходит за границы Беларуси. В принципе, это мы знаем, что не первый случай, когда власти проводят беспрецедентные операции по аресту, задержанию белорусских активистов. Можно вспомнить и принудительную посадку самолета Ryanair в Минске в мае этого года для ареста Романа Протасевича, операции в Москве при поддержке российских спецслужб, когда были арестованы тоже представители белорусской политической диаспоры и сообщества. Ну и убийство Шишова, это, безусловно, если будет подтверждение, что это убийство, и никакого бытового характера этот инцидент не имеет, это означает, что террор и политика властей в этом направлении перешли на новый уровень. Это сигнал для всего, не только белорусского сообщества, но и международного сообщества, что власти переходят к тотальной фактически войне со своими противниками за границей. Пане Константине, ви согласні з такою позицією? Ваше мнение? Ну, безумовно, це акт тероризму. Я не бачу ніяких взагалі підстав вважати, що це може бути самогубство. Тобто те, що українська влада не спроможна забезпечити безпеку і іммігрантів з Білорусі, і, відповідно, українських громадян. Тобто, якщо можна в такий спосіб, фактично, спосіб страти вбити людину в українській столиці, що вже говорити про безпеку людей, які менш публічні, менш відомі, які гинуть щодня. І мені в цитаті президента не вистачило не те, що там він тримає на контролі, а все ж таки, як на мене, це справа гідна взагалі спеціального засідання Ради національної безпеки і оборони для того, щоб визначити комплекс заходів щодо забезпечення безпеки як іммігрантів, так і українських громадян. Пане Павло, вот насколько вообще Шишов, на ваш взгляд, был опасен для режима самопровозглашенного президента Беларуси Александра Лукашенко? Вот телеграм-канал «Нехта» сообщает о том, что он занимался верификацией сотрудников КГБ Беларуси, которые могли работать в Украине. Это могло, на ваш взгляд, послужить поводом для его ликвидации со стороны спецслужб КГБ Беларуси? Изучить базу достаточно основательно, ту, которую он собрал. И действительно, если там есть доказательства деконспирации белорусских так называемых тихарей, то это могло быть, безусловно, актом устрашения таких людей, как Шишов. Ну, на самом деле, такую фундаментальную угрозу для режима он не представлял, но если был политический заказ на убийство Шишова, то он никак не был связан с угрозой или не угрозой безопасности режима, потому что это было, безусловно, направлено на создание атмосферы страха и террора в среде белорусской политической диаспоры с тем, чтобы парализовать их деятельность. И люди среднего звена, активисты среднего звена, как Шишов, они абсолютно беззащитны. И не только в Украине гораздо больше, потому что проникнуть на территорию Украины легче, но и в таких странах, как Литва и Беларусь, и Польша. Понятно, что организовать покушение на Павла Ладушку или Светлану Тихановскую, которые достаточно хорошо охраняются, нельзя, но на активистов, на политических деятелей, блогеров, аналитиков
политологов, журналистов, более или менее известных или даже не так широко известных, гораздо проще, потому что возле каждого журналиста и активиста охранника не поставишь. И тут необходимо полностью менять всю систему безопасности, переводить ее совершенно на новый уровень. Потому что также нужно понимать, что за действиями белорусских властей могут быть и стоят, как это было прежде, российские спецслужбы. И я не думаю, что эти действия, мы знаем по факту действий в Москве или по посадке самолета с Протасевичем, но без российского следа, безусловно, не обойдется. Это ясный, четкий сигнал, прежде всего для спецслужб западных и Украины, что необходимо переходить на новый уровень противодействия, контрразведки, тому, что делают на сегодняшний день русские и белорусские власти, а спираль террора, спираль такого вот саботажа, убийств, она будет нарастать, к сожалению. Вот действительно, относительно возможного российского следа в предыдущих наших эфирах высказывались многие политические деятели и оппозиционеры с Беларуси. Самое понятное, логичное объяснение – это вот многие белорусские оппозиционеры, европарламентарии, политики сказали, что убийство Шишова – это дело рук спецслужб Беларуси. Но, на ваш взгляд, могла ли ФСБ и Кремль инспирировать убийство Шишова для того, чтобы загнать Александра Лукашенко еще в более серьезную зависимость от Кремля? Ведь мы видим, что в последнее время он все же каким-то образом пытается маневрировать от России. Тут я думаю, что уже положение Лукашенко настолько безвыходное, что дополнительных каких-то провокаций с целью полностью потопить этот корабль не имеет смысла проводить. Тут достаточно посмотреть на то, что творится на границе с Литвой, да, когда... Да, но мы знаем прецедент, пане Павло, но мы ведь знаем и прецедент, что делегацию оккупанта Аксеновой с Крыма он не принял, и несмотря на то давление, которое оказывалось со стороны Кремля на него в вопросе признания оккупации полуострова, он на это не пошел. Конечно, тут могут быть действия такого характера, но я думаю, что это слишком усложняет и без того неспокойную ситуацию в Беларуси. Я думаю, что у Путина на сегодняшний день достаточно средств и механизмов воздействия непосредственного, прямого. Потому что от поддержки, достаточно даже простого заявления Путина или Пескова, что Лукашенко не следует договоренностям, достаточно не предоставить кредит или заморозить процесс предоставления кредита, и система окажется в совершенно тяжелой ситуации экономической и социально-политической. Поэтому я думаю, что усложнять и проводить такие операции на сегодняшний день вряд ли в интересах, в принципе, необходимо для Москвы. Но, безусловно, исключать этого мы не можем. Я думаю, что все зависит от того, какие факты предоставят нам украинские следственные органы. Но так или иначе ухудшать отношения с Украиной режиму Лукашенко, в частности в экономических вопросах, тоже довольно невыгодно. Мы уже и так понятно, что Беларусь находится, наверное, на этапе наиболее худших отношений с Украиной. В принципе, на уровне дипломатической войны, на уровне политической войны угрозы Лукашенко разместить здесь военизированное формирование России. Это также подчеркивает такую антиукраинскую направленность, готовность вообще ввести какие-то экономические санкции в отношении Украины, присоединиться к политике Москвы. Я не думаю, что... понимаете, сейчас Лукашенко, как мне кажется, вообще не думает на перспективу, такую далекую, нескольких лет или даже нескольких месяцев. Для него весьма важно, что происходит здесь и сейчас. И система, мы видим, в стране наращивает политику террора. Естественно, этот террор может перекатываться уже за границы Белоруссии, и наиболее раздражимым фактором для системы могла быть встреча Тихановской с Байденом, которая могла спровоцировать еще более такие агрессивные действия властей, чтобы показать, что мы можем достать любого и таким образом парализовать
парализовать функционирование оппозиционных демократических институтов, которые сформировались за рубежом. Пане Константине, на ваш взгляд, российский след в убийстве Шишова есть? Ну, без відомо російських спецслужб, я не думаю, що українські спецслужби можуть діяти в будь-якій країні, а тим паче в Україні. Тому я Білоруські спецслужби. Білоруські, так. Тому я згоден з тим, що власне тут може бути інтерес Російської Федерації, щоб загнати Лукашенка в ще глибшу пастку. Направду, попри те, що між Білорусією і Україною має місце дипломатична війна, але у нас досить інтенсивні торгівельні контакти. Не будемо забувати, що ми воюємо з Російською Федерацією значною мірою за рахунок білоруського дизельного палива. Ну, не тільки дизельного, і бензину, і дизельного палива. У нас є певні питання енергозалежності взаємної Білорусі від України і України від Білорусі. Крім того, Білорусь часто виступає транзитером деяких товарів з Російської Федерації в Україну і навпаки. Це робиться часто підпільно, це робиться так, щоб про це не знала широка громадськість, але економічний інтерес є і угруповань в Україні фінансово-економічних, і угруповань в Російській Федерації. Ну, а Білорусь тут має свій гешефт. Тому тут такий подвійна роль Білорусі. З одного боку, вона все-таки залишається з Україною в партнерських стосунках в багатьох економічних галузях, а з іншого боку, ми абсолютно по різні сторони барикад в цінностних питаннях, так, в обранні цивілізаційного шляху. Путін, якби захотів, уже б за Лукашенка анексував Білорусь. Тобто Путіну потрібно ще певний час тримати цей режим, щоб, можливо, ближче до виборів в Державну Думу все ж таки продемонструвати це собирання земель. Я думаю, це буде більш широка його ідея, про що він уже натякав, що там аж до північного Казахстану. Ясно, що Абхазія, Осетія, Придністров'я, ДНР, ЛНР, Північний Казахстан і Білорусь. Поки що от таким він бачить оцей ризик колишньої Російської імперії. Ну, а Україна тут на вістрі. Тобто Україна, і це видно зі статті Путіна, Україна є головною його метою, головним предметом його акцентуації, і він буде робити все можливе для того, щоб все ж таки Україну захопити або щонайменше розчленувати. В цьому зв'язку це вбивство, ця страта, яка мала місце вчора, це дуже лягає в канву от таких от намірів. Пане Павло, на ваш взгляд, для Украины что наиболее выгоднее и опаснее? Беларусь с режимом Александра Лукашенко или полностью поглощенная Беларусь со стороны России? Ну, вот, вопрос довольно-таки сложный, потому что, в принципе, Беларусь Лукашенко всегда будет непредсказуемой и нестабильным партнером для Украины, и в любой момент нужно прежде всего понимать, что процессы интеграции, углубленной интеграции были запущены именно Лукашенко, и по его инициативе, при его усилиях Беларусь, к сожалению, расширяла свою зависимость от России, и фактически тот кризис, который в Беларуси возник, это результат внутренней политики Лукашенко, для которого Беларусь была своего рода картой торга с Россией, и как таковая независимость являлась предметом торга. Никогда Лукашенко не отстаивал независимость ради самой независимости, а только исключительно до того момента, пока это гарантировало ему его власть и президентство. Как только мы увидели в 2020 году, вопрос его президентства был поставлен под сомнение, возник кризис глубочайший в стране, он стал активно торговаться суверенитетом с Россией. Безусловно, Беларусь в фарватере российской внешней политики была всегда в той или иной степени, сейчас эта зависимость значительно больше. И, безусловно, пока не будет изменена, не сменится власть в Беларуси, не сменится режим на демократический, Беларусь в той или иной степени, в большей или меньшей, всегда будет источником угрозы для безопасности Украины. Давайте вспомним, что даже в период стабильных взаимоотношений с Украиной на территории Беларуси сотрудниками ФСБ были похищены и похищались украинские граждане. То есть Россия спокойно, без каких-либо проблем решала отстаивала свои интересы на территории Беларуси, ценой Беларуси, ценой интересов Беларуси. Поэтому я бы не ставил так вопрос. Еще раз подчеркну, что не демократическая Беларусь
всегда будет нестабильным партнером и в любой момент станет источником угрозы не только для Украины, но, как мы видим, даже для стран Европейского Союза, таких как Литва. Дякую вам дуже, пане Павло. Спасибо большое, что нашли время и связались с нами. Павло Усов, доктор політичних наук, керівник Центру політичного аналізу и прогнозів с Варшавы, был с нами на прямой связи. Вот экс-кандидатка в президенты Беларуси Светлана Тихановская, комментируя смерть главы Белорусского дома в Украине Виталия Шишова, заявила, что белорусы не могут чувствовать себя в безопасности даже за границей. Об этом она написала в своем телеграм-канале. Давайте вместе послушаем ее цитату. Белорусы не могут быть в безопасности даже за границей, пока есть те, кто пытается мстить им и прятать правду, избавляясь от свидетелей. Виталий Шишов помогал белорусам, и его нашли повешенным, как когда-то Никиту Кривцова. Но это произошло на территории другой страны. Как и захват заложников произошел на борту самолета другой страны. Как и попытка принудительно вывести нелояльную спортсменку в Беларусь с территории другой страны. Я выражаю соболезнования родным и близким Виталия Шишова и благодарю Украину за открытие уголовного дела и готовность достучаться до правды. В Белорусском доме в Украине утверждают, что за их погибшим главой Виталием Шишовым велась слежка. Об этих фактах было ряд предупреждений. Вот что там говорят. За Віталіком велося стеження. Про факти були відповідні повідомлення поліції. Також нас неодноразово попереджали як місцеві джерела, так і свої люди в Білорусі про всілякі провокації, аж до викрадення і ліквідації. Віталій стоїчно і з гумором ставився до цих попереджень, заявляючи, що хоч так, можливо, Білоруський дім вийде з інформаційного вакууму. Если мы говорим о том, что убийство Шишова – это дело рук спецслужб КГБ Беларуси, то чего они этим добились? Ми робимо таке припущення, ми остаточно ще говорити не можемо. Конечно. Ну, поки що, бачите, от це передсмертне пророцтво Віталія Шишова, що таким чином Білоруський дім в Україні вийде з інформаційного вакууму. Очевидно, що сьогодні він вийшов з інформаційного вакууму. Про це говорять Сполучені Штати, говорять в Європі, говорять, зрештою, і в Україні. А, власне кажучи, тут, пам'ятаєте, коли Єлена Чаушеску розсилала вбивць по всьому світі, просто для того, щоб помститися тим, кого вона вважала особистими ворогами. Я думаю, тут теж має місце елемент помсти, особистої помсти, тому, хоча це очевидно на шкоду Білорусі, тобто там вже нічого не залишилося від добропорядного іміджу цієї країни в світі, але тут не йдеться про імідж. Пан Усов був правий, коли говорив про те, що Лукашенко вже не цікавиться тим, як його позиціонують в світі. Його питання – це питання, як максимально довго зберегти владу. І, на жаль, от такі вбивства, такі теракти проти своїх громадян, і не тільки своїх громадян, вони сприяють збереженню влади, тому що вони сіють атмосферу страху в країні, вони сіють атмосферу повної такої недовіри в суспільстві одне до одного. І, відповідно, суспільство білоруське залякане. Якщо ми порівняємо ту Білорусь, яку ми бачили рік тому, пам'ятаєте, збір підписів за Світлану Тихановську, потім, власне кажучи, голосування, масові протести, то зараз білоруси знаходяться в ситуації такої глибокого суспільної психологічної кризи, я б сказав би. Тобто суспільство розділене, суспільство нестабільне. І попри всю допомогу, яку намагається світ надавати демократичним організаціям в Білорусі, ця допомога фактично є неможливою. І от ці всі інциденти, які мали місце з білоруськими активістами і патріотами, вони це лише, на жаль, підтверджують. Я предлагаю підключити к нашому ефіру Василя Вовка, експерта з національної безпеки. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Василю, вітаємо вас. Салям алейкум. Алейкум салям. Да. Пане Василию, убийство Шишова произошло на территории Украины. Куда смотрят спецслужбы нашей страны? И не ставит ли этот факт под сомнение их дееспособность, профессиональную дееспособность в вопросе обеспечения безопасности граждан Украины и тех, кто вынужден был эмигрировать в нашу страну в связи с давлением тоталитарного режима? Не ставить. Перша відповідь на питання. Друга, таке попередньо скажу вам. Так, сьогодні в тренді говорити погано про Лукашенко, про лукашенківський режим, але ви мене підключили як правника, як юриста, як експерта, в першу чергу з кримінальної юстиції в контексті і національної державної безпеки. Мова йде про вбивство лише з юридичної точки зору, оскільки будь-який труп кваліфікується по 115 як вбивство, чи він згорів, чи він топився, чи він повісився тощо.
На сьогодні немає чітких ознак, щоб зробити кінцеву кваліфікацію. Існують версії, в тому числі сприймаються версії доведення до самогубства або вбивство, замасковане під суїцид, яке також відвертати неможливо. Але ми маємо мати на увазі, що в кожного, навіть білоруса, в Україні є своє життя, є побутові проблеми, є стосунки з рідними людьми, сусідами і так далі. Якщо говорити про спецслужби, як це зараз я бачу, експерти дуже полюбляють зразу притягувати, поки що про російське нічого не говорять, я думаю, скоро підключать, що це КДБ було і ФСБ разом. Я на сьогодні не бачу ознак, щоб це була робота спеціальних служб, щоб ця агентура, яка заслана в Україну, вчинила вбивство і замаскувала це під суїцид. Хто їх бачить, хай назве хоча б одну. Тому давайте почекаємо розслідування, експертиз, які покажуть, від чого саме настала смерть, інших фактів, а тоді будемо обговорювати. Пане Василю, вы же наверняка видели, пане Василю, извините, я вас пане Василю, вы же видели... на кримінальну юстицію. Пане Василю, наверняка вы видели уже официальную позицию полиции. Там заявили, сообщили о травмах у найденного повешенным белорусского активиста Виталия Шишевого. У него сдерта кожа на носу, колени и груди. Ну, какой-то странный суицид. Для того, щоб насильно повісити, цих травм замало. Це може вам розказати будь-який експерт в цьому напрямі. Тому, знаєте, травма на носі, подерти коліна і так далі, все потрібно досліджувати. Це ніяк не ознака того, що його хтось повішав, а тим більше це не ознака того, що це білоруське КДБ його вішало, розумієте? Тому давайте все-таки не будемо притягувати до будь-якого факту. В мене таке враження, що скоро, якщо на Хрещатикі білорус, а їх зараз у нас не сотні, а вже тисячі, підверне ногу, то ми зразу будемо бачити тут происки Лукашенка і лукашенського режиму. Я закликаю знову ж таки, давайте здоровий глузд мати, тому що будь-яка подія, якщо в нас з білорусом, якщо з росіянином, ми зразу накладаємо політику, війну на Сході і якісь режими. Неправильно це, несерйозно це, і збоку це виглядає смішно. Ні, пане Василю, даруйте, з боку виглядає смішно те, що ви говорите. Знаєте, мені зараз згадався Потебенько, який розповідав, що зникнення Гонгадзе може мати побутовий характер. Да? По цей день це побутовий характер. Да? А вбивство Шеремета теж побутовий характер. Ні, пане Василю, я думаю, що і ви чудово, я не знаю, чому ви займаєте таку позицію. Якщо ви знаєтесь на криміналістиці, то очевидно, що першою версією, це визнається поліцією, першою версією є все ж таки навмисне вбивство. Це фактично страта. Ну, якщо ви краще мене володієте криміналістиками, то давайте тоді коментарі як кримінальний експерт, як експерт з області криміналістики. І знову ж таки у вас вбачається політична заангажованість. І я не бачу зараз підстав з вами сперечатися в плані кваліфікації, научних основ кваліфікації, криміналістики і розслідування кримінальних проваджень. Ну, не бачу я підстав і не бачу сенсу з вами сперечатися. Вам хочеться бачити, що це вчинив Лукашенко? Вам хочеться версія, що тут були працівники КДБ Білорусі? Мені хочеться версія, щоб українська влада займала відповідальну позицію і провела ретельне розслідування, а не займалася демагогією. Смішно, не дивлячись на смерть людини. Я висловлюю співчуття рідним і близьким Віталія. Пане Василю, І не перегинайте, не перекручуйте, будь ласка. Зрозуміло, пане Василю, хорошо, можете, пожалуйста, пане Василю? Ніс, значить, КДБ Білорусі. Для чого ці висновки? Таких висновків не було, це ви перекручуєте. Не говорила ведуча, що поцарапаний ніс КДБ Білорусі. А ви що говорите? Що перша версія, немає в слідстві перших, других, третіх версій. Всі версії розглядаються одночасно і відкидаються протягом розслідування. От уже деякі відкинуті. Наприклад, щодо суїциду. Де записка? Передсмертна. Ви ж знаєте, як криміналіст? Якщо немає записки, немає суїциду. Ну, давайте ви будете, не займайте студію, будь ласка, повертайтесь на кухню і там... Пане Василю, давайте мы не будем, пожалуйста, переходить на личности. Все же, вот... Якщо людина не володіє темою і починає розказувати... Пане Василю, вот последний вопрос. Вот какая ваша версия, ваша позиция в этом вопросе? На сьогодні основною версією я вбачаю, що людина загинула. Поліція зафіксувала 115 статтю, як і повинна відповідно до інструкцій фіксувати це. Проводить розслідування. На сьогодні воно дійсно проводиться за статтею вбивство. Тому
Тому давайте з цього будемо починати. Але говорити про те, що це основна версія, я би не став. Я не вбачаю тут іншого, я не вбачаю ознак, що це вбивство було здійснено представниками спецслужб або їх агентурою. Немає поки що жодної. Зрозуміла ваша позиція. Дякую вам дуже. Так, дякую вам дуже, пане Василю, що знайшли время і підключились к нам. Дякую, до зустрічі. Василь Вовка, експерт з питань національної безпеки, був з нами на прямому зв'язку. Пане Константине, що скажете? Я не дуже зрозумів, він експерт з питань національної безпеки чи він експерт з питань криміналістики. В будь-якому разі, те, що людина загинула, це не версія, це факт. А в слідстві є пріоритетні версії, є другорядні версії, ті, які розглядаються в першу чергу. І весь контекст того, що відбулося, все-таки говорить про політичний теракт. А от що стосується це спецслужби, це кримінальні угруповання, це якісь інші виконавці цього замовлення, це вже справді має відповісти слідство. Мій заклик, щоб українська влада ретельно, оперативно, відповідально і кваліфіковано провела розслідування цієї справи. Тому що, на жаль, такі вбивства, такі інциденти можуть повторюватися. І не тільки з білорусами в Україні. Це просто в голові не вкладається. В Києві повісили людину, розумієте, не вдарили ножем, не застрелили. Тобто там діяло кілька людей, діяло в білий день. Тобто, купа телекамер. Невже не можна провести розслідування оперативно і швидко? А как вообще, вот мне интересно, как вообще организовано нашими спецслужбами хотя бы отслеживание тех людей, которые были вынуждены эмигрировали на территорию Украины под давлением тоталитарного режима, которые здесь попросили политическое убежище? Вот кто должен за этим следить? Кто должен следить за потенциальными людьми, которые могут быть ликвидированы со стороны режима того же Лукашенко или другого тоталитарного? У спецслужб є безліч методів. Є методи дуже давні, там агентурна робота, підслуховування ще за допомогою примітивних пристроїв. Є методи сучасні, це електронне стеження, це відстеження цифрового середовища. Я сподіваюся, що українські спецслужби володіють всім комплексом цих методів. І, чесно кажучи, є ефективні розслідування, коли все ж таки доводили факти чи вбивств, чи якихось інших терористичних актів. Більше того, наші спецслужби добре попереджають терористичні акти. В той же час ми, пам'ятаєте, прогавили цілу серію вибухів на українських військових складах. І досі немає відповіді. Це були такі випадкові аварії, просто ціла серія аварій. Чи це були все ж таки терористичні акти? Знову, пам'ятаєте справу Бабченка? Справа Бабченка до цього часу, тобто її інсценували розслідування, але де по цій справі остаточні судові рішення? А до этого Вороненков, депутат Госдуми? По Вороненку там принаймні виконавців піймали. Одного застрелили, одного піймали. Ясно, що замовників не піймали. Справа Шеремета, вона зайшла в глухий кут. Тобто, як я кажу, що є вдалі результати роботи спецслужб, є зовсім невдалі. На ваше питання, що стосується, як повинні відстежувати це середовище, так, безумовно, повинні. Тому що разом з тими біженцями можуть так само перебігати і агенти КДБ. І не завжди в Білорусі, не завжди можна верифікувати, хто справжній біженець, а хто маскується під біженця. Тому що спецслужби, це не лише білоруські чи російські, я думаю, що майже всі спецслужби в Києві використовують середовище біженців, середовище політичних діаспор, як спосіб закидати агентів в ті чи інші владні кабінети. Тому думаю, і сподіваюся, що спецслужби дадуть вчасну відповідь і ефективну на це питання. Я ще раз кажу, що мені здається, що ситуація є такою, що вона гідна засідання Ради національної безпеки і оборони для розробки комплексу заходів захисту не лише білоруської діаспори в Україні, а українського суспільства від таких терактів. С того, что известно из различных аналитических статей, бытует мнение, что работать на территории другой страны представителем других спецслужб возможно только с негласного согласия спецслужб этой страны, в которой они работают. В итоге, что мы получаем? Либо мы не контролируем свое пространство, и это очень плохо, что в принципе расшатывает нашу государственность. Либо мы контролируем, и мы знаем, что происходит, но есть кроты,
которые работают на эти спецслужбы, в данном случае на Россию и на Беларусь, либо есть люди, которые сливают оперативную информацию, преследуя свои коммерческие интересы. Каждый из этих вариантов ужасный. Что, на ваш взгляд, наиболее вероятно? Или же ничто? Дивіться, ви правильно сказали, що якщо країна має потужну спецслужбу, потужну контррозвідку, то вона може терпіти резидентів чужих розвідок на своїй території, ну, так би мовити, з дипломатичних міркувань, так? Тобто, ну, хочуть вони там чимось займатися, хай займаються. Зазвичай потужні спецслужби чудово знають, хто є резидентом тієї чи іншої розвідки в їхній країні. Це у випадку, якщо ми маємо потужну спецслужбу і оснащену, і професійну. А у випадку, коли має місце fail state, так? Тобто не зовсім повноцінна держава, коли якість роботи спецслужб, як, наприклад, в Україні протягом всього правління Януковича, спецслужби в Україні просто знищувалися і переводилися під фактичне керівництво російських спецслужб. В нашому випадку це набагато складніше. Хоча, я знов-таки кажу, що є в українських спецслужбах гідні офіцери, є цілі професійні середовища, які все ж таки здатні ще чинити певний опір. Але загибель Віталія Шишова говорить про те, що ця здатність не є достатньою, щоб убезпечити людей від таких терактів. Пане Константине, я предлагаю підключити к нашому ефіру Олега Жданова, військового експерта, полковника запасу Збройних сил України. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас. Салям алейкум. Витаю вас. Вы слышали последнюю реплику нашего гостя. Ваша позиция, ваша версия относительно суицида, убийства Виталия Шишова и относительно дееспособности спецслужб Украины в вопросе обеспечения безопасности граждан Украины и тех, которые эмигрировали в нашу страну. Наши спецслужбы в этом вопросе прогнили? Ну, к сожалению, я соглашусь с вашим гостем в том контексте, что Служба безопасности Украины вообще не контролирует ситуацию, особенно в плане контрразведки. И, кстати, мы контрразведку пытаемся возобновить уже где-то с 2015 года. В 2014 у нас был шок из-за таких активных боевых действий. А вот с 2015 года, да. СБУ у нас профессионалы в плане маски-шоу. Отдел К экономической преступности или экономической безопасности, вот они работают как часы. А вот что касается, кстати, закон о реформировании службы безопасности Украины 6-й год курсирует по коридорам Верховной Рады и до сих пор не попал в зал для голосования. Вот. И даже та ситуация, что президент сегодня лично вмешивается в структуру, и причем его прерогатива — это глава службы безопасности Украины, который должен проводить политику президента. А судя по тому, что президент снимает заместителей, это значит, что глава службы безопасности не владеет ситуацией в самой службе или не может эту ситуацию взять под контроль, так будет правильнее сказать. Поэтому, к сожалению, вот такая вот печаль. А что касается иностранных разведок, так я так думаю, что у нас, наверное, скоро будет как в Омане. В Омане ЦРУ и Ми-6 ходят с бейджами, чтобы не перестрелять друг друга случайно. Так у нас, наверное, скоро иностранные разведки тоже будут ходить с бейджами. Как это отразилось на убийстве Шишова? Ну, я думаю, что для всей страны, в том числе и для СБУ, это просто стало как бы очередным шоком. Это дело Шеремета номер 2, я бы так сказал. То есть украинские спецслужбы не контролируют то, что делают на нашей территории спецслужбы других стран? В отдельных случаях нам удается взять какого-то человека, который работает. Ну вот мы слышим, да, громкие задержания. Там генерала задержали, который якобы работал на Российскую Федерацию. Там были еще несколько задержаний. Но, кстати, ни одно задержание не дошло до суда. Ни один из людей, которые были обвинены в шпионаже, не предстал перед судом и не получил заслуженное наказание. А вот что касается иностранных спецслужб, то я напомню целую серию нападений, и в том числе и успешных, на наших и волонтеров, и активистов, и офицеров военной разведки, когда подрывали в Киеве, и до сих пор ни результатов, ни виновных. Поэтому, к сожалению, я должен констатировать, что Служба безопасности Украины не владеет здесь ситуацией, не король ситуации.
Пане Олеже, мы ведь понимаем с вами, что сотрудники нашего СБУ, часть сотрудников, к примеру, более старшего возраста, это одна школа КГБ, да, россиян и белорусов. И для них понятие государственности – это условное, понятно, что между ними есть коммерческие, бизнесовые связи и так далее. Может, этим и оправдывается то количество зрадников в спецслужбах Украины? Ну, давайте так. Я уже сказал в начале своего спича, что у нас в последнее время, практически все время, все 30 лет служба безопасности деградировала в плане именно спецслужбы. И вот экономический преступления отдел этот, он процветал. А что касается работы... У нас, кстати, контрразведка была вообще ликвидирована из состава Службы безопасности Украины. И только она вернулась буквально в 2015 году, когда началась война. Вот. Поэтому тут в этом отношении как бы... И еще, кадры решают все, но, извините, существует система. И если эту систему форматируют под то, чтобы, допустим, там прессовать бизнес, а не ловить шпионов, то она так и будет работать. И человек, который попадает в эту систему или который в ней работает, он вынужден либо согласиться с этой системой и стать в строй, либо он уходит из этой системы, и она его ломает. И он выпадает из обоих. Так, а вот. Как быть дальше? Вот как с такой системой, куда катится Украина? Это же не просто вопрос службы безопасности Украины, реформирования, это вопрос государственности, в конце концов. Это вопрос национальной безопасности. И служба безопасности, если, допустим, вооруженные силы несут основную тяжесть обеспечения внешней безопасности страны, то служба безопасности Украины несет основную нагрузку по обеспечению внутренней безопасности страны. И это ключевой вопрос. И что делать? Надо, во-первых, непонятна позиция президента, почему этот закон до сих пор за 2 года не внесли в зал Верховной Рады. И почему Служба безопасности Украины не реформировалась и не провела люстрацию кадров. Тут хочешь не хочешь, мы без этого никак не обойдемся. Все равно надо проверить всех сотрудников этой службы на лояльность к Украине. А это и есть люстрация. Вот с этого надо начинать. И дальше надо переводить ее действительно в спецслужбу. Вы знаете, что у нас до сих пор, допустим, служба безопасности частично имеет статус военнослужащих. То есть это до сих пор еще военизированная структура. Хотя это должна быть гражданская спецслужба, которая занимается исключительно вопросами контртеррористической деятельности, антитеррористической деятельности и контршпионажа. Пане Олеже, возвращаясь к убийству Виталия Шишова, в нашей студии прозвучало ряд версий, несколько версий, и одной из них это была версия российского следа, что в принципе для Александра Лукашенко сейчас ликвидировать белорусского оппозиционера на территории Украины абсолютно не нужно. Он и так на территории своей закручивает гайки, в принципе погасил им, полностью маргинализировал протесты, а вот для ФСБ инспирировать такое убийство, такой суицид вполне себе реально и возможно для того, чтобы Александра Лукашенко полностью уже загнать в полную зависимость от Кремля. Насколько такая версия, и в такой версии есть жизнь, на ваш взгляд? Я бы не согласился с этой версией. Я думаю, что это исключительно белорусские спецслужбы. Тем более, смотрите, как совпало. Муж спортсменки, которая сейчас там предоставляет политическое убежище и визу, которую хотели депортировать принудительно, точнее, вернуть из Токио в Минск, он с детьми въехал в Украину. И буквально на следующий день мы получаем такое громкое убийство. А, кстати, эта гражданская организация могла бы посодействовать, допустим, его размещению здесь, в Украине, и дальнейшему перемещению для воссоединения семьи в Польшу. Как вам такая версия, что белорусская КГБ показала, что у них руки длинные, они могут достать где угодно, особенно в Киеве. Поэтому ФСБ сегодня невыгодно светиться. Почему? Потому что
здесь у нас, ну вот то, что я говорил насчет бейджиков, да, здесь у нас МИ-6, МОСАД, ЦРУ, агентура ходит по улицам спокойно, и поэтому они что прекрасно знают, кто это сделал. И поэтому я не думаю, что ФСБ сейчас выгодно, что России выгодно сейчас засветиться в каком-то террористическом акте, чтобы была связь между Россией и там, допустим, террористическим актом или таким громким убийством, политическим убийством. Здесь надо уже рассматривать политическую составляющую этого убийства. Вот. При том, что Россия сейчас, наоборот, старается всем понравиться и сделать из себя такую белую и пушистую страну и великого миротворца. Пане Константине, на ваш взгляд, а зачем это Александру Лукашенко, который сейчас вообще находится в изоляции? С одной стороны, Европейский Союз, мы видим, вводит санкции против его режиму. За тим самим, навіщо він садив літак на своїй території з своїм іншим ворогом, Протасевичем. Тобто Лукашенко просто мститься. А от що стосується російського чи білоруського сліду, я не думаю, що у білоруського КДБ є бодай якісь таємниці від російського ФСБ. Тому ще раз повторю свою думку, що якщо все ж таки це спецслужби Білорусі, то це точно з відома спецслужб Російської Федерації. Інша річ, що Російська Федерація завжди скаже, що ні, ми тут ні до чого, у нас руки чисті, тобто Путіну справді не потрібний ще один такий публічний скандал, як мало місце спробою, припустимо, отруєння Навального чи інші терористичні акти на території там і Чехії, і Великобританії, але вони все зможуть спокійно звалити на Білорусь, будучи саме, це версія, будучи саме при цьому в курсі цих обставин. Пане Олеже, а может Александр Лукашенко тоже не до конца контролирует свои спецслужбы? Не, если бы Лукашенко не контролировал свои спецслужбы, он бы уже не сидел в кресле президента. Вот именно его вся власть держится на спецслужбах, и, ну, можно, если применить революционный термин, то на штыках, на армейских штыках держится власть Лукашенко. И вот то, что они согласовывали свои действия с ФСБ, я 100% с вами согласен. И думаю, что даже ФСБ могло оказать помощь в организации самого акта насилия здесь, в Украине, в плане там слежки, потому что у ФСБ, конечно же, агентура намного больше и намного шире в Украине, допустим, чем у той же белорусского КГБ. В таком вот. случае следили... В таком случае следили... Но я думаю, что было полное взаимодействие, согласование было по всем вопросам, но исполнители были, скорее всего, белорусы. То есть на территории Украины здесь, возможно, находились представители белорусской агентуры или могли быть и наши, которые следили за Шишковым? Я имею в виду, что российское ФСБ могло предоставить свою агентуру для выслеживания, допустим, этого человека. Понимаете? Вот я в чем говорю. Да, потом агентура Беларуси или агенты Беларуси приехали как Баширов и Петров, да, и совершили сам акт физического уничтожения. Кстати, для Лукашенко это очень, ну, я бы сказал, это сакральные жертвы. Почему? Потому что он показывает, особенно что для внутреннего, что для внешнего потребителя, он показывает, насколько силен его режим. Насколько он силен на самом деле, ну, как бы, это мы можем знать только опять же, из развединформации нашей агентуры или западной агентуры на территории Белоруссии. Но внешне это для него демонстрация мощи. Демонстрация силы и непоколебимости режима. И, пане Олеже, вот такой вопрос. Насколько то, чем занимался Шишков, а именно Шишов, да, простите, насколько то, вот, чем занимался Шишов, вредило режиму Александра Лукашенко, как сообщает Нехта, он как раз занимался верификацией сотрудников КГБ Беларуси, которые могли работать в Украине. Насколько это серьезно? Ну, так он фактически вел контрразведывательную деятельность против спецслужб в Беларуси. Поэтому тут, если Протасевича там просто за ретрансляцию событий, да, за освещение событий, которые происходили в Беларуси, таким образом захватили. Если Шеремет писал критические статьи в отношении
белорусского руководства и такой результат, то здесь человек работал против Комитета госбезопасности Беларуси. Он враг номер один в таком случае для них. И относительно Минского процесса, Минских соглашений, недавно мы услышали заявление представителя российской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске по урегулированию войны на Востоке Бориса Грызлова, который выступил за очное заседание ТКГ в Минске. Вот в нынешней ситуации, в нынешних реалиях, насколько вообще возможно и реально проведение очного заседания ТКГ в Минске? И, на ваш взгляд, должна ли уже Украина рассматривать альтернативную площадку Минску? Ну, давно должны были, особенно с того момента, когда Украина официально не признала Лукашенко как президента страны. С этого момента у нас вообще, я не понимаю, какой смысл ехать в Минск. Это с одной стороны. А с другой стороны, Минская группа, мы же понимаем, что она вообще не приносит... После того, как закончились обмены незаконно удерживаемыми лицами, нет смысла в этой Минской группе. Если нормандский формат на уровне первых лиц государств не в состоянии сдвинуть с мертвой точки процесс урегулирования конфликта на Донбассе, то какой смысл встречаться в Минском формате? Дякую вам дуже, пане Олеже. Спасибо большое, что нашли время и подключились к нам в эфир. Олег Жданов был с нами на прямой связи, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил Украины. Пане Константине, как вы считаете, вот на данном этапе возможно ли очное заседание в Минске? Если мы говорим о некой альтернативной площадке Минским соглашениям, Минскому формату, то кто может представить такую площадку? Какая страна? Я зроблю одну ремарку. Процес обміну людьми, що утримуються незаконно на території Російської Федерації і ОРДЛО, не закінчився. Він, на жаль, просто перервався. А там багато людей ще залишається в застінках ОРДЛО і Російської Федерації. Що стосується вашого питання, чи можливе засідання в Мінську, абсолютно згоден з паном Ждановим, що після того, як ми не визнали Лукашенка президентом, в Мінську зустрічатися немає ніякого сенсу. Інша річ, що Російська Федерація і представники ОРДЛО не погодяться на будь-який інший майданчик, окрім Мінська. Але ми не можемо приїхати в Мінськ без втрати обличчя. Так само в Мінськ не можуть приїхати і інші країни-посередники, представники країн-посередників до столиці Білорусі. Отже, справді треба шукати інший майданчик, хоча для чого його шукати? Тобто Мінський процес в глухому куті. Свого часу нормандський формат теж зайшов в глухий кут. Зеленський спробував його активізувати для активізації Мінського процесу. В результаті і нормандський формат, і Мінський процес обидва опинилися в одному і тому самому глухому куті. Отже, нам є велика потреба шукати просто нові інструменти, нові способи взаємодії в цьому конфлікті, в цій війні, будемо речі своїми іменами називати. Я тут зверну вашу увагу. Взаємодії з ким? Передусім, головним нашим союзником є Сполучені Штати. І в цьому зв'язку я хотів би сказати таку річ. Зустріч Байдена з Тихановською зумовлена тільки ситуацією з Україною. Тому що тоді, коли... Я зараз поясню. Тоді, коли Байден наразився на колосальну критику з боку обох партій в Конгресі Сполучених Штатів щодо пакту з фрау Меркель щодо Північного потоку. Тобто він там звернення сенаторів, звернення конгресменів дуже потужно на нього почали тиснути. Байден відчув велику критику в пресі. Він терміново з Нью-Йорку в Вашингтон на 15 хвилин запрошує Тихановську, щоб показати, що ні, що він таки стоїть на стороні демократичних сил, він не вступає в змову з Росією, а Тихановська уособлює собою все-таки людину, яка не лише опонент Лукашенка, але яка взагалі представляє демократичні процеси на цьому пострадянському, російсько-білоруському навіть просторі. Це тільки в останнє время, ведь перші времена риторика Світлани Тихановської. Ви праві. Це тільки в останній час, коли Росія себе показала. Але у Байдена просто не було іншого виходу, тому відбулася ця екстрена, тимчасова, короткочасова і дуже формальна зустріч. Але добре, що вона відбулася. Тобто це реальна велика підтримка білоруської опозиції, і ми можемо цьому тільки порадіти, пам'ятаючи, що тут величезна роль України.
Я пояснив логіку? Да, я поняла. Вы Сподіваюсь, глядачі теж. Да, вы затронули тему Северного потока. Я бы хотела продолжить и остановиться подробнее, учитывая, что это соглашение, общее заявление между Германией и Соединенными Штатами относительно завершения строительства Северного потока-2 обрастает различными новостями. Так, главы международных комитетов 9 парламентов выступили против завершения строительства Северного потока-2. Политики раскритиковали соглашение США и Германии, возобновление работ для завершения его строительства. Об этом говорится на заявлении на сайте председателя комитета по вопросам международных отношений Сената США Роберта Менендеса. Среди стран представителей парламентов, которые против Северного потока: США, Эстония, Чехия, Ирландия, Латвия, Польша, Украина, Британия и Литва. Давайте послушаем квинтэссенцию этого заявления. Ми, голови комітетів закордонних справ відповідних національних парламентів, продовжуємо виступати проти проекту «Північний потік-2». І з жалем відзначаємо нещодавнє рішення Сполучених Штатів та Німеччини щодо «Північного потоку-2». Соглашение США и Германии по Северному потоку-2 – это медвежья услуга Украине, пишет авторитетное издание Financial Times. Издание отмечает, что Вашингтон и Берлин договорились о завершении строительства российского газопровода, который представляет серьезную угрозу безопасности и экономике Украины в обмен на хлипкие гарантии и компенсации относительно транзита газа через Украину для Киева. Угода має вади на всіх рівнях. Зобов'язання протидіяти поганому поводженню Росії розпливчасті. Зелений фонд не покриє збитки Києва, а пропозиція Німеччини допомогти в продовженні транзиту газу – це просто обіцянка спробувати. Навіть час підписання документа дивний, оскільки у вересні в Німеччині пройдуть вибори. Безсумнівно, мало сенс взаємодіяти з наступним урядом Німеччини, в який, ймовірно, війдуть і зелені, які виступають проти «Північного потоку-2». Директор госкомпании оператора газотранспортной системы Украины Сергей Макогон в интервью Радио НВ рассказал, остались ли у Украины шансы в борьбе с Северным потоком-2 из-за сохранения транзита российского газа через Украину, какие потери понесут Украина и Евросоюз в случае нулевого транзита через украинскую ГТС после 2024 года, когда заканчивается контракт между Украиной и Газпромом. Вот цитата Макогона. Так, і тому питання наразі полягає не в тому, чи буде ГТС працювати. Питання в тому, чи будемо ми транзитною країною. Якщо Україна не буде транзитною країною, то ми будемо вимушені модернізувати і оптимізувати понад 100 мільярдів кубічних метрів газу транзиту щороку. Фактично ми будемо вимушені закрити, вивести з експлуатації понад 60% компресорних станцій, оптимізувати структуру, тому що це буде дуже несправедливо, щоб українські споживачі і промисловість, і населення сплачували за ту інфраструктуру, яка не використовується. Але основна втрата буде не для України, а для Європи. Чомусь європейці думають, що українська ГТС буде завжди як резервний варіант для неї. Наприклад, якщо «Північний потік» стане на ремонт, як це було тиждень тому. С нами сейчас на прямой связи експерт з міжнародних питань, ректор Міжнародного інституту бізнесу Олександр Савченко. Пане Олександр, вітаємо вас. Здравствуйте. Вітаю вас. Да. Пане Александре, Северный поток-2, понятно, мы уже потеряли, его достроят и введут в эксплуатацию. Как Россия может использовать Северный поток-2 против нас? И какие меры, превентивные меры сегодня уже должна начать предпринимать Украина? Ну, дивіться, я не буду розмірковувати, як Росія буде використовувати. Можна чекати будь-яких самих зухвалих підступних дій від Росії. В тому числі, наприклад, і руйнування на своїй території цього газогону. Так, і тому давайте трошки поставимо інше питання, от друга частина вашого питання. А що ми можемо зробити? По-перше, ми зайняли дуже неконструктивну позицію стосовно «Північного потоку-2». Для мене було очевидно, що якщо хтось вклав 10 мільярдів, то вистачить ще 1 мільярда на скупівлю всіх політиків, від яких буде залежати доля цього потока. Повірте, це для українців 1 мільярд хабарів, більш-менш нормальна цифра. Для Заходу це фантастична цифра, таких коштів вони не бачили. 10 тисяч, 20 тисяч доларів – це достатньо, щоб прем'єри, міністри йшли у відставку. Отже,
що ми можемо запропонувати? По-перше, ми можемо запропонувати свою формулу, за якою ми дозволимо чи погодимося на функціонування цього нафтопроводу Північного потоку-2. Моя пропозиція дуже проста. 1 до 3. За метр кубічний газу прокачаного по Північному потоку, другій гілці, 3 метра кубічних має бути прокачана по українському газогону. Це виходячи з потужності 3 до 1 нашої системи і російсько-німецької системи. Справедливо? Це справедливо. І ми можемо казати, ми не проти. Запускайте, хлопці, раз ви вклали гроші. Але живіть, але давайте жити і нам. Це перше, що ми можемо зробити і на цьому маємо наполягати. Проблема в том, что нас никто не спрашивал, когда договаривались о завершении строительства этого потока. Дивіться, спочатку було слово. Можна зайняти позицію «ні», а можна зайняти позицію «так», але за умови. Може, ця позиція сподобається і конгресменам, і американському президенту, врешті-решт, а може навіть і новому канцлеру Німеччини. Друге, що треба робити, нам треба радикально скорочувати споживання газу в Україні. За часів Януковича, до речі, таке скорочення було, бо він хотів вугілля запускати, альтернативну енергетику. Потім ця програма припинилася. Ми можемо їм поновити. Все готово у нас для початку масового заміщення газу на інші джерела енергії. Повірте, за рік можна скоротити споживання російського газу на 15-16%. До 24-го року на 30-40%. Третє, що ми маємо робити, нарешті розробити державну програму збільшення випуску власного газу. Скільки можна про це говорити? Забрати ліцензії, вже процес почався у всяких блатних, всяких однопартійців, олігархів, оці ліцензії на видобуток газу, і зробити нарешті чесний конкурс, запросити туди максимум компаній, зробити маленьку ренту на видобуток газу, і піде процес. І ми маємо зробити все, щоб ми самі стали експортером газу і заповнювали свою трубу частиною свого газу, який ми будемо експортувати. Повірте, за політичної волі, адекватної кадрової політики, бажання до 24-го року ми можемо стати експортною Україною. Не думати і не залежати від того, що там Путін з Меркель додумають, а самим займати активну позицію. От такі мої пропозиції. Потім далі. Дивіться, там же запропонували 180 мільйонів і мільярд інвестицій. Давайте скажемо, 150... Так, пропала у нас связь. Попробуем сейчас наладить связь с паном Александром. Телефон упал, видимо. Сейчас попробуем связаться еще раз с паном Олександром Савченко. Пане Константине, а ви що думаєте относительно вищесказаного? Я не поділяю оптимізму Олександра на той предмет, що ми можемо до 24-го року стати експортною країною, але його пропозиції цілком слушні, особливо в частині нарощування видобутку власного газу. Крім того, слід пам'ятати, що в Палаті представників Сполучених Штатів буквально днями звернулися до Байдена з вимогою поновити санкції щодо Північного потоку в повному обсязі. Це йдеться передусім про майбутню сертифікацію і про сам газ. Ми повертаємося до пана Савченка. Так, пан Савченко до нас повернулся. Да, мы дадим пану Александру закончить свою реплику. Вы сказали относительно 1 миллиарда зеленой энергетики. Так, і мільярд пообіцяли нам інвестиції. От давайте скажемо американським і німецьким інвесторам. 1,8 мільярд, 180 мільйонів має піти на заміщення російського газу на альтернативу. Повірте, цих грошей вистачить, щоб скоротити споживання газу на 15-18% у нас. Дуже примітивні технології, вони діють. Я ще парадокс у тому, що Янукович запустив цю програму, а потім вона була зупинена. Які причини, то вже інше питання. А мільярд доларів, давайте
ми будемо запрошувати західних інвесторів на цей $1 мільярд, які почнуть видобуток і скрапленого газу, і природнього газу. Для цього американці мають запропонувати своїм інвесторам дуже пільгову систему страхування ризиків в Україні. Не лише від політичних ризиків інших, але й від комерційних. Вони знають, як це робити. От що треба Зеленському просити у Байдена. І це саме у Меркель треба просити. У них є механізми, які заохочать німецьких і американських інвесторів інвестувати в нашу індустрію газу. Ну, такі мої пропозиції. А есть ли механизм, мы ведь можем различные условия озвучивать нашим западным партнерам и США, и Германии, но есть ли у них реальные механизмы давления на Россию в вопросе сохранения части транзита газа через нашу страну? Каким образом? Звичайно, є такі. Вони споживачі газу. Але в чому проблема? Що Євросоюз дуже неструктуризована поки що така сила. Вони знали, що Путін буде грати, і він готує західну спільноту до того, щоб все залежало виключно від нього. У них був рік, щоб знаходити альтернативні джерела постачання газу, вкладати контракти, робити технології. Вони нічого не робили, а чекали. Да? І Путін почав грати, він почав скорочувати постачання газу і піднімати ціну. І повірте, провина в цьому і на Путіні, і на Сполучених Штатів. Тому що вони прогавили цей момент, і всі їх розвідки такі, по суті, ну, я хотів би помилитися, але думаю, що прогавили. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чого що знайшли время і підключились к нам в ефір. Олександр Савченко, експерт з міжнародних питань, ректор Міжнародного інституту бізнесу, був з нами на прямому зв'язку. Пане Константине, действительно, есть ли у Соединенных Штатов Америки, у Германии рычаги влияния и давления на Россию в вопросе сохранения транзита газа через нашу страну и в вопросе того, чтобы на Россию также распространялся третий энергопакет? У Сполучених Штатів, меншою мірою у Євросоюзу, є можливості глобального тиску на Росію в будь-яких питаннях, які цікавлять Сполучені Штати чи Європейський Союз. Тому що, направду, от, газова труба, вона ж має два кінці. Тобто, з одного боку гроші, з Заходу, зі Сходу, з Росії газ. Тобто ціну диктує зараз покупець, а не продавець, тому що Росія не монополіст. Є турецький потік, є скраплений газ з Катару, є потенційно скраплений газ з Сполучених Штатів. Ну, очевидно, Голландія перестане вже видобувати газ на своїх родовищах, але ще є норвежський газ. Тобто... Ну вот, смотрите, давайте предположим, что Россия начинает шантажировать Европу газом, перекрывает на зиму вентиль. Насколько в Европе поставки газа диверсифицированы с различных стран, которые могли бы, в принципе, занять долю России? Знаєте, вот насколько они к этому готовы? Вентиль можна перекрити, але не можна перекрити газову скважину. А куди Росія подіне? Видобуток газу, він неперервний. Коли газ пішов, ви не можете скважину заглушити. Ну, теоретично можете, створивши колосальні загрози техногенні, але це дуже дорого, складно і потім дуже важко її розконсервувати, цю газову скважину. Тому Росія не може просто припинити постачання газу. Його кудись треба буде дівати. У Росії немає газосховищ. Точніше є, але в дуже невеликих обсягах. Великі газосховища є в Україні. Вони зараз десь заповнені відсотків на 70. Тоді доведеться скидати цей зайвий газ, якщо вона перекривається для Європи, куди його доведеться скидати? В Україну. Одним словом, просто перекрити газ, як багато експертів так говорять, можна закрутити вентиль і все. А що ви будете робити з тиском у трубі? Вона просто вибухне. Тому не можна так от говорити однозначно, що Росія буде керувати політикою, сидячи на вентилі. Але, звичайно, шлях з двох кінців. Тобто Європа і Росія мають домовлятися про певні гарантії. І тут Україна може взяти участь в цьому, тому що наша газотранспортна система, вона все-таки в дієвому стані, хоча і дуже сильно амортизована, це треба визнати. У нас, як я сказав, є газосховище, тобто у нас є можливість виступати тут третьою стороною. У випадку, знаєте, от конструктивних взаємин все було б добре, але не будемо забувати, у нас з Росією війна. От пан Олександр правильно говорив про мінімальну ренту, про те, що
страхові мають бути забезпечені, бізнес-ризики. А що робити з військовими ризиками? От в прикордонній області України, припустимо, в цукрову промисловість, не йдуть західні інвестори, кажуть, так завтра Путін нападе. І можна, острах інвесторів можна зрозуміти. Тому газове питання – це лише частина питання глобальних наших взаємин з Російською Федерацією, передусім військових взаємин. Тобто окремо газове питання ми не можемо взяти і вирішити до задоволення всіх сторін, при цьому залишаючись в військовому конфлікті, в економічній війні, в дипломатичній війні і таке інше. Но, с другой стороны, как вы думаете, может ли Россия организовать некие диверсии на нашей ГТС, чтобы показать Украину как ненадежного транзитера, и тем самым поставки газа будут осуществлены с точки А в точку Б? Цілком може і на нашій ГТС. Все ж угрози такі. Так, є, звичайно. І, до речі, в російських радикальних колах є заклики до таких диверсій. Але вони швидше за все, як правильно сказав пан Савченко, зможуть організувати якийсь злам на своїй території. Ну там ґрунт просів, там вічна мерзлота раптом розтанула, труба поламалася. Є безліч приводів, що вони б і хотіли, але форс-мажорні обставини. І швидше за всі такі форс-мажорні обставини прописані в угодах. Тобто, що росіяни не можуть постачати з своєї вини, не можуть постачати газ через українську ГТС. А зима, а Європа замерзає, і тоді вони будуть постачати його по Північному потоку. Але не будемо забувати, і що... тут уже не розпространяються, звісно, норми третього енергопакету. У випадку форс-мажорних обставин ні. Потім, може, суди будуть вирішувати, це правильно чи неправильно, але на момент, коли буде аварія, звичайно, Європа буде... Пам'ятаєте, коли росіяни перекрили нам газ на деякий час? І тоді, за часів уряду Юлії Тимошенко, був організований реверс. З газосховищ на Заході забезпечувався і Донбас, і Слобожанщина, і Чернігівщина забезпечилися газом, тому що у нас був запас газу. Росія припинила аверсне постачання. Відтак, по реверсу ми зуміли, це дуже складна інженерна робота, організаційна, фінансова, але Тимошенко її організувала, і газ Україна не замерзла. Неужели на Западе наши западные партнеры не рассматривают эти варианты развития событий, что, в принципе, вполне вероятно? Я бы сказала, что ви знаєте, наші західні партнери, при всій повазі до них, з одного боку, короткозорі, а з другого боку захлані. Є таке українське слово, воно означає жадібність. Тобто жадібність і короткозорість. От американці короткозорі? Ні, я кажу передусім про європейців. Американці менш короткозорі. До речі, ви пам'ятаєте, як Трамп все-таки трохи грубо, але ефективно діяв щодо Північного потоку? Він діяв не в інтересах України. Йому треба було з Техасу скраплений газ постачати Західну Європу. Він забезпечував інтереси своїх виборців і спонсорів своєї виборчої кампанії. Так він і з Германії ругався напряму. Правильно. Тому що йому треба було забезпечити інтереси своїх виборців і спонсорів своєї виборчої кампанії. А у Байдена інший підхід. Что получается? Мы молились на Байдена, говорили, что вот Байден придет, это проблемы решит, а сейчас говорим о том, что республиканцы не молились ми на Байдена. От що справді в наших інтересах, це ефективне функціонування американської демократії. Тобто ми ж пам'ятаємо всі питання до пана Байдена в час, коли він був в адміністрації Обами. Тоді він теж не займав таку дуже жорстку антиросійську позицію. Вони шукали компромісу. Байден во время своей предвыборной кампании четко артикулировал, что для него во внешней политике приоритетом будет Украина. Он категорически выступал против Северного потока-2. Правда? Сейчас риторика другая. Что изменилось? Не так пріоритетом Україна, як американське суспільство розібралося, наскільки небезпечна Росія. Пам'ятаєте хакерські атаки? Пам'ятаєте, що знаходили в російських дипломатичних представництвах? Ну і таке інше. Ну, ведь с одной стороны Байден называет Путина убийцей, с другой стороны называет его близким другом. Ну, то есть, что это? Гільсем, будемо тут коректні, він не говорив про близького друга, він говорив про партнера. От він про те, що вони друзі, Байден такого, коли вже став президентом, він такого не говорив. Да, буквально на прошлой неделе во время своей пресс-конференции выступления перед разведчиками он сказал, что мой друг близкий Путін. Не будемо забувати про лапки в усній мові. Це що, був тролінг? Хіба ви не пам'ятаєте, як він сказав, що Росія залежить тільки від нафти? Він на тій самій зустрічі з розвідниками сказав, що... Да, но перед этим сказал, я вот когда разговаривал со своим близким. Ну, це іронія. Це юмор. Він говорив все-таки в дуже інтелектуальному товаристві, яке його зрозуміло співслово. Ні, він чітко сказав, що Росія – один з головних предметів діяльності розвідувального товариства Сполучених Штатів. А це Китай і Росія. А це означає, що
він Росію розглядає як противника, а не як близького друга. А так він Путіна, я пам'ятаю цю історію, в залі навіть засміялися. По итогу, на ваш взгляд, риторика все же изменилась? Не тільки риторика, а змінилися і дії. Тобто все-таки пакт Меркель, не дарма ми називаємо це пактом, за типом пакта Молотова-Ріббентропа. Тобто не риторика, змінилися дії. Тобто Америка знову займає прагматичну позицію. Вона втекла з Афганістану. Вона фактично залишає Україну мало не один на один з, Байден, не один на один з серйозним ворогом. Але в Америці діє демократія. Отже, республіканська демократична партія двохпартійним консенсусом все-таки намагаються Байдена повернути і до санкцій до Північного потоку, і до протистояння Росії по всіх напрямках, включаючи права людини, гуманітарну і інформаційну сферу. То есть по итогу получается, что так или иначе каштаны из огня Украине придется выносить самой. Звичайно. Тобто ми маємо рятувати себе самі, ніхто нас рятувати потужніше за нас не буде. Згадаємо 14-й рік. Хто зупинив навалу Путіна? Волонтери і добровольці голими руками. От ми тоді себе врятували, ми не світ. Нам доведеться це повторювати. А с нашими западными партнерами у нас должны соприкасаться интересы. Прагматичні, відповідальні, доброзичливі стосунки. От Литва, Польща, при всю складність наших стосунків із Польщею, особливо в гуманітарній сфері, вони виступають все-таки нашими потужними адвокатами. Те ж саме Литва. Я ще торкнуся Кримської платформи, що мене дуже хвилює. Да, у нас через 3 минутки. Чудово. От, в принципі, Кримська платформа дуже хороша ідея. Супер ідея. Дуже правильно. В неї є одна вада. Вона не наповнена змістами. Тобто у нас є загальна ідея, Кримська платформа. Причому її взагалі, знаєте, будуть проводити в такому карнавальному режимі. Під час святкування такого, там, між концертами і фуршетами, пройде коротке засідання Кримської платформи. В чому змісти Кримської платформи? Права людини – раз. Транспорт, логістика – 2. Військова безпека – 3. Злочини проти людства і людяності – 4. Злочини проти історії, культури, археології, природи – 5. От ці всі кластери, я не всі перелічив за браком часу, всі вони мають бути наповнені фактами, пропозиціями, ідеями. А, на жаль, у нас є просто загальна назва, рамочка. Кримська платформа. А що за цією рамочкою? Мені прикро, що так відбувається, але що за цією рамкою ми не бачимо. Пока не видим. И в Министерстве иностранных дел говорят, что это вопрос безопасности, потому что мы видим, как Россия атакует Крымскую платформу и атакует те страны, представители тех стран, которые уже выразили свою готовность принять в ней участие. Постановка питання про те, як окупанти знищують, припустимо, заповідники, чи як окупанти вивезли картини Івазовського з Феодосійської галереї. Хіба це так сильно налякає країни-учасниці, чи це налякає навіть Росію? Де наші кримінальні справи НАБУ чи прокуратури по факту злочинів, скоєних на території Криму проти людства і людяності, як я вже сказав, проти прав людини, але й проти природи, проти історії, проти культури? Проти природного середовища, коли просто знищуються по-варварському ліси, рибні запаси. Ви бачили, що робилося в Ялті і в Керчі, коли вони просто не зуміли впоратися з, не ремонтуючи каналізації, забруднили море. И, пане Константине, вот буквально минута до завершения этого блока. На ваш взгляд, 23 августа состоится уже инаугурационный саммит Крымской платформы. Вот какой результат саммита вы будете считать успешным и скажете, да, это то, чего ми ждали? Успішним я буду вважати дорожню карту, крок за кроком, що ми робимо щодо деокупації Криму, але швидше за все це буде дуже красива і дуже така гарна декларація. Дякую дуже, пане Константине. Константин Матвієнко, політичний оглядач, громадський діяч, письменник, був гостем нашей студии. Мы с вами не прощаемся, мы прерываемся буквально на 5 минут. Далее вернемся в эту студию и продолжим наш эфир на крымско-татарском языке. Оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом АТР. Коршкенджи Дослар.
Тағдыр мераметсіз, шефқатсыз кәде. İnsanны çok şeyden ayıra bile. Ama uğrar eken yürekteninde, algan nefeste anla dost bille. Seni unutmagan vatanın olsun. Tağdır koldan ayırır, dayanırsın. Bahtlı yoldan ayırır, dayanırsın. Dayanırsın, dayanırsın, dayanırsın. En ağır ehvalda umutmen tile. Seni unutmagan vatanın olsun. Ayaksız yürgenler yok mu dünyada? Bebeksiz korgenler yok mu dünyada? Açlıktan ölgenler yok mu dünyada? Ama bahtlı olar vatanı ile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kozunun bebeği nursuzlanacak. Omur ne? Altın mı? Kırsızlanacak. Ebedi ne şöhret ne şan kalacak. Unutma kendini bilgenden bile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kaydadır jürükке minip çapsan da, dumanlar артында yolsuz kalsan da, ecnebi toprakta Allah olsan da, kozunun o günde tursun os kullem, seni unutmagan vatanım olsun. Eşitesiniz mi? Meni hata unuttunuz mu? Men bundan. Bu menin toprağım. Menin Kırımım. Al borunu, yür keteyik yaylalarga. Çal bir ava, çal bir peşraf, bir kaytarma. Çal bir nağme, barsın yetsin yıldızlarga. Çal, aksa da bersin davuş dalgalarga. Men bar sesim ile yırlayımçı ay olmem men. Em Port Artur, em Şompolna, Ural dağını. Sesim ketsin, em dolansın Kırımны. Barsın yetsin bucaklarga, tamanға.
Йырларым мен бар сесімнен елге қаршы. Батақларны қайнатып, сел ақтырып. Барыме қастетмеңіз ел ұзатып. Бар келір, ұқым сүрер, ақылы олып. Ачар вишнем көпіріп, ачар бадем. Филис атар қадимдағда ағачлар. Шымал беттен келген суық боранлар. Yok olacak. Kaçar, bakır, borudan. Assalamu alaikum, xarlı akşamlar, Sayğılatır telekanalının teleseyircileri. Bugün informasyon programmasını seyretesiniz. Studiyada sizler için men Gülsüm Halilova çalışam ve növbetteki daqalarını biz Kırım Tatar tilinde yayınımızını alıp baracağımız ve Kırım etrafında alıp geçken hadiselerini ve Türkiye'de olgan yangınlarını müzakere edeceğimiz. Biz canlı yayınımızda çalışkanımızda men da birinizge hatırlatam ekranlarınızga rejissörlarımız telefon numaralarını taqdim eteler. Bizlerge canlı şekilde telefon açmağa imkanınız var. 067 63 46 130 bizlerge Viber vasıtasıyla bedava şekilde telefonu açınız. Ya da Skype adresimizden kullanabilirsiniz. atr.tv sizin sesiniz bizler için çok mühim. Sevgili dostlar, men şimdi yayınımızga növbetiki musafirimizni bağlamazdan evvel qayd etmege isteyim ki, malum olganda ki bu Türkiye Cumhuriyeti'ni bu günleri büyük yangınlar sarıp aldı. Misal Türkiye'deki Marmaris şehrinden turistler ve yerli sakinlerini endi tahliye etmege başlaganlar. Onların çoğusu migrantlardır. Onlarını kayık ve katerlerinin tehlikesiz yerlerge alıp keteler. Çünkü yangınlar insanlar yaşagan dağlardan insanlar yaşagan yerlerge yakınlaşa. 5. gün Türkiye'de Ağ ve Ege denizleri yalısında ormanlar yana. Kurbanlarının sayısı 8'ge yetti. Yangın alevlengen 100 yerde ateşinin tarkalması toktata bildiler. Fakat Manavgat, Marmaris ve Milas civarında ormanlar yanmağa devam ettiler. Bazı mesken rayonlar ve musafirhanelerden insanlar tahliye etilgen. Bu Sirtkoy, aman bütünley yangan. Türkiye Hakimiyet vekilleri aytkanına göre yangınlar başlamasının vakti ve ateş kaplap algan meydanlarını koz ögüne alganda ormanlarının bir ev yanganını tasdiqlay. Dikkat devam etmekte. Umumen alganda yazının sıcak aylarında Türkiye'nin cenubinde yangınlar asıldı sık yüz beri ama bu sefer yangınlar daha da çok teritoriyani kavrap aldı. Türkiye Meteorologiya Hizmetlerinin tahmin etkenine göre en yakın vakitte Ege ve Ak denizlerinin rayonlarında sıcak eksilmeyecektir. Antalya'da yakın günleri termometreler 43-47 derece sıcak gösteri. Böyle Zafiraga Karatay bizle şimdi canlı bağda Türkiye'de Kırım Tatar Milli Meclisimizin temsilcisi, Milli Hareket iştirakçısı Zafer Bey, merhaba, selamun aleyküm. Aleyküm selam. İstanbul'dan selamlar. Hayırlı yayınlar. Aleyküm selam. Zafer Bey, mında Ukrayna hükümet başında bulunganlar Türkiye'de yüz bergen yangınlar meselesini çok kaygıralar ve mında bu mesele etrafında elbette ki haberler her gün kele göremiz. Bizlerge tavsiyatlarını tarif etiniz. Şimdi vaziyet nasıl bir şekilde azlaşma görünüyor mu? Ukrayna'dan destek Türkiye Cumhuriyeti'nde etilemi? Elbette bu Türkiye'deki bu yangın hepimizin, sadece Türkiye'de yaşayan insanlarını değil, dünyada bu olaydan haberdar olan herkesin yüreğini yakar. Çünkü dünya, bizim bütün dünyadaki yeşillikler, bütün dünyadaki ormanlar, bütün dünyadaki tabiat, bu tabiatın içinde yaşayan canlılar hepimizin, artık dünya küçük bir ev, bu evin hangi bir yerinde böyle bir facia olsa hepimizin
yüreğin sızlata. Elbette bunun Türkiye'nin en güzel köşelerinde, en güzel yerlerinde olması, turistik yerlerinde olması bu acımızı, bu üzüntümüzü daha da ziyadeleştiriyor. Elbette ki çok meteorolojik taraftan bu dünyada global ısınma, sıcaklıkların artmasının böyle bir tesirleri var. Ki bugünkü günlerde meteoroloji Anadolu'da bu Antalya yörelerinde rekor sıcaklıklarını bekliyorlar. Yani 40 derecenin çok üstüne çıkacak. Burada tarihi bir rekorlar olacak. Elbette ki bu yangan yerlerdeki sıcaklık daha da ziyade hem bundan dolayı hem de havanın dumanlar, kirlerden dolayı da insanlar tesir altında kalırlar. Bir de tarafı da maalesef bu yangınların çıkan zamanlarında da Türkiye'de rüzgarlı, yelli günler var. Zaten bu kadar yangının kendi araziye dar kalması ve bunun 5. günde de hala söndürülmemesinin birinci sebebi de bu korkunç yelli havanın bergeni tesir. Öyle anlatalar ki şahitler 1 kilometre, 5 kilometre aşağıda korgenimiz yangın sanki bizge çapa çapa geliyor. 10 dakika içerisinde koyumuzu gelip yutup aldı diye aytalar. Bu kadar tez ilerleyen, ketken bir yangınga hiçbir vakit şahit olmaganların aytalar. Elbette sizin sorganınız gibi bu yangın başlaganda İlk yardımga kol uzatkan ülke Ukrayna oldu. Ukrayna hemen 2 tane yangın söndürme uçağını yolladı. Bu elbette ki Türkiye'deki halkla ziyadesine memnun etti. Onu daha sonra Azerbaycan, hatta bu zamana kadar sesini çıkarmayan Rusya, Ukrayna'nın böyle bir şeyinden geri kalmamak için o da uçaklarla yardım yolladı. Bugün de Türkiye'de 16 tane yangın söndürme uçağı, 60'a yakın 59 ya da 60 tane virtüel helikopter ve pek çok sayıda da diğer yangın söndürme karadan yapan arazalar bu yangını söndürmeye tırışalar. Ama meteoroloji az evvel Türkiye Dışişleri Bakanı da ayıttı, meteoroloji de ayıttı. Özellikle Antalya bölgesinde bugün ve yarın yelin çok yine kuvvetli ve yön değiştirecek, esken tarafını değiştirecek olması yanı kaygılarını da beraberinde getiriyor. Bakalım nasıl olacak. İnşallah tez söner. Ya fevkalade hizmetler ne aytalar aslında söndürme imkanları şimdi nasıl korunma ihtimalları tamamıyla? En mühim mesele bu yel büyük bir engel teşkil etti. Çünkü bir de bu yerdeki tabiat Kızılçam degen bir çam ormanı. Bunun kozalaklarının şöyle bir şeyi de var. Hem rüzgarla beraber bu çamın kozalakları bu yerde yangın çıkkanda misal bundan 100 metre 200 metre ileride bunun bomba gibi el bombası gibi fırlatıp atıp 100-200 metre yerde aniden yangın söndürgen insanların arka tarafında yangın peyda olganını aytalar. Böyle de bir tabiat yapısı var, onun dezavantajları. Elbette ikinci bir şeylerde dağlarda olganından sebebi karadan insan ve diğer yangın söndürme arazileri tezlikle o yerlere gitmelerinde kıyınlıklar yaşana. Belli yerlerde yangınların çoğusunun kontrol altına alındığı aytıldı ama henüz Marmaris'te, Manavgat'ta ve Milas'taki yangınlar devam ediyor. Zafer Bey, növbetteki meselelerinin müzakerelerini geçmege isteyim. Bu Kırım platformasının meselesini de sizinle laf etmege isteyedim. Bugün Ukrayna'da bu günleri zaten platforma yakınlaşkanın en çok çeşit türlü haberler peyda ola. Misal olarak endi Ukrayna Dışişleri Nazirligi ve Ukrayna Prezidenti ne kadar memleket iştirak edeceğini bildirdiler. 29 memleket iştirak edecek eken bunun beraberlikte çeşit türlü halkara teşkilatlar sonra alıngan haberlerge Koreya sammitten sonra ötkerilgen bu zirveden sonra deklarasiya imzalanacak eken Kırım deklarasiyası. Bunun beraberlikte bugün Ukrayna Dışişleri Nazirinin birinci muavini Emnet Japar'nın aytkanına göre yani bu kere ötkerilecek bu bir sammit ersine ötkerilecek bir tedbir olmayacak dep aytты. Onun başka bir bölünsiyonel modeli olacağını tahmin ettim şahsen men ama herhalde çeşit memleketlerden endi kim gelecek
geleceği belli. Misal Türkiye Cumhuriyeti'ni alacak olsak sizin fikriniz Türkiye Prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Kiev'ni ziyaret edebilir mi 23 Avgust günü ya da bu Dışişleri Nazirliği seviyesinde olacak bilmem Müdafaa Nazirliği seviyesinde siz ne bekleysiniz? Valla bunun hakkında hiçbir enformasyon yok. Hele bu 4-5 günden beri Türkiye'nin gün tertibi neredeyse tamamen bu yangın meselesinden uğraşıldığı için bu yangın ve yangının getirgeni de Türkiye'de büyük tartışmalar, diskusyonlar var. Niçin bu oldu, niçin tedbirler alınmadı, bunun niçin gereği gibi hareket edilmedi ve ilahiri sebeplerden iç siyasette de çok büyük bir tartışmalar ve karışıklıklar var. Ondan dolayı böyle bir Kırım toplaşımla alakalı herhangi bir enformasyon hiçbir yerlerde çıkmayın. Bize de gelgen henüz resmi olarak veya gayri resmi olarak bir malumat yok. Yani bunun hakkında hakikaten biz ne açsam yanlış olacak diye bir şeydir. Sadece tahmin olabilir. Ama alda Kennedy yani Türkiye Cumhuriyeti bizim bilgenimizge göre Ukrayna'nı çok destek etken böyle devletler sırasında Kırım işgalini hiçbir vakit kabul etmegenlerini ve Kırım platformasına sıcak bakanlarını Recep Tayyip Erdoğan özü böyle aytkan seslendirgen yani bu gibi destek sözlerinden son onun gelmemesi ihtimali ne kadar? Belki bilemeyim. Yani Türkiye'de yaşamayanlar belki için tahmin etmek zor. Türkiye'nin iç siyaseti ve şeyleri o kadar çok hızlı değişik ki çevresindeki problemler. Dolayısıyla hani planlanan gibi bir şey ketip olamayın. Ama normal şartlarda söz ver gene de bilirsiniz Zelenski'yle konuşurken de geleceğim de gene de kelimesi koşulması beklenir. Ama ben tahmin ederim belki Cumhurbaşkanı özü koşulmasa bile Türkiye yüksek seviyede bir bakan minister seviyesinde mutlaka bu toplaşıma iştirak edeceğini tahmin edemem. Onun dışında da bir şey beklenmez zaten bugünkü Türkiye'nin alıp bakan siyaseti gerekli. Ya umumen alganda Kırım Tatar Milli Hareketçisi olarak siz bu ötkerilecek Kırım platformasından gibi ümitlerini besleysiniz. Sizin fikrinizce o Kırım'ın kaytarılıp istikametinde ne kadar büyük rol oynayabilir? Bakın işte zaten yani Kırım işgal edildiğinden beri şunu aytmak gerek. Kırım'ın tekrar işgalden kurtulması dünyadaki devletlerinin, umum devletlerin, dünyaya hakim olan devletlerinin siyasetinden bağlı olan bir mesele. Çünkü bu sadece Kırım Tatarlarının öz koluna bağlı olan bir şey değil. Sadece Türkiye'nin ya da sadece Ukrayna'nın öz koluna bağlı olan bir mesele değil. Neticede kolunda nükleer güç olan, nükleer silahlar olan ki ne yazık ki Ukrayna 1991-94 senesinde bu nükleer silahlarını Rusya'ya vergine de o devirki dünya siyasetinin alıp barıcılarının baskılarının öyle bir gücün karşısında elbette dünyadaki Amerika'nın, Avrupa Birliği ve diğer devletlerin yanında olması gerek. Ama siz görüyorsunuz ki işte Kuzey Akım projesi Almanya, Rusya'dan enerji alma meselesi, Merkel'in Biden'ın görüşüleri, bu Rusya'nın Biden'ın memnuniyetsizliğine rağmen Ukrayna tarafında bizlerin de memnun etmese de Almanya Rusya'dan bu gazını almaya devam ettirdi bu projektler. Dolayısıyla bu meselede biz dünya siyasetinin ne tarafa geçeceğin ve dünyadaki devletlerin umum global siyasetinde Rusya meselesini nasıl tutacakların bakarlar. Şimdiki mesele ne şiş yansın ne kebap yansın. Hem Ukrayna'nı üzmeyip hem de Rusya'nın da coymayık siyasetine aylandı şimdi. Ve böyle bir siyasette bu Kırım toplaşımı elbette pek güzel bir şey. Uluslararası sahada bir kere daha Kırım'ın işgal altında olduğunu ve bu işgalden kurtarılması gerekeni böyle bir toplaşımda kun tertibine gelecek. Bunda Rusya'nın da işgalci olduğunu bütün dünyanın kun tertibine gelecek. En azından hiçbir faydası olmasa bu faydası önemli. Çünkü Kırım unutulmaya çalışan Rusya ve dünya kamuoyunda da işte bu değişken siyaset kun tertibi meselelerinden dolayı kun tertibinde çok astaki maddeleri sıranın astına düşeydi Kırım ama bu meselenin
tekrar kun tertibinin üst sıralarına gelecektir. Aslında Kırım'ın bugün çeşit türlü informasyon vasıtalarında kun tertibinde olması gibi vazifeleri bu çeşit ülkelerde bulungan bizim Kırım Tatar diasporalarımızga, temsilciliklerimizge de bağlı olgan bir cihetten bağlı olgan bir şeydir dep düşünüyorum. Zira ular birçok memleketlerde bizim temsilcilerimiz on binlerce, Türkiye'de milyonlarca barlar ve bu gibi meseleni böyle kun tertibinde tutmak onların vazifelerinden biri dep men şahsen düşünüyorum. Belki siz menden razı olmazsınız. Ama nasıl kıymet kesesiniz bu yönelişteki diasporalarımızın, milli meclis temsilcilerimizin faaliyetini yeterli derecede mi sizince iş alıp barıla bu yönelişte? Elbette bu sizin kolunuzdaki imkanlar meselesine bağlı olan bir şey. Bunun için bence diasporadaki insanlar belki başka memleketler için, Avrupa'daki memleketler veya başka yerlerdekiler için chatten bakıp bir şey ayıp olamam ama Türkiye için bu konuda işgalin başından beri diasporanın alıp barganı işin tarihi kıymeti pek mühim. Eğer Türkiye'de Kırım Tatar diasporası ve bu kütlelerin faaliyetleri olmasaydı Türkiye siyasetinde Türkiye'nin Ukrayna meselesine ve Kırım meselesine bakışı başka türlü de olabilirdi. Türkiye'de unutmayın ki 50'den ziyade Kırım Tatar teşkilatları bir platformada bir araya gelip Rusya'nın işgaline karşı olanların ve bunun sonuna kadar da Kırım Tatar Milli Meclisi'nin yanında olanların ayttılar ve aytmaya devam ettiler. Dünya Tatar Kongresi'nde Türkiye'de toplanıldı. Ve Türkiye'deki Kırım Tatarlarının güçlü diasporası elbette ki Türkiye'nin siyasetçilerinin de gözünden kaçmayın. Bu kadar ve bunun bağlı olarak da Türkiye'de Türk halklarında vatansever, Türk milliyetçisi olan pek çok insanlar da Kırım meselesine kol tutarlar. Böyle bir mesele olanda bu Kırım Tatar bizlerin, teşkilatlarımızın, cemiyetlerimizin işte işgal gününde, Kırım'da olan insan hakları ihlallerinde, sürgün günlerinde ve diğer günlerde yapılan paylaşımları ve informasyon darkatullarına Türk Ocakları ve şeyler gibi Türkiye'nin her şehrinde teşkilatlanan pek çok sivil toplum teşkilatı, NGO'lar da kol tutarlar, destek verirler. Bunu da elbette siyasetçiler koruyorlar. Ve onlara göre de pozisyon alırlar. Onun için belki daha fazlası da elbette yapılabilir. Maksata erişmek için hiçbir şey yeterli değildir. Ne zaman her şey yeterli olur? Kırım işgalden kurtulduğu zaman, kurtarmanı becereceğimiz zaman yapmanız işlerimiz yeterli olacaktır. Onun için de kolumuzdan gelgenimizle bizler şahsen yapmaya tırışacağımız, yapmaya da devam edeceğimiz. Bütün Dünya Kırım Tatarlar Kongresi'nin icra komitetinin toplaşığı bir müddetten beri toplaşmaya. Bu sadece koronavirüs sebebinden mi ya da bilmeyeyim belki Zoom şeklinde yapılan benim haberim yok. Ya Zoom şeklinde bir yapılganlar bile çeşitli böyle ben de yani çeşitli görüşüler oldu. Ama esas tabii ki bütün mesele bu koronavirüs bir insanların en çeşitli şehirlerden bir araya gelmesinin ve milletler arası seyahatlerini de problema getirdi, mania teşkil etti. O sebepten olmadı. Elbette şimdi de Kırım Tatar Milli Meclisi ve bizim Kiev'deki arkadaşlarımız bu Kırım toplaşığıyla alakalı olarak çalışıyorlar ve başka meseleler de var Ukrayna meselesinde. Herhalde bu Ağustos'ta yapılacak toplaşıdan sonra da Dünya Kırım Tatar Kongresi'nin toplaşılarının meselesine de bakılacak diye düşünüyorum. Zafer Bey, ben ne için bu suallerini şimdi vereyim? Aslında çok böyle kaygırgan ve çeşit demek bizim semiydeşlerimizin, diaspora vekillerimizin meraklandırgan bir sual. Sonki vakitlara hakikaten böyle bir bölünme korunuyor. Keçeleri bizim yayınımızga Celal Bey içten İstanbul Kırım Tatarlar Derneği'nin yol başçısı bağlangan edi. Onu da aytkanına göre böyle bir kommunikasiya degen problemler şimdi meydanga kelgen, böyle bir yumruq, bir kuvvet gibi çalışkan faaliyet görünmegen şimdi bizlerge yayınlarımızda aytıp geçti. Yani siz bu gibi fikirlerden razısınızmı ve hakikaten de çeşit türlü ki göremiz mında Kırım Tatar Milli Meclisimiz ne yazık ki bir kısmı ana kıtaga koçmege mecbur kaldı. Mında faaliyetlerini ellerinden kelgenini gibi yaparlar. Yarısı
Kırımdalar anda ne yazık ki baskılar sebebinden yeterlice faaliyet alıp barmağa imkanları yok. Diasporalarını alacak olsak anda da çeşit türlü bölüşmeler ne yazık ki mevcutlar, bazı meseleler yapıla diğerlerinde görgenimizge göre bir ilerlevler ne yazık ki öyle faal şekilde yok ama herhalde var, ona da şükür. Ama böyle birlik meselesini alacak olsak sizin fikrinizce yani bu birlikni kazanmak için nasıl bir gaye gerek ki herkes toplaşsın ve bir gaye yönelişinde hareket edip Kırım azat etme yönelişinde faalleşsin? Bakın esas bütün bu mesele, bu birlik meselesine her bir insanın nasıl baktığıyla alakalı bir şey. Şimdi Türkiye'deki diasporanı alırsak 50'den ziyade Kırım Tatar cemiyeti var. Bu cemiyetlerin bazıları köylerde teşkil etti, bazıları küçük kasabalarda, bazıları daha ufak şehirlerde, bazıları İstanbul gibi, Ankara gibi, Eskişehir gibi, Bursa gibi Kırım Tatarların çok olan şehirlerde. Ayrıca bu Kırım meselesine bakanda mesela 30 sene evveline bakanda bu kadar çok Kırım Tatar cemiyeti yok eder. Bu kadar çok Kırım Tatar cemiyetlerinde Kırım Meclis degen insanların sayısı çok değil eder. Ben Kırım Tatar Milli Meclisi temsilcisi olganım zamanındaki Türkiye'deki Kırım Tatarlarının Kırım'a bakışlarının şimdikiler arasında çok büyük bir inkişaf var. Bu alıngan mesafelerini göz ardı etmemek gerek. İkinci bir mesele de birlik degenimiz mesele ne? Bugün Kırım Tatarlarının şu konuda birlik olması gerek. Bizim bir numaralı düşmanımız Rusya'dır. Kırım'ın işgalidir. Bir numaralı meselemiz Kırım'dan işgalde kurtulmak için hepimiz birbirimizden omuz omuza çalışmak, omuz omuza güreşmek gerekmez. Ama ne yazık ki her bir insanın entelektüel seviyesi, milli duygusu ve milli meseleye bakışları aynı seviyede değil. Bütün bu şeyler içerisinde özmenliklerin, öz şahsi problemaların sanki milli meselede problem var gibi getirmeye çalışan insanlar hem bunda hem Kiev'de hem Kırım'da hem başka yerlerde de hep olmaya da devam edeceklerdir. Bunlar başka kendilerinin yapkanları hataların veya eksikliklerin, yetişmezlerin başka tarafa yorum yapıp başka tarafa aylandırıp böyle bir bizde birlik yok gibi söylenen, aytılgan şeylerin ben doğrusu pek iyi bir şeyler olganın demeyeyim. Esas mesele birlikten bizi böyle şeyler uzaklaştıra. Böyle tavırlar uzaklaştıra. Yani bu insanlar neden birlik olmaganlarını da o zaman çok konkret bir şekilde aytmaları gerek. Nedir? Yani biz Rus işgaline karşı Ruslardan işbirliği mi yapımındaki Kırım Tatar cemiyetleri? Ben de Rus işgaline razı mı kelelerde birlik yok? Yani bütün bunlarda ayrı Kırım'da, Kiev'deki Milli Meclisimizde bölündü. İşte Kırım'daki insanlarımızın, sadece meclisimizin değil, diğer insanlarımızın da serbestçe Kırım'ın işgalden kurtulması için çalışmaya şartlar, şerait belli. Her bir kaşın üstünde, gözün üstünde kaşın var diye Kırım Tatarlarını türmeye atkan bir idare var. Hak degen, hukuk degen hiçbir şey tanımayan bir insanlar var. İşte Ervin İbrahimov hala yok. Başka arkadaşlarımız hala yok. Kaçırılarlar, kaybolalar. Ne olganları belli olmayan bir şey. Böyle bir korkunun içerisinde bu insanlar yaşıyorlar. Bugün Kırım'daki insanlarımız Kırım'da yaşasınlar. Kırım'da Kırım Tatarları olarak var olsunlar ve bizim onda varlığımızı muhafaza etsinler. Ana dilleri saklasınlar ve şeyler. Bizler diasporadakiler, Ukrayna arasındaki ve şeyler var gücümüzden birlik içerisinde Rusya işgalini anlatayıp Rusya işgaline karşı güreşeyik. Yoksa birbirimizden talaşmanın, birbirimizden paylaşacak bir şeyler yok. Bir sebep yok ayrılık olmamıza. Biz ne zaman ayrılırız? Ben hayır Rusya işgalini destekleyeyim. Rusya'nın iyi geçinmek gerek degenlerinden o zaman biz yollarımızı ayırırız. O zaman birlik yok derimiz. Ama bir meselelerini kun tertibindeki dair meselelerini ufak problemlerini kun tertibine getirip esas ana problemadan, ana meselemizden çekte kalıp da o problemalar üstünde diskusyolara başlarsak elbette çeşitli anlaşmazlıklar çıkar. Neticede Kırım Tatarları demokratik bir halk. Her bir şeyden tartışalar. Ta İsmail Gaspral'dan beri bu demokrasi bizge yerleşken daha hemen şartları olur olmaz saylavlar yapılan kadın kızlarımızla sayılanan birinci kurultayımızı toplaganımız. Sovyetler Birliği daha dar kalmadan diğer Türk Cumhuriyetleri şimdi bağımsızlıklarını yaşayırlar ama hiçbirisini yapmagandan Kırım Tatarları hemen saylavlar getirip Kırım Tatar Milli Kurultayı'nı toplaganlar ve bunda da herkes serbestçe fikirlerini aytar. Fikirlerinde tartışırlar ama kararlar alındıktan sonra hepimiz aynı gaye için
kolumuzdan geldiğine kadar çalışmak gerekmez. Bugün için benim için kıstas diasporanın ya da diğer insanların Kırım işgaline karşı birlik içerisinde çalışırlar mı, çalışmaylar mı? Bunun için aynı maksat için çalışırlar mı, çalışmaylar mı? İkincisi de ana dilimizi ve milli kimliğimizi saklamak için tedbirler alırlar mı? Bunun için faaliyetler yaparlar mı, yapmaylar mı? Yoksa diğer meseleler daha önemsiz meseleler. Biz yok olup geçsek o meselelerin hiçbir ciddi önemi kalmayacak. Anladım. Zafer Bey, mına yayınımızın yakınlenmesine daha 3 dakika kalar ekende. Kırım Tatarlarının bugünkü milli gayesi nasıl tanımlamalar, nasıl şekilde siz bu milli gayeni nasıl adlandırırdınız? Bakın bizim milli gayemizin bir şey var. Bizde insanlar yan yana problemler çıkarmasınlar. Yok Kırım adımız Kırım mı, adımız bilmem ne. Tarihten beri geldiğimiz şeylerle uygulanmak yerine bizim hepimiz dünyanın her yerinde yaşarsak milli gayemiz Kırım olmalı. Kırım Tatarlarının azatlığı olmalı, Kırım'ın azatlığı olmalı ve Kırım'da Kırım Tatarları öz devletçilikleri içerisinde serbestçe yaşamaları. Bizim milli gayemiz bu olmalı ve bu maksatla erişkenge kadar dünyanın neresinde olursa olsun ana dilin coymasınlar, öz milli kimliklerin coymasınlar, öz adetlerin coymasınlar ve bu milli medeniyetlerin saklap daha da inkişaf ettirmek için tedbirler alıp çalışsınlar. Çok sağ olun Zafer Bey. Biz ile bağlanıp suallarımızga cevap bergeniz ve kıymetli fikirlerinizni ifade ettiğiniz için. Büyük teşekkürler sizge. Milli Hareket iştirakçısı Zafer Ağa Karatay bizle canlı bağdaydı. Saygılı dostlar, biz ise bu bölükni yekunlemek mecburiyetindemiz. Bir kaç dakikadan sonra ATR telekanalının yayınını Zaman informasyon programması Ukrayna tilinde devam etti. Sonra biz bu studiyaga qaytacakmız ve yayınlarımızdan devam edecekmiz. ATR ile olunuz. Bizden ayrılmanız görüşkence. Toxta deyler bana. Dur, aşıkma o kadar. Bir olacakның öz zamanı, vakti var. Deyler sabır etken, mutlak muradını tapar. Sanki benim sabır etmege vaktim var. Күнде гүлде, saniyeler sayılı ekende, babasız osken ballar koz yaş dökkende, toprağım düşmandan cefa çekkende, deyler ki, geçer bu, kulak asma o kadar. Sanki benim başka bir vatanım var. Aydı gurbette yürüştüm dünya malına. Dolanasın ende etrafta sallana. Kaytmağa doğmuş bir evin olmasa, şu dünyanı fetih etkensin. Ne fayda? Bizde ne sabır etmege vakit, ne de başka vatan var. Susmağa devam etkence, bu zulüm bizni de yutar. Beklemedi kuş avanı, taze meftanı mezar. Bizim şu istiklalini bekleyenimiz kadar.
З технічних причин розгляд скарги знову перенесено. В окупаційному Київському райсуді Сімферополя мали розглянути апеляцію Сохіба Бурханової на дії російських силовиків, які відмовляються видавати тіло її вбитого чоловіка. Цього разу на засідання не з'явилися ні прокурор, ні слідчий. Також не встановили відеозв'язок з Бурхановою, яку утримують в російському Краснодарському краї у центрі для іноземців. Адвокати вимагали видати для поховання тіло Набі Рахімова, вбитого нібито за спротив внаслідок спецоперації окупантів. Російські силовики вже майже 3 місяці у цьому відмовляють. Раніше посилалися на слідчі дії, а тепер кажуть, що він терорист і тіло можна не видавати. А за словами близьких, тіло родині не видають через те, що його катували перед вбивством. Разом з тим окупаційні слідчі відмовляються представляти дружину Сохібу Бурханову представницею чоловіка. Значит, следователь ссылается на то, что не установлена, по его мнению, родственная связь между Бурхановой и Рахимовым. Хотя в день ее допроса первого был представлен оригинал свидетельства о браке, который заполнен и на узбекском, и на русском языке. Все вот эти потуги ее выдворить за территорию Российской Федерации, я считаю, связаны с тем, что таким образом следователь хочет преградить ей возможность отстаивать интересы погибшего мужа. Вот. Но благодаря жалобе в ЕСПЧ адвокатов, как вы знаете, приостановлено ее выдворение, и до рассмотрения ее основной жалобы она будет находиться в центре. У сфабрикованих справах та судилищах над українськими політв'язнями в окупованому Криму відбувається деградація. Про таке заявив адвокат Еміль Курбідінов. За його словами, захисники фіксують непоодинокі факти фальсифікації доказів проти їхніх підзахисних. Так у справі проти фігуранта так званої білогірської групи Азамата Еюпова сфальшували навіть оперативний аудіозапис, на підставі якого Еюпова звинувачують у тероризмі через причетність до Хізбут Тахрір. Абсолютная безнаказанность силовиков и судей, она уже переходит все черты, так можно сказать. Да, тому примером, например, новое вот дело, которое сегодня поступило в Ростовский суд Азамат Ага Еюпов, где вообще не его голос на видеозаписи, да, на аудиозаписях, и он об этом говорит, и мы все прекрасно слышим, и знаем, любой человек видит это, но все равно фальсифицировалась фонограмма, фальсифицировалась выводы фонограммы, и следствие все равно обвиняет его по этим особо тяжким статьям, хотя действительно там не его голос. То есть уже следствие плюет на все эти, так скажем, доказательства и просто подделывает и фальсифицирует их. Крим ніколи не буде російською територією, а історію переписати не вийде. Про це в інтерв'ю одному з українських телеканалів заявив президент України Володимир Зеленський. Каже, окупанти ніколи не любитимуть Крим так, як його люблять українці, а також поділився власними спогадами про відпочинок на півострові. А звільнення окупованого нині Криму – лише питання часу, каже глава держави. Я там жил. Это моя земля. Это не их земля. Они не будут здесь, их поколения здесь расти не будут. И дети их тут не находятся. И умирать они за нашу землю не будут. Это никогда не будет русской территорией. Просто никогда. Нельзя в голову прошить татарами, сказать, да нет, тут вас не было, там была депортация, это все, значит, вы придумали. Невозможно это. Да хоть перепишите историю, хоть все города переназовите, Ялту и так далее. Сотрите эту историю. Да невозможно это. Все они вернутся к себе домой. Вопрос времени. Російські окупанти били по українським позиціям поблизу 6 населених пунктів. Оборонців опитного обстріляли з 82-х мінометів. А в районі Причепилівки, Південного, Новолуганського, Світлодарська та Оріхового відкривали вогонь з гранатометів різних систем, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Ворожі провокації українські захисники вгамували вогнем у відповідь. Також на Луганщині окупанти вкотре запускали безпілотник Орлан-10. І зранку ворог порушував тишу, повідомляють у штабі Об'єднаних сил. Біля населеного пункту Золоте-4 збройні формування Російської Федерації обстріляли українські позиції зі стрілецької зброї.
У напрямку населеного пункту Світлодарськ ворог вів вогонь з автоматичних станкових гранатометів і стрілецької зброї. Поблизу Луганського противник відкривав вогонь зі станкових протитанкових і автоматичних станкових гранатометів, а також стрілецької зброї. Бойових втрат серед військовослужбовців Збройних сил України немає. В українській розвідці слідкують за перевіркою боєздатності окупаційного війська. Зокрема, 2 серпня по той бік лінії фронту розпочалися чергові командно-штабні навчання, звісно, під наглядом московського командування. Заходи відбуваються відповідно до плану бойової підготовки, з'єднані частин 1 до 2 армійських корпусів РФ на літній період навчання 2021 року. Крім того, в рамках навчань передбачається призов військовозобов'язаних запасу та формування військових частин мобілізаційного резерву оперативного угруповання російських окупаційних військ. З цією метою противником здійснюється розгортання допоміжних пунктів управління та відновлення об'єктів пунктів прийому особового складу. Ще 17 кримінальних справ за відмову служити загарбнику завели в окупованому Криму у липні. Про це повідомляють у Кримській правозахисній групі. Крім того, ухвалено ще 12 вироків за відмову служити в окупаційній армії. Всього на кінець липня правозахисники зафіксували 244 кримінальні справи за ухилення від служби окупанту, які передано на розгляд в окупаційні суди Криму. Щодо 222 з них уже ухвалено вирок, ще 22 перебувають на стадії розгляду. Правозахисники нагадують, що безперервна пропаганда служби в окупаційному війську та призов до нього порушують 4-ту Женевську конвенцію про захист цивільного населення під час війни. Цілком вакцинованих українців вже більше 2 мільйонів. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Загалом проведено більше 5,5 мільйонів щеплень. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко назвав вакцинацію найкращим захистом від коронавірусу і додав, що медична система готова реагувати і на дельта-штам. Він також зазначив, що в Україну надійшло майже 12 мільйонів доз вакцин. Крім того, ще 5 мільйонів доз надійде у серпні. Ми будемо продовжувати нарощувати темпи постачання вакцин в Україну. Вакцинація сьогодні – це можливість перенести хворобу легко, без потрапляння до стаціонару, без потрапляння до реанімаційних відділень. Тому вакцинація – це один із запоруків запобігання колапсу системи охорони здоров'я, яка продовжує рятувати життя українців, незважаючи ні на що відбувається зовні. Темпи поширення коронавірусу у Криму не сповільнюються, визнає окупаційна влада. Там щоденно фіксують більш як 5000 нових пацієнтів. Бракує ковідних ліжок у шпиталях, каже окупаційний заступник міністра охорони здоров'я Криму Антон Лясковський. За його словами, вільними залишаються всього 15% ліжкового фонду. Білоруська спортсменка Христина Тімановська залишається в посольстві Польщі в Токіо. Вона отримала гуманітарну візу і в найближчі дні поїде в цю країну. Там їй пообіцяли безпеку і можливість продовжити спортивну кар'єру. Також відомо, що чоловік спортсменки вже виїхав з Білорусі. Скандал навколо білоруської легкоатлетки починає розслідувати Міжнародний олімпійський комітет. Ми встановимо всі факти, вислухаємо всіх учасників, і це займе час. Але наша головна турбота – це благополуччя спортсменки. На Олімпіаді в Токіо Тімановська мала бігти естафету на 200 метрів, але спортсменку без її згоди включили в список учасниць естафети 4 по 400 метрів, хоча вона спеціалізується тільки на коротких дистанціях. Після цього Тімановська публічно розкритикувала білоруське спортивне керівництво в соціальних мережах. У відповідь бігунку спробували відправити до Мінська, однак в аеропорту вона попросила захисту у японської поліції, а також звернулася за допомогою до співробітників МОК. Ми говорили з нею двічі. Вона запевнила нас, що відчуває себе в безпеці. Зараз в МОК чекають звіту від Національного олімпійського комітету Білорусі. Рішення у цій справі обіцяють винести, коли будуть відомі всі обставини інциденту.
З відрами і пляшками зневірені жителі турецького Мармариса вийшли на захист своїх будинків. Сюди впритул підібрався вогонь. Люди лають владу за те, що ті послали недостатньо вертольотів та літаків. Без допомоги з повітря все марно. Що ми можемо вдіяти? Невдоволення людей зростає не тільки тут, але й в інших регіонах, де палають пожежі. Цього року вогонь випалив утричі більше території, ніж в середньому за рік – 136 тисяч гектарів. Причиною займань влада називає підпали. При цьому поширенню вогню допомагають 40-градусна спека та сильний вітер. Якщо хтось може приїхати, хай приїжджає. Тут неможливо нічого зробити без вертольота. Що нам робити? Літати по повітрю? Тут зібралося все село. Ми нікуди не втекли. Влада повинна подивитися на це і теж нікуди не тікати. Сюди потрібно відправити трохи літаків. До Туреччини поки прибуло 3 пожежних літака з ЄС, 1 з Хорватії і 2 з Іспанії. При цьому адміністрація Ердогана критикує у соціальних мережах кампанію, що закликає до міжнародної допомоги. Вона каже, що більша частина інформації про пожежі – це фейкові новини. За даними турецької влади, вдалося локалізувати 125 зі 132 пожеж. Вогонь продовжує загрожувати жителям на узбережжях Егейського та Середземного морів. Там знаходяться безліч курортів та готелів. Тисячі людей вже евакуювали. Згідно з метеорологічними картами, в охоплених пожежами районах кілька місяців до того тривала посуха. Так рівень вологості повітря становить тут всього приблизно 8%. Ці коні постраждали під час лісових пожеж на сході штату Вашингтон. Тепер їх лікують на ранчо, яким керує природозахисна організація. А на допомогу приходять волонтери. Серед них Емілі. Вона приїхала сюди з 11-річною донькою з сусіднього міста. Ми тільки що впоралися з пожежею у своєму місті. Тепер добровольцями беремо участь у пошуку і порятунку осиротілих лошад. Місцевий ветеринар знав, що у нас є досвід. Він зателефонував і запитав, чи готові ми допомогти. Деякі коні обгоріли настільки сильно, що їх довелося приспати. Решті ж ранчо Рок-Айленда забезпечують цілодобовий догляд. Використовують антибіотики, креми від опіків і ванни з холодною водою. У них опіки по всьому тілу, більш серйозні на ногах біля копит. Всі вони кобили, так що у багатьох пошкоджені молочні залози, від хвоста по всьому животі. Кобили годували своїх лошад, і тепер все це в опіках. Коли коні отримали опіки, їх шкіра буквально злиплася. І тепер, коли вони рухаються, рани відкриваються. Врятовані коні постраждали в пожежі, яка виникла через удар блискавки. Вогонь охопив територію індіанської резервації Колвіл. Тим часом на північному заході США триває сезон пожеж. Причина – тривала посуха і спека. Минулого тижня близько 70 лісових пожеж знищили понад 400 тисяч гектарів лісів і чагарників у 12 штатах. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога.
Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. И напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу, нам важен ваш голос. Поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. Поддержать также вы можете материально, подписавшись на наш Patreon. Таким образом вы станете частью большой крымстарской семьи АТР. Эта поддержка поможет нам продолжать работу на нашем информационном фронте. Я рада представить гостя нашей студии. Денис Богуш, политтехнолог. Витаю вас, пане Денису. Ассаляму алейкум. Добрый день. Наш эфир я предлагаю начать со следующих новостей. Глава Белорусского дома Виталий Шишов, который бесследно исчез 2 августа, найден повешенным в одном из парков Киева, сообщает пресс-служба столичной полиции. Следователи будут проверять все версии ЧП с Виталием Шишовым, в том числе и версию убийства, замаскированного под суицид. Вот что говорит пресс-служба полиции Киева. Громадянина Білорусі Віталія Шишова, який зник учора в Києві, знайшли повішеним сьогодні в одному з київських парків, недалеко від місця його проживання. Мобільний телефон і особисті речі Віталія вилучені з місця події. Некоторые европарламентарии уже отреагировали на это и назвали произошедшее актом терроризма со стороны режима Александра Лукашенко. Немецкий депутат от «Зеленых» Вела фон Крамон назвала произошедшее еще одним ночным ужасом. Цитирую: «Никто не может чувствовать себя в безопасности. Лукашенко убивает собственных граждан». Также убийство Шишова прокомментировала литовский депутат. Давайте послушаем. Убивство громадянина Білорусі Віталія Шишова, керівника громадської організації «Білоруський дім в Україні» – це ще один акт міжнародного тероризму з боку режиму Лукашенка. Пане Денису, что произошло, на ваш взгляд? Ну, исходя из... Это убийство? Да, исходя из того, что я сегодня слышал от разных его друзей, они очень много комментировали это. Во-первых, у него был сломан нос. И это явное доказательство того, что его убивали и было насилие. То есть он точно не сам с поломанным носом повесился. И самая проблема большая, мне кажется, а причем вчера еще прочесывали этот лес белорусские его товарищи. Да, соратники. Именно вот этот квадрат леса. Его там не было, а сегодня он уже там висел. То есть его, скорее всего, хотели похитить, но не смогли и на месте уничтожили. Это почерк белорусского КГБ, которые там, по-моему, 5 или 6 оппозиционеров белорусских, вот точно так же они повесили, только они это повесили на территории Беларуси. А то, что это произошло в государстве Украина, в столице Украины, в городе Киеве, еще и в таком месте, то это огромная пощечина нашим спецслужбам, нашему СБУ, нашей полиции, потому что это, в принципе, не рядовой белорус, то есть это не просто белорус, который такой тихий, это руководитель Белорусского дома, это один из видных лидеров, так скажем, оппозиции. И, конечно, нужно понимать, что оказывается, белорусское КГБ может делать такие спецоперации на территории нашей страны, на территории нашей столицы Украины. И я так смотрю на то, как работают наши спецслужбы, вот сейчас плохо, реально плохо. То есть это реально пощечина. Вот если вспоминать еще где-то 4 года назад, история с Бабченко. То есть специалисты, киллеры приехали в Украину, их определили, их вычислили и инсценировали убийство, и он остался жив. То есть это было совершенно... И всех, кто вербовал, всех участников, всех смогли идентифицировать и задержать. Конечно, было до этого Акуеву убили и так далее. Шеремет?
Вороненков. Да, и Шеремет. Ну, то есть такие вещи происходят, и поэтому нужно нашим спецслужбам тут очень серьезно к этому отнестись. Пане Денису, к нашим спецслужбам мы еще обязательно вернемся. Я предлагаю сейчас подключить к нашему эфиру Юрия Губаревича, политического деятеля и главу движения «За свободу с Беларуси». Он с нами на прямой связи. Пане Юрию, витаем вас. Здравствуйте. Доброго дня. Пане Юрию, расскажите нам, кто такой Шишов для Беларуси, насколько самой Беларуси он известен? Виталий, во-первых, это молодой человек, 26 лет, и он был программистом, занимался вопросами создания программ, он не участвовал в действиях традиционной оппозиции в предыдущие годы и скорее подключился к протестному движению как раз на фоне избирательной кампании 2020 года. Как известно, он был активным участником и массовых выступленний в Беларуси, что привело к необходимости его выезда за границы, так как он совершенно основательно опасался преследования. Но вот такая достаточно непродолжительная история участия в протестах, но яркая, и свидетельство его авторитета и поддержки, то, что он смог создать и возглавить Белорусский дом в Киеве. И, наверное, это послужило основанием внимания к нему тех людей, которые, как предполагается, и совершили это убийство. А насколько вот то, чем занимался Шишов, а именно верификация сотрудников КГБ Беларуси, которые могли работать в Украине, вот насколько это могло послужить поводом для его ликвидации со стороны режима Александра Лукашенко? Действительно, это могло быть сильным раздражителем, особенно в том случае, если действительно раскрывались агенты, и им приходилось покидать территорию Украины. Также я думаю, что это мог быть и демонстративный такой акт запугивания, и облегченные условиями пребывания, предположительно, агентов КГБ, которые могли это совершить, или агентов других спецслужб. Так как известно, у нас нет визового режима между странами, личности тех, кто пересекает границу, не идентифицируются по каким-то дополнительным критериям, как, допустим, отпечатки пальцев, как это происходит со странами ЕС. Поэтому тут гораздо легче осуществлять такие операции. Но мы уже много сегодня на протяжении наших эфиров переговорили на эту тему. И, значит, ряд политиков, аналитиков и экспертов говорят о том, что это дело рук КГБ Беларуси. Другие говорят, что это дело рук ФСБ России. Ваша версия? У меня нет оснований и достаточной информации, чтобы высказывать какие-то версии. Я думаю, что свое заключение должно дать следствие, если это действительно насильственная смерть, а согласно свидетельствам близких Виталия, можно предполагать, что это действительно так, у него не было оснований для добровольного ухода из жизни, то расследование должно привести и к заказчикам, и исполнителям этого акта. Дякую вам дуже, пане Юрию. Спасибо большое. Юрий Губаревич был с нами на прямой связи. Политический деятель, глава движения «За свободу с Беларуси». Пане Денису, действительно, самое логичное объяснение, которое было озвучено из уст и европарламентариев, в том числе и наших политиков, это, говорят они, дело рук КГБ Беларуси. Но вот все же могло ли, на ваш взгляд, ФСБ инспирировать убийство Шишова, например, для более ухудшения позиций самого президента Беларуси Александра Лукашенко, и тем самым для того, чтобы загнать его в еще более зависимость от Кремля. Ведь мы видим, как в последнее время Александр Лукашенко все же пытается каким-то образом маневрировать. Он не принял делегацию во главе с коллаборантом Аксеновым из Крыма. Он, несмотря на то, что Кремль давил, а мы знаем, что он давил на Лукашенко относительно признания оккупации Крыма, он этого не сделал. Вот как вы думаете, есть ли здесь след России в этом вопросе? Ну, конечно, или же это полная конспирология? Нет, это не конспирология, это просто версии.
рабочие версии. ФСБ точно, легко могло это сделать, совершенно легко. Но я просто напомню ситуацию в Беларуси сейчас. То есть есть огромный скандал, связанный с олимпийской, так скажем, спортсменкой Тимановской, которую там пытались назад вывести. И огромная такое идет волна устрашения всех белорусских граждан и спортсменов в том, чтобы они не критиковали руководство Беларуси. На границе между Белоруссией и Литвой идет огромное количество беженцев. То есть каждый день этих беженцев вылавливают, идентифицируют, они там по лесам бегут. Есть огромное количество беженцев, которые перешло в Киев. То есть и в Киеве тут живут уже год очень много. У меня даже есть знакомые, которые живут в Киеве. Они просто взяли и уехали оттуда, и тут живут, и спокойно себе понимают. Я думаю, что это акт устрашения, это точно. Вот я полностью согласен, это акт устрашения. От белорусской диаспоры? Конечно, чтобы они не ехали в Киев. Потому что вот эти количество людей, которые может приехать в Киев с Беларуси, оно огромное. Потому как если они идут в Польшу и едут в Прибалтику, там все-таки другой язык. А тут моментально ближе. Ближе, понятнее, то есть им фактически ничего не надо менять. И Киев — это такой комфортный город для для белорусов и вообще украинцы, они очень гостеприимные люди, и к белорусам не имеют. С русскими у нас все-таки есть какая-то, так скажем, мы понимаем, что они одобряют действия Путина, и есть некая такая барьер очень сильный с русскими, потому что они могут молчать, они там, но как только ты начинаешь Крым наш или не Крым наш, и сразу вскрывается моментально то, что у них в голове, и то, что они поддерживают молча политику Путина и так далее. То есть, украинцев с русскими есть все-таки ощущение такое вражеских отношений, так скажем, в некоторых историях. А вот с белорусами вроде нет. То есть они для нас, такие мы там смотрим, что у них не получилась эта оппозиционная борьба, они не смогли поменять власть. То есть мы им сочувствуем в какой-то степени, потому что у нас это получилось. И поэтому я думаю, этот акт устрашения белорусских спецслужб или ФСБ, скорее всего белорусских, в том, чтобы именно не ехали в Киев. Эти оппозиционеры, чтобы они чувствовали тут себя тут небезопасно. Тут так, они ведь могут с другой стороны, а в чем интерес Александра Лукашенко? Ведь если мы говорим о тех протестах, которые были в Беларуси, они ведь полностью подавлены. Лукашенко удалось погасить протестные настроения. Вместе с этим мы видим, как Беларусь сейчас изолируется под внешним давлением, санкций со стороны Европейского Союза, европейских стран, США и так далее. Зачем ему еще более ухудшать ситуацию? Смотрите, есть очень простой вопрос, он метафизический. Это наш дух. То есть они боятся, и Путин, и Лукашенко очень сильно, что мы сможем заразить тех людей, которые сюда приедут, рассказать им и научить, как менять власть. Своим примером. То есть мы тем, что Украина развивается, тем, что она имеет успехи, безвизовый режим и куча, то есть она смогла отстоять территорию, она смогла свергнуть власть. То есть для Беларуси и для России это вообще какая-то невозможная вещь, что взяли, выгнали Януковича, выгнали, народ встал, его убили 100 человек на Майдане, а все равно поменяли власть. И они боятся этого. Поляки их так не научат, прибалты их так не научат, как мы их можем научить. Отстаивать свой дух и свою идентичность. И они понимают, что этот пример Украины для них очень опасный. И они этого боятся как огня. И поэтому, если Украина уже вступится, просто Украина посмотрела, что эта Белоруссия, она поддерживает Россию. Это оппозиция. То есть, режим. Нет, и оппозиция тоже. Если спросить у оппозиции, чей Крым, кто у вас друг, то есть они считают Путина и Россию дружественным государством. И поэтому... Смотря какая оппозиция. Здесь сейчас мы говорим о Светлане Тихановской, у нее риторика в последнее время изменилась. Смотрите, это последнее глаза. время, но как только это началось, то есть Украина же не помогала, наша оппозиция им, никак. Мы просто наблюдали. Почему? Потому что они сразу сказали некие месседжи, которые
бы... Ну, тут я Бабарыка, тут я с вами Да, согласна. то есть они полностью не проукраинские, вот они не отстаивают украинскую целостность, вот, ну, как бы целостность Украины, то есть вот с Крымом и со всем, а для нас-то это важно. Вот. И мы, так сказать, ну хорошо, если вы так, вот, пожалуйста, вы там с Россией, ну, как бы занимаетесь. А сейчас они понимают, что у них небезопасно. Доллар не ходит в Белоруссии. Этот доллар может не ходить в России. Это блокируются счета, личные счета. Могут арестовать кого угодно, бросить за стенку, и куча пропавших без вести. И так далее. То есть настолько небезопасно стало жить, во-первых, в Беларуси, а во-вторых, в России, что они боятся, что мы своим личным примером тут сколотим такую позицию. И, ну, как бы бойцы украинские, они были во многих горячих точках. Ну, имеется в виду там и в Абхазии, и в Приднестровье, и так далее. То есть все как бы помнят, что отсюда могут выйти какие-то отряды, которые, в принципе, очень боеспособны. У нас очень сильные воины. И вот этого боятся. Они боятся, вот, что мы их заразим своим духом, мы их научим, и они там смогут. Да. Пане Денису, я предлагаю подключить к нашому ефіру Віктора Ягуна, генерала-майора СБУ, заступника головної СБУ України в 2014-2015 роках. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, вітаємо вас. Здравствуйте. Пане Викторе, убийство белорусского оппозиционера Виталия Шишова произошло на территории Украины. Здесь, естественно, возникает вопрос, куда смотрели спецслужбы Украины и не ставит ли это под сомнение их профессиональную дееспособность в вопросе обеспечения безопасности граждан Украины и иностранцев, которые здесь, на территории Украины, ищут политического убежища. Дивіться, питання риторичне, тому що ви самим питанням вже як відповідь дали. Справді є проблеми, і справді ці проблеми кричущі. На жаль, ми маємо те, що маємо, тому що все ж таки в першу чергу служба України зараз точно не на охоронному руської опозиції, а на боротьбу з агресором, і там основні сили. Разом з тим, треба розуміти, що були сигнали, які говорили про таку небезпеку для цієї людини. І, власне, ця ситуація, яка склалася навколо нього, вона справді викликає здивування. Тому що він і наголошував про можливість щодо нього за ним спостереження виводити. І були прямі погрози з боку представників влади Білорусі. Тобто, в принципі, навіть якщо не служби, то правоохоронні органи в обов'язковому порядку мали звернути увагу на людину. Одночасно треба все ж таки визначити, що люди, які прибувають сюди до України, вони мають розуміти, що ми знаходимося в стані війни. У нас все ж таки ситуація така прифронтова, може хтось це не відчуває, але в нас не просто там можуть бути опозиціонери білоруського, у нас офіцерів, полковників підривають, в тому числі в центрі Києва. Тому війна, вона така, яка вона є, і ми маємо те, що маємо. А как вообще, вот интересно, организовано нашими спецслужбами хотя бы отслеживание людей, которые вынуждены были покинуть свою территорию, свою родину под давлением тоталитарного режима, эмигрировали в Украину и потенциально, в принципе, могут быть преследуемыми? Вот кто работает в этом направлении? Кто должен работать? СБУ, контрразведка или какие-то другие структуры? Дивіться, СБУ і контрразведка – це приблизно те саме. Це в першу чергу. Разом з тим, хочу вам сказати, що нема такого прямого розуміння, що кожна людина, яка прибуває сюди і оголошує про свої опозиційні і переслідування на території або Росії, або Білорусі, ми маємо право, ми маємо можливість взяти під охорону, на жаль. Тому що не всі факти про їхню опозиційність можуть свідчити про те, що там є якась небезпека. Дуже багато людей просто використовують цю можливість для того, щоб отримати статус біженця. Разом з тим, є категорія осіб, про які всі знають, які оголошені фактично ворогами режиму що в Білорусі, що в Росії. І от ці люди, вони, власне, справді мають бути, якщо не охорони, то, по крайній мірі, на контакті як з правоохоронним органом, так і з спецслужбою.
Служба в своїх повноваженнях немає такої функції, як охорона біженців з інших режимів. Єдине, що вони можуть зробити, вони можуть справді контактувати з ними, справді мати з ними співпрацю і в якійсь мірі допомагати в контактах з органами місцевої влади. Для чого? Тому що контррозвідці завжди цікаво, хто прибуває на їхню територію, що вони тут роблять, з якою метою вони прибувають. І в першу чергу просто цікавить, чи немає в тому масиві так званої опозиції, так званої опозиції, чи немає там інфлюенсованих агентів спецслужб, які навмисно введені на нашу територію під виглядом тих чи інших опозиціонерів для того, щоб вони з середини нашої держави контролювали за діяльністю опозиції, що російською, що білоруською. Пане Виктор, вот что вас хотела спросить. Вот с того, что известно с различных аналитических статей, бытует мнение, что работать на территории другой стороны спецслужбам возможно только с негласного согласия спецслужб этой страны. Вот по итогу что мы получаем? Либо мы не контролируем сейчас свое пространство, и это очень плохо, что фактически расшатывает нашу государственность, либо мы контролируем и знаем то, что происходит, но вот есть такие кроты, которые сливают информацию и работают на спецслужбы Беларуси и России, либо же есть вот люди из числа представителей спецслужб, которые вот в интересах своих коммерческих интересах просто сливают оперативную информацию. Любой из этих вариантов плохой, но какой наиболее вероятный в данном случае, в случае Шишова? Или, возможно, никакой? Дивіться, я вже сьогодні коментував цю ситуацію на одному з телеканалів. Хочу повторитися. Є два моменти. Перший момент – це активність білоруського посольства на території України. Останнім часом білоруське посольство активно не тільки контролює і спостерігає за акціями опозиції на нашій території, але воно навіть є задокументовані факти, що винаймає так званих тітушок для здійснення провокаційних акцій під час проведення цих заходів навіть в центрі Києва. І це справді вопіючі факти. Я все ж таки сподіваюся, що колись це може призвести до того, що ми можемо навіть вимагати висловити тих чи інших дипломатів. Тобто на даному етапі Білорусь не дуже приховуючись використовує дипломатичні канали і в першу чергу через ці канали працюють в тому числі під прикриттям і співробітники спецслужб Білорусі. Це один шлях. Другий шлях. Я не виключаю, що в оточенні тих чи інших опозиціонерів є джерела, які працюють на ворожі спецслужби, або КДБ Білорусі, або ФСБ Росії. Тому що проведення такої акції, якщо ми візьмемо за можливість, що це було вбивство, для того, щоб її провести без джерела в оточенні, треба до 10 чоловік. Тому що треба відслідкувати людину, треба контролювати її переміщення, треба розуміти її графік. А якщо є людина в оточенні, це звужується до 3 чоловік. Тобто це другий фактор, що можливо там є людина, яка працює на і третій фактор – це справді так званий аутсорсинг. Тобто вони могли просто виняти якийсь криміналітет, якому заплатити і не пояснюючи причину, просто сказати, що нам треба, щоб цю людину було прибрано. Разом з тим, я все ж таки схиляюся, що тут працювала спецслужба, і вона мала джерело в оточенні цієї особи. Пане Виктора, вот такой вопрос. А могли ли быть задействованы в этой акции, в этом процессе украинские спецслужбы? Ведь ни для кого не секрет, что сотрудники СБУ, например, более старшего поколения, это, в принципе, одна школа КГБ России и Беларуси. Я виключаю цю можливість. Чому? Тому що, по-перше, одна школа – це 30 років назад, знаєте. Я вже закінчив Академію служби в Україні, отримати генерала, дослужитися до великих
можливих помічників. Як, до речі, свідчать факти і в Прибалтиці, і в нас в Україні, що вони справді мають такі контакти зустріли, як колишні однокашники по тих чи інших військових училищах і вищих школах КДБ. Це не виключається. Але спецслужби однозначно не приймали участь і не могла приймати участь, тим більше на офіційному рівні і акт. Пане Викторе, и последний такой общий вопрос. Как вы оцениваете сегодня кадровый потенциал спецслужб Украины, общий уровень спецслужб Украины? Все ли настолько критично? Я би не назвав ситуацію кардинально критичною. Проблема в іншому. Проблема в тому, що спецслужба замість того, щоб виконувати свої прямі функціональні обов'язки, вона перетворилася в ще один правоохоронний орган. Тобто до тих пір, поки не буде завершена концептуальна реформа Служби безпеки, і спецслужба не буде відділена від правоохоронних функцій, і частина функцій, які не властиві спецслужбі, це ми вже давно знаємо, це і економіка, і контрабанда, і наркотики, і організована злочинність. До тих пір, поки це все не буде передано в правоохоронні органи, а вони концентруються на роботі, власне, тому, в чому в неї більше ніхто не може робити, це контролюване забезпечення діяльності держави, протидія розвідно-підривній діяльності, захист національної державності, протидія тероризму, кібертероризму, захист державної таємниці. Тобто той, крім Служби безпеки, хто більшості держави не має права робити, до тих пір ми будемо цей розділяш мати. І, до речі, ви бачили пару днів назад цей сором, який спостерігала вся країна по так звані погоні по Києву, розумієте? Це наслідок того, що спецслужба виконує невластиві її функції. Дякую вам дуже, пане Викторе. Спасибо большое, что нашли время и подключились к нам в ефір. Віктор Ягун, генерал-майор СБУ, заступник голови СБУ України 14-15 роках, був з нами на прямому зв'язку. Пане Денису, относительно спецслужб України, вот как дальше? Куда мы катимся? Ну, просто вот представьте ситуацию. Группа киллеров, не пойманная, другой точно спецслужбы, ходит по Киеву. По Киеву убивает людей. И наши спецслужбы, СБУ, ничего нам не говорят. То есть они не говорят, там, что вот мы там какой-то план перехват сделали, или мы там идентифицировали там каких-то там, ну что-то сделали. То есть они говорят, что вот мы просто, вот МВД нам говорит, что ребята, мы нашли его, даже не пишут, что это, там переломанный был нос, никаких версий, и оно вот каким-то образом такое существует. И мы только, и журналисты, и общественность, эксперты только говорят, а знаете, это же, наверное, эти спецслужбы КГБ белорусского, а может быть они и в Шеремете, это самом деле что-то сделают. Так я как бы не исключаю то, что они сейчас посадят каких-то волонтеров и этих самых, и военных, может быть, за это дело, наших. То есть вот до такого маразма. И у нас же это есть... как было с Шереметом? Конечно. Так. И у нас спецслужбы, вот сейчас говорили про реформу СБУ. Какая реформа СБУ, если наш президент, сам не признавая Лукашенко как президента, звонит ему, сливает суперсекретную информацию разных спецслужб международных, и о чем мы можем говорить? То есть как спецслужба может действовать как-то адекватно, если сам президент ломает вообще, сливает информацию спецслужб. Во-первых, нам не доверяют иностранные спецслужбы, которые нам помогают. Ни Великобритания, ни США, ни Турция, ни Израиля. То есть если у нас руководство страны сливает врагу просто напрямую информацию, то как они нам будут давать, делиться с нами развединформацией, отстаивать с нами наши интересы. И благодаря вот такому отношению нашей власти у нас и понизилось представительство США на Крымской платформе, которая будет очень скоро.
И у нас не будет уровня там Байдена, например, Меркель, ну, которые присутствовать могли на 30-летии независимости Украины, при том, что огромные санкции по Крыму и так далее. Эта крымская платформа, она уже позвучала в мире. И у нас будет просто только министр транспорта США. На дипломатическом языке это такое идет понижение, так Вот скажем. к крымской платформе вернемся. Просто сейчас прошла новость, которую я хочу зачитать. Под посольством Белоруссии в Киеве проходит акция пам'яті загиблого очільника Білоруського дому в Україні Віталія Шишова. Під будівлею зібралось близько 200 осіб. Учасники скандують «Живе Білорусь» та «Герої не вмирають, допоки їх пам'ятають». Люди тримають фото Шишова, на яких написано «Світла пам'ять героя вільної Білорусі». И вот такая вот новость сейчас, в эти минуты, проходит непосредственно акция под посольством Беларуси в Киеве. Вы затронули тему крымской платформы. Я бы хотела продолжить и остановиться подробнее на этом вопросе, учитывая, что первый заместитель министра иностранных дел Украины Меджи Пар сообщила, что Украина не сможет ежегодно проводить мероприятия такого масштаба, как нынешний саммит Крымской платформы. Вот ее цитата. Президент дуже хоче, щоб цей формат був щорічним. Ясно, що такого ресурсу, такого рівня і масштабу заходи робити щорічно не є можливим. Але ми будемо думати, як і куди паркувати Кримську платформу. Можливо, це буде високий сегмент в рамках ООН щовересня. Тому будемо думати над форматами. Президент Украины Владимир Зеленский же заявил, что оккупированный Крым никогда не будет русской территорией. Вот его цитата. Я там жив, це моя земля, вони не будуть тут. Їх покоління не буде тут рости, їх діти тут не перебувають, і вмирати вони за нашу землю не будуть. Це ніколи не буде російською територією, просто ніколи. Не можна прошити голову татарам і розказати, що вас тут не було. Та хоч перепишіть історію, хоч всі міста перейменуйте. Та неможливо, всі вони повернуться додому. Питання часу. Крымская платформа решит вопрос времени? Приблизит деоккупацию Крыма? Ну, во-первых, это свежая, новая, правильная идея. Значит, до этого, вот сколько прошло с момента аннексии Крыма, не было такого, ну, то есть был в Кабмине представитель, который занимался Крымом, но не было международной площадки. Было министерство по вопросам временно оккупированных территорий. Но площадки международной не было. И сейчас очень важно, как в этом году это состоится. То есть если там будет представительство международное, то туда приедут очень высокие гости, то это успех, и это будет приближать деоккупацию Крыма. Если это превратится в третьесортные политики... А чем вам не нравится Пит Бутиджич, министр транспорта США? Ну, мне нравится Байден. Мне нравится Камала Харрис. То есть мне нравятся первые лица. А когда там, в этой иерархии более низкое представительство, то это ответ Владимиру Зеленскому на его политику. То есть тут только от Владимира Зеленского зависит градус, на который поднимется эта платформа. Если там приедут просто отбыть какие-то иностранные гости, они точно так же какие-то иностранные гости приезжают в ДНР. Они тоже приезжают, и они легитимизируют этот ДНР, там какие-то, кто-то из Чехии приехал, кто-то из каких-то стран, я не буду сейчас называть понятно, да. подробно. Из каких-то стран, какие-то люди приехали, и они типа легитимизировали, например... как в Крым приезжают депутаты «Альтернатива для Германии». Они на выборы международной делегации. И тут на Крымскую платформу могут приехать просто международные делегации. А не люди, которые решают судьбы мира. То есть, хорошо было бы затащить, например, первых лиц держав, которые подписывали Будапештский меморандум. То есть это первые лица Великобритании, США, первые лица России. И мы бы, Китая, Франции, то есть если бы мы могли их собрать, тогда это наш успех. Но Россия точно не приедет на площадку пока. Нет, можно сделать так, что у них выхода не будет. Например? Это вопрос к администрации президента, чтобы они эту идею придумали, каким образом у них не будет выхода.
То есть есть, ну, как бы и санкции, есть же куча разных, как бы, методов, каким образом можно заманивать тех или иных этих самых руководителей на нормандский формат, может быть, на будапештский, на минский формат и на эту крымскую платформу. Так вот, очень важно, чтобы был успех этой крымской платформы, чтобы это были не просто третьерядные политики, а это были первые лица, и они первый раз в мире подняли этот вопрос, и пропаганду России о том, что Крым наш, они подвергли сомнению. Потому что мало того, что даже во Франции и в Германии не знают, где Украина, и не знают, как бы, ну, что тут такое происходит на уровне людей. На уровне первых лиц, конечно, все знают. А на уровне уже простых людей вообще нет. Ну, Украина, где там... А в Америке вообще не знают даже, где она на глобусе находится. Так вот, нам нужно поднять нашу информационную политику до того, чтобы об этом заговорили везде, чтобы говорили про Россию, что она агрессор, чтобы говорили, что Россия аннексировала Крым. То есть Россия это, свою пропаганду делает, а мы молчим. Она делает, а мы молчим. И вот как только мы будем поднимать этот градус, тогда в ООН, в других организациях, во-первых, будет долго санкции держаться. Ну, например, слава богу, что Конгресс США там взял сделал санкции, и они надолго. Слава богу, что пока США Европе говорит, что вы тоже держите санкции. Европа уже давным-давно отказалась. Если бы не Соединенные Штаты Америки, уже бы Европа сняла санкции. Уже у нас идет Северный поток. Мы уже начинаем понимать, как наши национальные интересы не совпадают с интересами, например, США и Германии. Мы должны понимать, что мы в геополитике, мы должны играть. Мы должны, вот как без виз, нам бы никто никогда не дал, если бы ручками не сделали с каждой страной, не договорились, ассоциацию с ЕС никто бы не сделал. Если бы это ручками взяли и не пошли дипломаты, и это все не поговорили. Не выиграли бы мы в судах международных дела по «Газпрому», если бы ручками это не сделали. А сейчас ручками никто не делает. Просто сидят и думают, вот, мы сделали крымскую платформу, а может быть кто-то туда приедет. Нет, нужно каждого за ручку привести, нужно огромный кусок работы сделать в Конгрессе США. Каким образом назначили Зеленскому встречу в конце августа? Для чего? Для того, чтобы он не смог встретиться с конгрессменами. А Конгресс США против действий Байдена по Северному потоку-2. Так вот, Но это же не вопрос Зеленскому, это вопрос к администрации президента США. Нет, почему перенесли встречу именно тогда, когда в отпуске находятся конгрессмены? Вот ему говорят, а можно, чтобы Ермака не было на этих встречах? Он раз Ермака, наоборот, делает. И это уже знак, США говорит, хорошо, если вы, тогда мы к вам не идем и опускаем градус. Опять, можно Ермака не будет? Но Зеленский опять Ермак раз остался. Слушайте, конгрессмены сами против того, что визит перенесли. Правильно. Конгрессмены, наоборот, за того, чтобы встретиться с Зеленским. Но Зеленский нанял лоббистскую организацию в США для того, чтобы разговаривать с конгрессменами. Какая-то политика идет у нас дипломатическая США для того, чтобы поднять этот градус, для того, чтобы не снимать санкции Северного потока-2? Нет. Вот пусть они скажут, мы сделали в США такие действия. И, соответственно, и так и будут нас ставить в задний, очень последнее место в международной политике везде. И поэтому, вы говорите, это же не так там низко, министр транспорта. Это очень низко. В этой ситуации это очень низко. Потому что на 30 лет независимости Украины, которая сдерживает Россию, она сдерживает Россию от Европы целой, потому что эта чума бы прошла бы на Европу, она бы пошла на Прибалтику, на Польшу, делать эти провокации. Сейчас видят, что такое Беларусь, во что превращается. И Украина очень важна, она воюет, она смогла остановить Россию и помочь нам. Можно, но мы тоже должны сказать, ребята, мы очень хотим защитить свою страну. А мы не говорим, знаете, ничего, Лукашенко я слил эти данные. Ничего, Александр Григорьевич, обещал вагнеровца выдать, и что это он не выдал, и так далее. И мы из-за этой глупости
мы не можем защитить себя, потому что это большая геополитика, мы должны делать ходы, это большая шахматная игра, в которой каждый ход имеет свои ответы. И вот Зеленский сделал уже таких 5 очень плохих ходов, против которых уровень вот этой крымской платформы, которая у нас на День независимости очень была бы важна, он опустился очень сильно. И к нам просто приедут разные люди. Я бы очень хотел, я как патриот этой страны, как гражданин, очень хочу успеха страны. Но я вижу, как это все происходит. Нам надо сейчас кричать, пищать, за ручку приводить этих людей. Дякую вам дуже, пане Денису. Чохсагун за змістовну відповідь. Денис Богуш, политтехнолог, был гостем нашей студии. А я с вами не прощаюсь. Мы прерываемся буквально на 5 минут. Далее эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. Не пропуститесь, а после мы вернемся в эту студию и продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь». Коршхенч. Dayan Kırım'ım. Biraz daha sabırlı. İraden büyük. Kar tübünde algul olup açasın. Sel olup ufak tüfek taşını yoldan yuvasın. Dakkaya gibi susup dursan bile. Dayan. Tış sıkıp. Yumruklarını topla. Sevgine, dülberligin, çeberlikке тең yoktur. Tamırsız kuru kuray gibi geçkenler çoktur. Ketecekler. Tenine oz tikenin saplap. Savuşur yaran. Seni güzel bakça yaparız. Biz için bugün kara beyaz. Dost düşmanın bir yan oldu. O kara kalpler için de belki sayılı günler kaldı. Evladım, kartal kalkın, kanat yayarız. Басқаныңыз ерлерні топырақ деп кечмеңіз. О топырақларда сіздің адыңызды сақламақ үшін неше құрбанлар берілді. Бинлерce шейітлерінің қанлары бар о топырақларда. Құруды деп беллемеңіз. Алі да синмеді шу қан топырақның ішіне. Кечкеніңіз ерлерні соқақ деп кечмеңіз. О соқақларда неше жесур аскерлер жүрді. Ватанымны қорчалайым деп қылычлар салланды. Жүргеніңіз аралықларда иханетлер де олды үлбет. Сапланды ханчерлер сұртларға. Көтергеніңіз байрақны тамғалы басма деп кечменіз. О байрақның үстінде шерефіңіз
намысыңыз, итибарыңыз бар. Көтеріңіз en yükseklerге, en төпелерге, көк yüzüyle paylaşsın рынкыны. Керек olsa onun için nişan olunuz. Bir ketken can nedir ki? 1000 can ketse feda olsun ona. Kıyamet ölüm mu? Bu mu felaket? Asıl felaket bayrağımızın yerde savrulmasıdır. Utanınız efendiler, eginiz başlarınızla. Titreydir şımdalımızga bakıp ecdatlarımızın kemikleri. Kırdı evimizge düşman kuvalmayık. Sesimiz çıkmaz oldu, korkuğa daldık. Utanınız efendiler. Gayip olgan ruhunuzdan utanınız. Bayrağını көтеріп olamаған ellerinizden utanınız. Men utanam. З технічних причин розгляд скарги знову перенесено. В окупаційному Київському райсуді Сімферополя мали розглянути апеляцію Сохіба Бурханової на дії російських силовиків, які відмовляються видавати тіло її вбитого чоловіка. Цього разу на засідання не з'явилися ні прокурор, ні слідчий. Також не встановили відеозв'язок з Бурхановою, яку утримують в російському Краснодарському краї у центрі для іноземців. Адвокати вимагали видати для поховання тіло Набі Рахімова, вбитого нібито за спротив внаслідок спецоперації окупантів. Російські силовики вже майже 3 місяці у цьому відмовляють. Раніше посилалися на слідчі дії, а тепер кажуть, що він терорист і тіло можна не видавати. А за словами близьких, тіло родині не видають через те, що його катували перед вбивством. Разом з тим окупаційні слідчі відмовляються представляти дружину Сохібу Бурханову представницею чоловіка. Значит, следователь ссылается на то, что не установлена, по его мнению, родственная связь между Бурхановой и Рахимовым. Хотя в день ее допроса первого был представлен оригинал свидетельства о браке, который заполнен и на узбекском, и на русском языке. Все вот эти потуги ее выдворить за территорию Российской Федерации, я считаю, связаны с тем, что таким образом следователь хочет преградить ей возможность отстаивать интересы погибшего мужа. Вот. Но благодаря жалобе в ЕСПЧ адвокатов, как вы знаете, приостановлено ее выдворение, и до рассмотрения ее основной жалобы она будет находиться в центре. У сфабрикованих справах та судилищах над українськими політв'язнями в окупованому Криму відбувається деградація. Про таке заявив адвокат Еміль Курбєдінов. За його словами, захисники фіксують непоодинокі факти фальсифікації доказів проти їхніх підзахисних. Так у справі проти фігуранта так званої білогірської групи Азамата Еюпова сфальшували навіть оперативний аудіозапис, на підставі якого Еюпова звинувачують у тероризмі через причетність до Хізбут Тахрір. Абсолютная безнаказанность силовиков и судей, она уже переходит все черты, так можно сказать. Да, тому примером, например, новое вот дело, которое сегодня поступило в Ростовский суд Азамат Ага Еюпов, где вообще не его голос на видеозаписи, да, на аудиозаписях, и он об этом говорит, и мы все прекрасно слышим и знаем, любой человек видит это, но все равно фальсифицировалась фонограмма, фальсифицировалась выводы фонограммы, и следствие все равно обвиняет его по этим особо тяжким статьям, хотя действительно там не его голос. То есть уже следствие плюет на все эти, так скажем, доказательства и просто подделывает и фальсифицирует их. Крим ніколи не буде російською територією, а історію переписати не вийде. Про це в інтерв'ю одному з українських телеканалів заявив президент України Володимир Зеленський. Каже, окупанти ніколи не любитимуть Крим так, як його люблять українці, а також поділився власними спогадами про відпочинок на півострові, а звільнення окупованого нині Криму – лише питання часу, каже глава держави. Я там жил.
Это моя земля. Это не их земля. Они не будут здесь, их поколения здесь расти не будут. И дети их тут не находятся. И умирать они за нашу землю не будут. Это никогда не будет русской территорией. Просто никогда. Нельзя в голову прошить татарами, сказать, да нет, тут вас не было, там была депортация, это все, значит, вы придумали. Да, невозможно это. Да хоть перепишите историю, хоть все города переназовите, Ялту и так далее. Сотрите эту историю. Да невозможно это. Все они вернутся к себе домой. Вопрос времени. У Києві знайшли повішеним очільника Білоруського дому Віталія Шишова. Поліція не виключає вбивство. 26-річний чоловік вийшов на пробіжку о 9 ранку, а о 10 мав повернутися додому, але зв'язок з ним обірвався. Поліцейські знайшли його тіло повішеним у парку. На ньому виявили численні садна та подряпини. В організації «Білоруський дім» в Україні не мають сумніву, що смерть Шишова спланована білоруським КДБ операція. Кажуть, чоловік брав участь у протестах проти режиму Лукашенка, а згодом переїхав до України. Тут він, зокрема, займався верифікацією біженців від переслідувань в Білорусі. В поліції заявили, що перевіряють усі можливі версії та встановлюють обставини смерті. Вилучаються всі відеозаписи з камер, встановлюються, допитуються можливі очевидці та свідки події. Слідчими перевіряються можливості версії вчинення злочину, зокрема вчинення самогубства або скоєння умисного вбивства з імітуванням самогубства. Це на даний момент. Крім того, ми паралельно вивчаємо спосіб життя потерпілого, його громадська діяльність. Справа Шишова під особистим контролем президента, каже його речник Сергій Нікіфоров. За його словами, глава держави стежить за висновками правоохоронців. Єдине, що можна сказати, що нам справді важливо показати, що Україна підтримує народ Білорусі, і нам дуже важливо, щоб ті білоруси, які після подій літа і осені минулого року приїхали до України, щоб вони відчували себе в безпеці. Ми над цим також працюємо. Коли точно виявиться, що це була операція спецслужб, буде реакція президента. Міністри ЄС закликають Україну якнайшвидше розслідувати причини смерті Шишова. Глава МЗС Данії Єпе Кофот написав у Твіттері, що глибоко вражений жахливою смертю лідера білоруської громадської організації. Його латвійський колега Едгарс Ринкевич назвав новину про смерть шокуючою, а в МЗС Швеції очікують прозорого розслідування. Російські окупанти били по українським позиціям поблизу 6 населених пунктів. Оборонців опитного обстріляли з 82-х мінометів. А в районі Причепилівки, Південного, Новолуганського, Світлодарська та Оріхового відкривали вогонь з гранатометів різних систем, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Ворожі провокації українські захисники вгамували вогнем у відповідь. Також на Луганщині окупанти вкотре запускали безпілотник «Орлан-10». Із ранку ворог порушував тишу, повідомляють у штабі Об'єднаних сил. Біля населеного пункту Золоте-4 збройні формування Російської Федерації обстріляли українські позиції зі стрілецької зброї. У напрямку населеного пункту Світлодарськ ворог вів вогонь з автоматичних станкових гранатометів і стрілецької зброї. Поблизу Луганського противник відкривав вогонь зі станкових протитанкових і автоматичних станкових гранатометів, а також стрілецької зброї. Бойових втрат серед військовослужбовців Збройних сил України немає. В українській розвідці слідкують за перевіркою боєздатності окупаційного війська. Зокрема, 2 серпня по той бік лінії фронту розпочалися чергові командно-штабні навчання, звісно, під наглядом московського командування. Заходи відбуваються відповідно до плану бойової підготовки з'єднані частин 1 до 2 армійських корпусів РФ на літній період навчання 2021 року. Крім того, в рамках навчань передбачається призов військовозобов'язаних запасу та формування військових частин мобілізаційного резерву оперативного угруповання російських окупаційних військ. З цією метою противником здійснюється розгортання допоміжних пунктів управління та відновлення об'єктів пунктів прийому особового складу. Ще 17 кримінальних справ за відмову служити загарбнику завели в окупованому Криму у липні. Про це повідомляють у Кримській правозахисній групі.
Крім того, ухвалено ще 12 вироків за відмову служити в окупаційній армії. Всього на кінець липня правозахисники зафіксували 244 кримінальні справи за ухилення від служби окупанту, які передано на розгляд в окупаційні суди Криму. Щодо 222 з них уже ухвалено вирок, ще 22 перебувають на стадії розгляду. Правозахисники нагадують, що безперервна пропаганда служби в окупаційному війську та призов до нього порушують 4-ту Женевську конвенцію про захист цивільного населення під час війни. Цілком вакцинованих українців вже більше 2 мільйонів. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Загалом проведено більше 5,5 мільйонів щеплень. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко назвав вакцинацію найкращим захистом від коронавірусу і додав, що медична система готова реагувати і на дельта-штам. Він також зазначив, що в Україну надійшло майже 12 мільйонів доз вакцин. Крім того, ще 5 мільйонів доз надійде у серпні. Ми будемо продовжувати нарощувати темпи постачання вакцин в Україну. Вакцинація сьогодні – це можливість перенести хворобу легко, без потрапляння до стаціонару, без потрапляння до реанімаційних відділень. Тому вакцинація – це один із запоруків запобігання колапсу системи охорони здоров'я, яка продовжує рятувати життя українців, незважаючи ні на що відбувається зовні. Темпи поширення коронавірусу у Криму не сповільнюються, визнає окупаційна влада. Там щоденно фіксують більш як 5000 нових пацієнтів. Бракує ковідних ліжок у шпиталях, каже окупаційний заступник міністра охорони здоров'я Криму Антон Лясковський. За його словами, вільними залишаються всього 15% ліжкового фонду. Білоруська спортсменка Христина Тімановська залишається в посольстві Польщі в Токіо. Вона отримала гуманітарну візу і в найближчі дні поїде в цю країну. Там їй пообіцяли безпеку і можливість продовжити спортивну кар'єру. Також відомо, що чоловік спортсменки вже виїхав з Білорусі. Скандал навколо білоруської легкоатлетки починає розслідувати Міжнародний олімпійський комітет. Ми встановимо всі факти, вислухаємо всіх учасників, і це займе час. Але наша головна турбота – це благополуччя спортсменки. На Олімпіаді в Токіо Тімановська мала бігти естафету на 200 метрів, але спортсменку без її згоди включили в список учасниць естафети 4 по 400 метрів, хоча вона спеціалізується тільки на коротких дистанціях. Після цього Тімановська публічно розкритикувала білоруське спортивне керівництво в соціальних мережах. У відповідь бігунку спробували відправити до Мінська, однак в аеропорту вона попросила захисту у японської поліції, а також звернулася за допомогою до співробітників МОК. Ми говорили з нею двічі. Вона запевнила нас, що відчуває себе в безпеці. Зараз в МОК чекають звіту від Національного олімпійського комітету Білорусі. Рішення у цій справі обіцяють винести, коли будуть відомі всі обставини інциденту. З відрами і пляшками зневірені жителі турецького Мармариса вийшли на захист своїх будинків. Сюди впритул підібрався вогонь. Люди лають владу за те, що ті послали недостатньо вертольотів та літаків. Без допомоги з повітря все марно. Що ми можемо вдіяти? Невдоволення людей зростає не тільки тут, але й в інших регіонах, де палають пожежі. Цього року вогонь випалив утричі більше території, ніж в середньому за рік – 136 тисяч гектарів. Причиною займань влада називає підпали. При цьому поширенню вогню допомагають 40-градусна спека та сильний вітер. Якщо хтось може приїхати, хай приїжджає. Тут неможливо нічого зробити без вертольота. Що нам робити? Літати по повітрю? Тут зібралося все село. Ми нікуди не втекли. Влада повинна подивитися на це і теж нікуди не тікати. Сюди потрібно відправити трохи літаків. До Туреччини поки прибуло 3 пожежних літака з ЄС, 1 з Хорватії і 2 з Іспанії. При цьому адміністрація Ердогана критикує у соціальних мережах кампанію, що закликає до міжнародної допомоги. Вона каже, що більша частина інформації про пожежі – це фейкові новини.
За даними турецької влади, вдалося локалізувати 125 зі 132 пожеж. Вогонь продовжує загрожувати жителям на узбережжях Егейського та Середземного морів. Там знаходяться безліч курортів та готелів. Тисячі людей вже евакуювали. Згідно з метеорологічними картами, в охоплених пожежами районах кілька місяців до того тривала посуха. Так, рівень вологості повітря становить тут всього приблизно 8%. Ці коні постраждали під час лісових пожеж на сході штату Вашингтон. Тепер їх лікують на ранчо, яким керує природозахисна організація. А на допомогу приходять волонтери. Серед них Емілі. Вона приїхала сюди з 11-річною донькою з сусіднього міста. Ми тільки що впоралися з пожежею у своєму місті. Тепер добровольцями беремо участь у пошуку і порятунку осиротілих лошад. Місцевий ветеринар знав, що у нас є досвід. Він зателефонував і запитав, чи готові ми допомогти. Деякі коні обгоріли настільки сильно, що їх довелося приспати. Решті ж ранчо Рок-Айленда забезпечують цілодобовий догляд. Використовують антибіотики, креми від опіків і ванни з холодною водою. У них опіки по всьому тілу, більш серйозні на ногах біля копит. Всі вони кобили, так що у багатьох пошкоджені молочні залози, від хвоста по всьому животі. Кобили годували своїх лошад, і тепер все це в опіках. Коли коні отримали опіки, їх шкіра буквально злиплася. І тепер, коли вони рухаються, рани відкриваються. Врятовані коні постраждали в пожежі, яка виникла через удар блискавки. Вогонь охопив територію індіанської резервації Колвіл. Тим часом на північному заході США триває сезон пожеж. Причина – тривала посуха і спека. Минулого тижня близько 70 лісових пожеж знищили понад 400 тисяч гектарів лісів і чагарників у 12 штатах. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Салям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии с гостем мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. И не только. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 80 67 63 46 130. Также можете присоединяться по скайпу atr.tv, это наш адрес. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, там мы вещаем как в онлайн-режиме, так выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР. Сегодня ваша поддержка помогает нам продолжать нашу работу на нашем информационном фронте. Я рада представить гостя нашей студии Джейсон Смарт, політичний та військовий аналітик США. Вітаю вас, пане Джейсоне. Салям алейкум. Здравствуйте. Я предлагаю наш эфир начать с важнейшего вопроса Северного потока-2. Сейчас, как мы видим, этот вопрос обрастает различными новостями, информационными сообщениями. Вот сегодня главы международных комитетов 9 парламентов выступили против завершения строительства Северного потока-2. Политики раскритиковали соглашение США и Германии о возобновлении работ для завершения строительства газопровода. Об этом говорится в заявлении на сайте председателя комитета по вопросам международных отношений Сената США Роберта Менендеса. Среди стран, представители парламентов которых против Северного потока-2 есть США, Эстония, Чехия, Ирландия, Латвия, Польша, Украина, Британия и Литва. Давайте послушаем квинтэссенцию заявления.
Ми, голови комітетів закордонних справ відповідних національних парламентів, продовжуємо виступати проти проекту «Північний потік-2» і з жалем відзначаємо нещодавнє рішення Сполучених Штатів та Німеччини щодо «Північного потоку-2». Соглашение США и Германии по Северному потоку-2 – это медвежья услуга Украине, пишет авторитетное издание Financial Times. Издание отмечает, что Вашингтон и Берлин договорились о завершении строительства газопровода, который представляет серьезную угрозу безопасности и экономике Украины. Угода має вади на всіх рівнях. Зобов'язання протидіяти поганому поводженню Росії розпливчасті. Зелений фонд не покриє збитки Києва, а пропозиція Німеччини допомогти в продовженні транзиту газу – це просто обіцянка спробувати. Навіть час підписання документа дивний, оскільки у вересні в Німеччині пройдуть вибори. Безсумнівно, мало сенс взаємодіяти з наступним урядом Німеччини, в який, ймовірно, війдуть і зелені, які виступають проти «Північного потоку-2». А вот директор госкомпании оператора газотранспортной системы Украины Сергей Макагон в интервью радио НВ рассказал, остались ли у Украины шансы в борьбе с Северным потоком-2 из-за сохранения транзита российского газа, какие потери понесут Украина и Евросоюз в случае нулевого транзита через Киев. Так, і тому питання наразі полягає не в тому, чи буде ГТС працювати. Питання в тому, чи будемо ми транзитною країною. Якщо Україна не буде транзитною країною, то ми будемо вимушені модернізувати і оптимізувати понад 100 мільярдів кубічних метрів газу транзиту щороку. Фактично ми будемо вимушені закрити, вивести з експлуатації понад 60% компресорних станцій, оптимізувати структуру, тому що це буде дуже несправедливо, щоб українські споживачі і промисловість, і населення сплачували за ту інфраструктуру, яка не використовується. Але основна втрата буде не для України, а для Європи. Чомусь європейці думають, що українська ГТС буде завжди як резервний варіант для неї. Наприклад, якщо «Північний потік» стане на ремонт, як це було тиждень тому. Пане Джейсоне, давайте попробуем разобраться изначально в вопросе Северного потока-2 и разобрать на молекулы соглашения, которые заключили США и Германия. У меня вопрос. Почему Соединенные Штаты Америки разрешили завершению строительства Северного потока-2? Что произошло? Я думаю, что здесь несколько причин, не только одна причина. В том числе Соединенные Штаты сейчас свои отношения с Германией очень важно. Что происходит в Европе, что происходит в Афганистане. Наши отношения с Германией – это один из самых главных отношений для Соединенных Штатов на международной политике. Тем более сейчас идет кризис. В Соединенных Штатах много проблем, свои проблемы, внутренние, экономические проблемы. Идет кризис ковида. Продолжить санкции против тех, которые участвуют на Северный поток, просто нереально. То есть это будет, во-первых, очень дорого для Соединенных Штатов. И втором о том, что это будет действительно очень сложно. Как мы можем санкционировать тех людей, как именно европейцев, которые делают что-то против наших санкций? Продолжить это надолго нереально. Из этого я думаю, что Байден решил, что для него важнее отношения с европейцами, чем отношения с Украиной. Да, но почему Байден, выбирая и спасая те отношения с Германией, трансатлантическое сотрудничество, по сути, спасая отношения с Германией, которые были испорчены во времена президентства Дональда Трампа, вот почему вот в вопросе этого он поступается интересами Украины? Почему ценой национальных интересов Украины это происходит? Я думаю, что всего интерес Украины был... Несколько лет назад был огромный интерес в Украине, в Соединенных Штатах. Полностью. То есть и республиканская партия, и демократическая партия полностью поддерживали Украину, когда начала оккупация, когда начала война. И они сделали все, чтобы Украина была успешной. Но, к сожалению, здесь было много проблем, которые Украина до сих пор не справилась с ситуацией. В том числе коррупция. В том числе, если мы говорим о газе, сколько американских компаний вы видите здесь в Украине? Как сейчас рынок здесь американцев? Они имеют право здесь заниматься бизнесом? Именно в газе, в нефти? Нет, не существует в газе. А почему это так? Почему сейчас нет американских компаний? Мы видим, что здесь Украина не предлагала американцам что-то лучшего. То есть это то же самое сейчас, как и раньше было. Коррупция идет, борьба против коррупции не идет. А сейчас, как вы знаете, скоро президент Зеленский будет в Вашингтоне. Если вы читаете американские СМИ, что они говорят об этом? Так, что говорят? В первое место это Коломойский. В Соединенных Штатах уже давно спрашивают, почему он там сидит, в вашей стране.
человек, который сделал столько против законов в Соединенных Штатах. Это уже что происходит в вашей стране, ваши проблемы. Но что происходит в нашей стране, это наши правы. И что вы не собираетесь разбираться с этой проблемой. Что это за дружба? Что мы страны, которые работаем вместе, но одна страна только получает, а другой. И ожидать, что это обычное отношение, это не дружба. Это использовать кого-то. И в Соединенных Штатах, я думаю, что больше и больше в Вашингтоне есть такое чувство, что насколько Соединенные Штаты очень много делает и сделал на Украине, а не получил какую-то серьезную борьбу против коррупции, например, или не получил Коломойского, не получили возможности за свой бизнес с газом работать здесь, в Украине. Я думаю, что это именно из этого самые главные проблемы в отношении между США и Украиной сейчас. Но ведь вопрос Северного потока-2 – это ведь вопрос не только Украины. Это не только вопрос энергетической и национальной безопасности Украины. Это и зависимость всего европейского континента от России, страны-агрессора, которую для себя определила США. И весь мир сегодня. Европейские страны тоже, знаете, есть огромный риск, если нет газа. Это тоже национальной безопасности. И если они считают, что это лучше, чем Северный путь, тогда это тоже вопрос безопасности этих стран. И, конечно, это не политика, Соединенные Штаты сейчас уже не борются против этого, кажется, насколько уже у нас не будет санкций против тех, которые участвуют в этом проекте. Но все равно, я думаю, что для европейцев самый актуальный вопрос – это цена газа. И это стабильность, что это будет постоянно газ. И через Северный поток они считают, что это будет лучше для них, чем через Украину, к сожалению. Конечно, я сам против этого полностью. Но я знаю, что это просто люди и в Брюсселе, и в Вашингтоне устали от того, что здесь не идет серьезной реформы, которая бы дала им какое-то доверие или надежду, что это будет лучше скоро. Я предлагаю підключити к нашому ефіру сейчас Бориса Кушнірука, голову експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Борисо, вітаємо вас. Селям алейкум. Витаю. Да. Пане Борисо, относительно Северного потока-2, соглашения, которое было заключено между Соединенными Штатами и Германией, сейчас известно, что президент Украины Владимир Зеленский уже в конце августа, именно 30 числа, едет с официальным визитом в Вашингтон. На ваш взгляд, какие должна и нужно Украине предложить условия, что должна представить Украина, администрация президента США в вопросе Северного потока-2, в вопросе предоставления гарантий относительно транзита через нашу страну? Вот чего вы ожидаете? Во-первых, я полностью согласен с вашим гостем, который говорит о том, что и в США, и в Украине, и в Европе очень существенно устали от того, что происходит в Украине. Что здесь, особенно последние 2 года, борьба с коррупцией свернута. Мы видим усиление тех лиц, которые связаны с российскими спецслужбами в руководстве страны. И это, естественно, не может не создавать атмосферу недоверия и усталости от Украины и от ее желаний в то время, когда она не делает свое домашнее задание. И, к сожалению, я не знаю, что собирается говорить Коломойский на вопрос Зеленский на вопрос о Коломойском в США. Для меня это просто загадка, потому что, что было понятно, на сегодняшний момент, например, есть управление госохраны, оно занимается охраной президента и государственных деятелей. Так вот, на сегодняшний момент туда были назначены лица, которые на самом деле являются фактически службой безопасности Коломойского. И именно эти лица сейчас охраняют президента Украины и его семью. То есть, по большому счету, президент Зеленский находится под полным контролем олигарха Коломойского. То есть они знают все. Извините, что он кушает и куда ходит, извините, в туалет. Поэтому при таких обстоятельствах
рассчитывать, что США будет с доверием относиться к Украине, ну, как бы не доводится. Но если говорить все-таки об интересах страны, а не о том, что мы видим сейчас с господином Коломойским, господином Зеленским и в ситуации в Украине, вокруг Коломойского, вокруг всех историй скандальных с криминальным похищением Чауса, с историей с провалом операции по вагнеровцам, если говорить все-таки о глобальных интересах Украины и Евросоюза, и США, на мой взгляд, то надо было бы говорить Украине о двух вещах. Во-первых, еще газопровод не запущен. И он, на самом деле, с точки зрения технологий, не может быть запущен, ну, как минимум до конца года. Там есть еще много работы, в том числе сертификационной, для того, чтобы и деятельность, его страхования, его деятельности, для того, чтобы он физически был запущен. И если напомнить, то в договоренности между Меркель и Байденом есть фраза о том, что до 1 сентября должен быть назначен спецпредставитель, который будет заниматься вопросом пролонгации контракта транзитного через Украину как минимум на 10 лет. То есть это первое, что могла бы поставить вопрос Украина и что могла бы предлагать и США, и Германия. Мы понимаем потребности Германии в газе, потому что она до конца следующего года должна закрыть все свои атомные станции. Они уже приняли программу до 1935 года, ну там формально 1938, но до 1935 года полностью отказ от угольной генерации. Электрогенерации. В связи с этим газ им необходим. Им нужно стабильное потребление поставки газа, поэтому они без него просто не смогут обойтись. По крайней мере, в ближайшие 10-15 лет, пока мы с ней перейдут на, например, водную технологию. Так вот, первое, что мы можем сказать, окей, давайте тогда поставим условия, и вы поставьте условия перед «Газпромом». Сначала контракт с Украиной на следующие 10 лет, потом запуск Северного потока-2. Это первое, что, на мой взгляд, надо было бы. Второе, я просто об этом писал достаточно много. Второе, что надо было бы сделать. Украина, если брать домогосподарство, украинскую мову, если брать приватные семейные хозяйства и ТЭЦ и ТЭЦ, а также общественные потребности, то без приватного сектора, то в этом случае Украина потребляет где-то 20 миллиардов кубов газа. Если бы мы сократили эту цифру хотя бы на четверть, до 15 миллиардов, а это вполне реально, просто хотя бы через серию мероприятий, связанных с заменой устаревших котлов. У нас 7 миллионов домохозяйств, из которых у 6,5 миллионов домохозяйств старые устаревшие котлы, которые крайне неэффективно потребляют чрезвычайно много газа. Если бы просто там провести, в том числе те деньги, которые Украина сейчас получит от МВФ в виде подарка, мы направили бы не на проедание и не на красивые разговоры о большом строительстве, а просто на мероприятия по энергосбережению, по замене, целенаправленной замене всех газовых котлов устаревших, то мы бы могли бы за 3-4 года реально сократить это потребление газа, плюс еще мероприятия по переходу на электричество, отказа от поставки горячей воды, замены бойлеров, отказа от использования газа для нагрева, для приготовления пищи, которые на самом деле надо повсюду отказываться от этого. То есть эти все совокупности мероприятий могут реально за 3, 4, 5 лет привести к сокращению потребления газа на эти самые 5 миллиардов кубов. Если мы это сделаем, то тогда, условно говоря, зависимость Украины от газа будут, в том числе и транзита, будут значительно меньше. При этом я приводил такую цифру, что если брать, например, доходы от транзита, то есть если мы смотрим просто на не вопросы безопасности, а вопросы транзита, то доходы транзита составят в этом году где-то 2 миллиарда долларов. А, например, только от экспорта услуг IT-сферы мы в этом году ожидаем 6,3 миллиарда долларов. То есть с точки зрения поступления средств мир меняется, и украинская экономика меняется, поэтому роль трубы
доходов от трубы, газовой трубы, оно уже значительно меньше, нежели было там 10 лет назад. Но при этом надо сделать мероприятие по энергосбережению, и, безусловно, остаются вопросы безопасности. Безусловно, например, можно было поставить вопрос перед Германией: окей, вы утверждаете, что Россия не будет использовать это в политических целях. Вы не утверждаете, что Россия не осуществит, после того ввода Северного потока, не осуществит военной агрессии. Дайте тогда согласие на ПДЧ, на план по поводу членства в НАТО. Дайте согласие, и тогда мы будем находиться в новой реальности. И если мы решим вопрос с транзитом, продолжение контракта с 25 года по 34 год, если мы решим проблему энергосбережения и решим вопросы безопасности, то в этом случае мы вполне можем найти взаимопонимание, в том числе с Германией, которую тоже надо понимать. То есть ситуацию просто говорить, она мне нравится, не учитывая ситуацию в Германии, крупнейшего партнера США в Европе, было бы это просто смешно не учитывать и не понимать, что эти интересы для Германии, для США сейчас важнее, нежели балованный и очень невоспитанный ребенок в виде Украины. Поэтому это вот та реальность, которую надо осознавать, и, на мой взгляд, это важно. Хотя, еще раз говорю, о чем будет говорить пан Зеленский с Байденом в США, вот с учетом фактора Коломойского, с учетом факторов хаоса вокруг криминальной истории с Чаусом и так далее, я, честно, там, роль Ермака, это же не является секретом, что у него отец генерал военной разведки российской, внешней разведки российской. Кстати, пане Борисе, я вас перебью. Пане Джейсону, а что относительно Андрея Ермака говорят в Америке, главы офиса президента? Да, конечно. Много говорят, но из-за того, что большинство это слух, его роль и чем он занимается, это сложно. Но я бы сказал, что сейчас, как и всегда в Соединенных Штатах, большинство наших новостей это не столько детальные. То есть больше это говорит именно о президенте, а не его офисе. Из этого я бы сказал, что сейчас все, что происходит в Украине, это прямо связано с Зеленским, не с его офисом или с теми, которые работают с ним. В глазах американцев, именно в глазах Вашингтона. А сейчас как раз, что будет в Вашингтоне, я полностью согласен с гостем, что он сказал, я думаю, что он очень правильно сказал. Здесь много факторов в отношениях между Соединенных Штатами и Украиной. А сейчас эта встреча в Вашингтоне будет действительно очень интересно, что дальше будет. Но это главные вопросы, как я сказал, и по поводу Коломойского, и американские компании. Здесь именно в энергии, заниматься энергией. Это очень актуальный вопрос. И тем более, я думаю, что здесь вопрос безопасности тоже очень актуально. И как американцы понимают эту ситуацию, о том, что Украина – та страна, которая уже давно была надежда, была поддержка, было все, чтобы успела найти новый путь, лучший путь. К сожалению, несколько лет уже мы видим, что мало всего менялось. Но это только в последние 2 года это критически относится? Или в принципе на протяжении 7 лет это наблюдается? Нет, это уже давно. Это уже 7 лет, я бы сказал, да, точно. При Порошенко было хуже, точно. То есть, я бы сказал, Порошенко еще хуже был в глазах американцев. А почему? Потому что только когда начинала война, когда все начиналось здесь, была действительно огромная поддержка для Украины. То есть, даже сложно вам объяснить, как сильно была эта поддержка. И все конгрессменов, все сенаторов, все полностью поддерживали Украину. Все согласны в этом. Даже спора не было в Вашингтоне. А сегодняшний день так мало сенаторов решили поддерживать Украину сейчас по поводу Северный поток. Что это покажет вам? Только 5 лет назад это было совсем по-другому. Действительно, я не знаю даже ни нового сенатора, который выступал на сторону России против Украины. Ни нового. А сегодняшний день никто не выступает за Россию, но все равно они уже не поддерживают Украину, как они раньше поддерживали Украину. Много поменялось за последние 7 лет. Из-за этого я думаю, что очень важно сейчас показать какие-то реформы, показать действительно какой-то новый, чтобы было действительно очень искреннее решение менять страну и бегать на какое-то другое будущее, лучшее будущее для Украины и своих гражданов. Пане Борисе, что скажете, будет ли чему похвалиться Зеленскому в 30 августа? Я, к сожалению, уверен, что господину Зеленскому не будет чем похвалиться.
Вот для меня действительно очень просто любопытно, приедет ли он туда с Ермаком или нет. Но ведь еще раз подчеркиваю, хотя мистер Смарт говорит о том, что в США в первую очередь смотрят на президента Зеленского, но фраза «свита делает короля» — это не есть украинская фраза, а, к сожалению, в ситуации, когда сам господин Зеленский не имеет ни знаний, ни опыта, ну, скажем, и не очень, скажем, является разумным человеком, это так, если быть очень мягким выражением, то в этом случае именно его окружение определяет политику государства. И, к сожалению, эта политика не самая лучшая. Поэтому я, например, я много же пишу, вы это знаете, в Украине, я много пишу статей по поводу того, что надо делать, по поводу экономики, как надо делать и так далее, но при этом я осознаю, что в ближайшие годы, по крайней мере, пока господин Зеленский будет в офисе, этого не произойдет. И вот эта проблема, как с одной стороны просить, в том числе и находясь в оппозиции к господину Зеленскому, просить о помощи к Украине, и в то же самое время осознавать о том, что при господине Зеленском, при его окружении этих улучшений и этих реформ не будет. Там нет ни людей, которые понимают это, как это делать, и, к сожалению, нет, и по большому счету, если мы видим людей, которые были связаны с Януковичем, в его сейчас в ближайшем окружении, то каким образом мы можем рассчитывать, что эти люди будут хотеть реформ? А именно эти люди сейчас определяют политику страны. И, к сожалению, угрозы, в том числе угрозы дестабилизации политической и использования это со стороны России, эти угрозы являются слишком существенными, которые бы нельзя не осознавать. Кстати, по поводу угроз со стороны России, в случае, если Северный поток уже достраивают, вводят в эксплуатацию, есть ли угроза полного прекращения транзита газа через нашу страну? Я думаю, что есть несколько вариантов событий. Насколько насколько Россия готова играть ва-банк. То есть в какой мере она готова шантажировать. Представьте себе, она организует, это же была история когда-то, когда она должна была закупать газ из Туркменистана, и для того, чтобы отказаться, чтобы этого не делать, она просто подорвала газопровод. И сказал, вот у нас нет возможности его принимать. Вот и нет. Да? И все. И таким образом фактически было прекращено поставки туркменского газа в Россию, потому что «Газпром» его не хотел принимать. Вот представьте себе, если сейчас произойдет несколько взрывов, после введения Северного потока, произойдет несколько взрывов на территории России. А списать она может на кого угодно, хоть на украинских националистов, хоть на каких-нибудь исламских террористов, это уже не так важно, да? Вообще на марсиан, которые подорвут те нитки газопровода, которые идут через Украину. У Запада есть только Северный поток, да? 1 и 2, и нет возможности поставлять через Украину. Что бы Запад ни говорил, он будет в шоке, то есть я говорю о Европе, они будут вынуждены его использовать, даже когда в поставке газа через территорию Украины не будет. То есть это вариант такой, радикальный, но учитывая, что Россия откровенно и специально играет на обострение, почему? Потому что время играет против них. Да, понятно. Влияние нефтедолларов на мировую экономику сокращается 5, 7, 10 лет, и все. Поэтому все вопросы, которые они могут попытаться решить, изменение геополитического статуса, в том числе и попытки восстановления контроля над Украиной, это эти сроки. После этого уже это просто будет невозможно делать. Поэтому идти на обострение вполне возможно будет одним из их сценариев, в том числе таким образом, как я сказал. Не хотите идти, чтобы был Северный поток, вообще его не будет тогда газа. Если не будет идти газ через территорию Украины вследствие того, что кто-то, какой-то бяка взял и подорвал газопроводы, которые должны идти через Украину. Что в этом случае делать? Все, Европа уже оказывается полностью заложником этого газа и даже не рыпнется, потому что на сегодняшний момент, к сожалению, 50% газа, который импортируется в Евросоюз, идут из России. Это отдельная проблема для самой Европы, что они становятся заложниками
вот такой монопольной зависимости, и то, что мы наблюдаем в этом году, когда Россия целенаправленно своими действиями блокирует поставки газа в Европу сейчас, они же привели к тому, что цена на газ повысилась до уровня самого высокого за всю историю. Дякую вам дуже. Тоже очевидные шаги, направленные на такую дестабилизацию, на поднятие ставок в игре. Спасибо вам большое. Дякую дуже, пане Борису, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Борис Кушнірук, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру, був з нами на прямому зв'язку. Действительно, многие политические аналитики по нефтегазовому рынку говорят о том, что Украина уже сейчас должна предпринимать превентивные меры для того, чтобы после 2024 года был продлен либо транзит газа через Украину, либо все-таки каким-то образом переориентировать нашу ГТС и так далее. Но при этом многие политические аналитики говорят о том, что возможно на этапе лицензирования и страхования Соединенные Штаты Америки могут ввести санкции и ввести в эксплуатацию Северный поток-2 уже будет невозможно. Такой вариант есть, ведь мы же понимаем, что все равно и в Конгрессе, и в Сенате консенсуса по Северному потоку до сих пор нет. Ну, вы лучше знаете. Я думаю, что сейчас это уже очень... Насколько президент Джо Байден демократ, как вы знаете, наш Конгресс и Сенат, они оба в руках демократической партии. Значит, у них есть большинство в Конгрессе и Сенате. А насколько это наш президент, который решил не провести эти санкции, это очень... Мы можем быть уверены, что его партия в Конгрессе не будет менять это. Госдеп решил из-за того, что сам президент не хотел продолжить эти санкции. Из этого я уверен, что его партия в Конгрессе не меняет ничего. Это уже решено. Как раз, как я сказал, что это начинается с нашими коллегами в НАТО, именно Германии, и разными членами НАТО, которые тоже поддерживают этот Северный поток. Это гораздо важнее для Соединенных Штатов, чем отношения с большинством стран в мире. А почему? Просто из-за того, что это очень нужное отношение. Если вы видите наши отношения по финансам, например, экономический вопрос, то есть наши отношения с европейцами, Европа очень важна. То есть действительно очень важно. И тем более за нашу защиту работать с нашими партнерами из НАТО, это в первом месте. И если наши партнеры в НАТО поддержат Северный поток, как мы можем санкционировать наших партнеров? Это просто невозможно. Это Но просто... Дональд Трамп же санкции вводил. Он делал, вы правы. Но это, как вы знаете, это не было долго первым. И, наконец-то, сколько людей получили санкции, то есть сколько людей действительно мы санкционировали. И они платили штрафы. Или они посадили в тюрьме. Но ведь с другой стороны, если посмотреть на риторику Джо Байдена, не кажется ли вам, что она тоже изменилась? Во время своей предвыборной кампании Жозеф Байден говорил о том, что для него приоритетом во внешней политике будет Украина. Вот именно такая фраза прозвучала из его уст. Потом сам Джо Байден и администрация его, президента США, они категорически выступали против Северного потока-2. И даже был готов новый пакет санкций против Северного потока-2, которые в последний момент почему-то решили не вводить. И произошло это сразу после Женевского саммита, встречи Байдена и Путина. Или же я не так... Ну, вы правы, я согласен. Что изменилось? Изменилось полностью из-за того, что действительно 5 лет назад, как вы помните, Джо Байден, как вице-президент, на его последние несколько дней, как вице-президент, он был тут в Киеве. Да. Он решил, как... Он выступал в Верховной Раде. Как вы помните, да. Это был действительно очень великий момент. И что случилось, что это человек, который только 5 лет назад так поддержал Украину, а сегодняшний день все поменялось. Что случилось? Я думаю, что действительно, как я сказал, что это просто люди устали от Украины. Раньше была действительно огромная надежда. Но сколько можно сидеть и терпеть эту коррупцию? Это проблемы. Тем более, что это энергетические компании наши, которые хотят здесь работать. И нет возможности для них. Тем более, что идет эта проблема с Коломойским. Личный пример. Это только всего один человек. Хоть одного человека дайте нам, чтобы мы видели, что вы хотите действительно бороться против коррупции. Вы хотите действительно защищать ваших граждан против таких воров, как он. Это случилось? Нет. Нет. Украина решила нет. Украина решила другой путь. Из-за этого кто виноват? То есть я согласен, что я думаю, что Байден
ошибался. Но все равно я его понимаю. Все просто очень устали. Тоже самые ошибки повторяются и повторяются и повторяются. И придется тот день, когда понимаете, что уже, может быть, они действительно не хотят реформы. Может быть, мы хотим это больше для них, чем они хотят это для себя. И как вы можете работать с кем-то и надеяться на кого-то, который не хочет менять себя? Но вот относительно реформ, вот сейчас в Украине очень много разговоров о возможном предоставлении Украине ПДЧ, вступлении Украины в Североатлантический альянс, в НАТО. И на прошлое, и вот буквально несколько недель назад, 3-4 недели назад, если не ошибаюсь, вы наверняка видели заявление Джеймса Патурая, который сказал, что в принципе реформы это важно, нужно проводить реформы, но все равно вопрос вступления Украины в Североатлантический альянс это политическое решение стран-членов НАТО. То есть нам сказали, что реформа, окей, ребята, хорошо, но все-таки решение мы принимаем политическое. А как вот такая позиция может стимулировать власть на реформу? Ну, это хороший вопрос. Но я думаю, что сейчас самое главное для Украины, на все эти вопросы, показать настоящие реформы. Если они покажут, действительно есть борьба против коррупции. Потому что сейчас идет две войны здесь, в Украине. Есть война, конечно, в Востоке, против России свою агрессию. Но тут, в Киеве, есть борьба против коррупции. Эта коррупция здесь еще хуже, я бы сказал, на долгосрочный, то есть на следующие 300 лет для Украины. Коррупция – самый актуальный вопрос. Потому что если вы не будете бороться с коррупцией, это будет еще и хуже для экономики и за людей. Это сколько людей уезжает из Украины каждый год. Это действительно это катастрофа. То есть вы считаете, пока не будет побеждена коррупция, то говорить о вопросе вступления Украины в НАТО, либо предоставления нам ПДЧ, не стоит на это рассчитывать? Это вообще нереально. Ну смотрите, вопрос коррупции, окей, но ведь в самых демократических странах тоже есть коррупция. Ведь искоренить коррупцию полностью до нуля, это же невозможно. И даже если Украина, я не знаю, победит там на 70-80% коррупцию, все равно 20% какой-то остается. Вам не кажется, что это такое специальное поле для маневра, нет? Я думаю, что, смотрите, конечно, коррупция всегда существует и везде. Но есть огромная разница, когда страна действительно борется против коррупции, или когда это ясно, что все равно, что и там идет эта коррупция. То есть борьбы вообще не видят сегодня? Я бы сказал, что американцы бы сказали, что нет здесь никакой борьбы. Если, например, в Америке что-то маленькие взятки, например, на милиционеров, это легко 5000 лет в тюрьме. А если вы член Конгресса и принял какую-то взятку, это точно 10-15 лет в тюрьме. И был такие случаи. И люди сидели 10-15 лет в тюрьме. То есть это не мелкий вопрос в Соединенных Штатах. Смотрите, Дональд Трамп 2 раза сделал импичмент против него. 2 раза сделал такой огромный исследование и узнали все детали, все его бизнесы, чем он занимался. Столько лет, все было открыто. Конгресс там открыл все его документы. На 30-40-50 лет, чем он занимался бизнесом, они там нашли все эти детали. Это было открыто всем, чем занимается президент. И, наконец-то, они сделали импичмент против него. А что это говорит о Америке? Что да, конечно, есть коррупция. Но все равно, когда они думают, что возможно, что есть какая-то коррупция, они будут точно это исследовать. Это не будет что-то, которое мы можем забить. Это будут уголовные дела, и возбуждать уголовные дела, и тем больше это будет огромная затрата времени и денег стороны государства, чтобы они правильно это все сделали и прозрачно это все сделали. Относительно России еще, вот у меня такой вопрос, который я хотела вам задать. Заявлений Джозефа Байдена от того, что Путин является убийцей, это был четкий ответ на четкий вопрос. Вот риторика меняется до мой там близкий друг, он встречается, он сначала называет Путина убийцей, потом ему звонит, предлагает встретиться, потом вводит на следующий день санкции, потом мы видим встречу, после этого он говорит мой близкий друг. Вот с чем связана такая смена риторики? Возможно, эти его слова относительно близкого друга, это такой американский юмор, более интеллектуальный или что? Ну, или Джо Байден просто не очень много думает о том, что он говорит. Да, но есть такой тоже. То есть он просто, я думаю, что сказал, что Путин убийца из-за того, что он просто не думал. Он просто сказал первые слова, которые появились в его голове. А дальше, когда он называл его друга,
и все остальных. А это из-за того, что Госдеп работает с ним, сказал, что смотрите, называть его убийца, это нам не выгодно. Лучше сказать, что это ваш друг, и что вы хотите работать с ним. Потому что действительно на двухсторонние отношения, как вы можете оскорбить кого-то и ожидать, что это будет как-то улучшить отношения между странами. Это ошибка. То лучше говорить на более позитивных терминах. Ну а как можно говорить на позитиве с агрессором, с реальным убийцей? Ну, я согласен, что убийца, я полностью согласен. Но все равно в двухсторонние отношения так нельзя. То есть как мы можем ожидать, что он будет переговорить с Соединенных Штатах по поводу любой вопрос? Например, нам нужно срочно помочь России в Афганистане. В этом моменте, сейчас. Как мы можем спросить их помочь нам, если мы говорим, что они все убывают там? Это нереально. Что важнее для Соединенных Штатов, Украина или Афганистан? Что вы думаете? Я точно вам говорю, это не Украина. Это Афганистан. Что нам важнее? Северная Корея? Ядерные бомбы там? Или Донбасс? Россия нам помогает, Северная Корея. Я думаю, что эта ошибка была бы думать, что Украина центр мира для всех. Это так не есть. Для Соединенных Штатов точно самая великая страна, могучая страна в мире, в истории мира. Я понимаю, отношения с Украиной. Самая великая страна в мире. И Украина, которая постоянно спрашивает за помощь, помогите нам, пожалуйста. Но мы не будем бороться против коррупции тут. Мы хотим вашу помощь. Помогите, пожалуйста. Мы хотим бесплатно это. Дайте нам. Это красиво? Вы думаете, что это нормально? Это не нормально. А Россия, я понимаю, что насколько это действительно. Власть в Кремле зло. Я полностью согласен. Это криминальный режим. Я полностью согласен. Это диктатор. Я полностью согласен. Но все равно у нас такие соседи в мире. И что делать? Нам надо как-то еще работать с ними, потому что по-другому никак. А вот такой вопрос. Бытует мнение, что в администрации президента США Джозефа Байдена есть две группы влияния. Группа Керри, который лоббирует вопрос договоренности с Российской Федерацией о том, что нужно в любом случае договариваться, находить точки соприкосновения и так далее. Вы знаете, что, возможно, месяц назад был в Москве. И группа другая, где есть Блинкен, которая говорит, что нет, не стоит. Это так? Можно сказать, что есть так. Как и всегда, есть много разных мнений, что лучше. Я думаю, что особенно для тех, как Керри, как вы знаете, Керри был очень важным сенатором, но он сейчас играет другую роль. И что он хочет, как граждан, просто граждан, это другое. Но наша политика как страна не менялась. То есть Соединенные Штаты еще поддерживают Украину. Мы еще считаем, что это война против агрессии и война России против Украины. Это не менялось. Но все равно Украина надо показать, что он действительно хочет реформы. И что готов за какой-то новый отношение с нами, который будет действительно двух сторон. Не только одна сторона, которая дает, и другая сторона, которая получает. А действительно отношение, где Украина защищает Соединенных Штатов тоже, и защищает НАТО тоже. Как? За борьбу против коррупции здесь. Это вы первое место. Дякую вам дуже. Спасибо большое. Чухсах у нас Джейсон Смарт, политический военный аналитик Соединенных Штатов, был с нами, был гостем нашей студии. А я, к сожалению, вынуждена с вами прощаться. Но вы оставайтесь с первым крымстарским телеканалом АТР. Буквально через 3 минуты эфир продолжает информационная программа «Заман» на крымско-татарском языке. Сайгылар хадашлар, ярын Аллах сметете көрішкенше. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога.
Эшит йымшак япракларынын түркүлөрүнү. Ярын келсе пенжереден ярык урса. Эшит кырымымдын дүлберлигини. Кушлар йырлап азбарыңдан учса. Эшит бу кырларым көктен yüksek. Куру өзенімнің кокуларыны. Гүллер ача. Пышы тазе отмек. Туз кокусу. Деңиз далгалары. Эшит насыл юзум sıcak yerden осе. Озен суы ака. Күнеш ойнай. Кырым эп ерлерден маңа güzel. Бу sevgiden күчлү. Sevgi olmay. Техники себеплерден шикает бақылмасы кенеде башқа күнге қалдырылды. Ахмеджеттон ишгалжилер махкемесінде Сахиба Бурханованың рус көветшілері ақайынан жесетіні бермегенне қаршы шикаяты бақылмақ керек еді. Бұл сефер ишгалжилер таққачысы ве прокурор махкеме топлашуына келмеген. Бұнен берабер Русияның Краснодар вилаетіндегі четел ватандашлары лагерінде тұтылған Бурханова видео бақылы шикает бақылмасына желп етілмеген. Адвокатлар майысының 11-інде Ахмеджетте Русия көветшілері тарафындан Кедерсін қаршылық көстергені үшін атып өлдірілген Өзбекстандан сияси қачақ Набир Ахимовның жесеті дефін етілмесі үшін берілмесіні талап етті. Русия көветшілері аман-аман 3 айдан берлі кесен-кес рет етмекте. Башта тақиқат әрекетлері кечіріледі еділер, соңғы вақытлары есе оның терроризмге алақасы бар деп жесет берілмейдегіні білдірділер. Қорантаның яқынлары Набир Ахимов азапларға чектіріліп өлдірілгені үшін жесеті берілмегенінден емин. Бұне берабер ишгалжилер Бурханованы өлдірілген ақайының темсілжесі оларақ танымаға істемей. Следователь ссылается на то, что не установлена, по его мнению, родственная связь между Бурхановой и Рахимовым. Хотя в день ее допроса первого был представлен оригинал свидетельства о браке, который заполнен и на узбекском, и на русском языке. Все вот эти потуги ее выдворить за территорию Российской Федерации, я считаю, связаны с тем, что таким образом следователь хочет преградить ей возможность отстаивать интересы погибшего мужа. Вот. Но благодаря жалобе в ЕСПЧ адвокатов, как вы знаете, приостановлено ее выдворение, и до рассмотрения ее основной жалобы она будет находиться в центре. Ишгал етілген Қырымда Украин сияси мабуслерінің уйдырма даваларына дайыр махкеме отырышларында қанунсызлықлар япылы. Бұны адвокат Эмиль Курбединов білдірді. Оның сөздеріне көре аққорчылайжылар Украин мабуслеріне қаршы сақты избатлар берілмесінің дефаларжы фактыларына қайдеті. Қарасу базарда тұтылып Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризмде қабатланған Азамат Аюповның давасы бойынша атта сақты сес язысыны дава материалларына қошқанлары. Абсолютная безнаказанность силовиков и судей, она уже переходит все черты, так можно сказать. Да, тому примером, например, новое вот дело, которое сегодня поступило в Ростовский суд Азамат Ага Аюпов,
где вообще не его голос на видеозаписи, да, на аудиозаписях, и он об этом говорит, и мы все прекрасно слышим и знаем, любой человек видит это, но все равно фальсифицировалась фонограмма, фальсифицировалась выводы фонограммы, и следствие все равно обвиняет его по этим особо тяжким статьям, хотя действительно там не его голос. То есть уже следствие плюет на все эти, так скажем, доказательства и просто подделывает и фальсифицирует их. Қырым ич бір вақыт Русияге айыт олмайжақ тарих янандан язылмасы чаресіз. Бұны Украина президенті Украина телеканалларынан біріне берген интервьюсында білдірді. Оның сөздеріне көре, işgalciler Қырымны украинлер севгені қадар ич бір вақыт sevmeyecek. Бұнен бәрабер ярмадада насыл ратланғанын хатırladı. Devlet yol başçısı işgal etilgen Қырым кечмі ертемі азат етілежек деді. Я там жил. Это моя земля. Это не их земля. Они не будут здесь, их поколения здесь расти не будут. И дети их тут не находятся. И умирать они за нашу землю не будут. Это никогда не будет русской территории. Просто никогда. Нельзя в голову прошить татарами, сказать, да нет, тут вас не было, там была депортация, это все, значит, вы придумали. Невозможно это. Да хоть перепишите историю, хоть все города переназовите, Ялту и так далее. Сотрите эту историю. Да невозможно это. Все они вернутся к себе домой. Киевде Белоруссиянын башы Виталий Шишов насылы таптылар. Полиция бір комиссионы өлдіргенін естесіне етмей. 26 yaşında olған еркек түневін саба саат 9-да чапуға шықты, саат 10-да есе евге қайтмақ керек еді. Ама онен бақ кесілген. Полиция хадимлері асылған Шишовны паркта тапып, жесетінде чоқ тырнақ яраларына белгіледі. Украинадаки Белоруссия евінде Шишовның өлімі Белоруссия Devlet Телекөсілік комитеті тарафындан планлаштырылған операция олғанында именлер. Еркек Лукашенко режиміне қаршы нумайышларда иштирак етті, біраздан Украинаға көчті. Мұнда о Белоруссияда тақып етілмеден қачқанларынан тешкіруінен оғырашты. Полиция ола білген версияларны тешкіре, Шишов ангелларда ольгенні белгілемекте. Вилучаються всі відеозаписи з камер, встановлюються, допитуються можливі очевидці та свідки події. Слідчими перевіряються можливості версії вчинення злочину, зокрема вчинення самогубства або скоєння умисного вбивства з імітуванням самогубства. Це на даний момент. Крім того, ми паралельно вивчаємо спосіб життя потерпілого, його громадська діяльність. Шишовның давасына президент өзі шахсен незарет етмекте, дей оның меслячысы Сергей Никифоров, Devlet yol başçısı аққорчалайжыларының нәтижелерінен хабардар олып тұра. Єдине, що можна сказати, що нам справді важливо показати, що Україна підтримує народ Білорусі, і нам дуже важливо, щоб ті білоруси, які після подій літа і осені минулого року приїхали до України, щоб вони відчували себе в безпеці. Ми над цим також працюємо. Коли точно виявиться, що це була операція спецслужб, буде реакція президента. Рус işgalcileri 6 meskun yanındaki Ukrayna harbileri позицияларына hücum etken. Опытная қасабасы yanındaki майжилер позицияларына 82 калибрлы майынлар атылған. Жебенің дегер қысмында чешет граната атыжы системалары, бұйы калибрлы құршын атыжы тіртібатлары ве құршын атқан силядан атыш açылған. Украина аскерлері душман провокацияларына қаршылық көстерген. Бұне берабер Луганск вилетінде işgalciler кені Арлан 10 пилотсыз учыжы алетіні ұчырған. Бірлешкен құветлер операция штабында саба душман учкере атешкес режимini бозғанны білдірділер. Біля населеного пункту Золоте-4 збройні формування Російської Федерації обстріляли українські позиції зі стрілецької зброї. У напрямку населеного пункту Світлодарськ ворог вів вогонь з автоматичних станкових гранатометів і стрілецької зброї. Поблизу Луганського противник відкривав вогонь зі станкових протитанкових і автоматичних станкових гранатометів, а також стрілецької зброї. Бойових втрат серед військовослужбовців Збройних сил України немає. Украина истихбараты işgalciler Рус ордасынан женкке азырлығына тешіргенні білдіре. Бұл жүмледен августның 2-сінде işgalciler жебесізігінің о тарафында Москва командалығынан незареті алтында арбиталемлер башлатқан.
Заходи відбуваються відповідно до плану бойової підготовки з'єднані частин 1 до 2 армійських корпусів РФ на літній період навчання 2021 року. Крім того, в рамках навчань передбачається призов військовозобов'язаних запасу та формування військових частин мобілізаційного резерву оперативного угруповання російських окупаційних військ. З цією метою противником здійснюється розгортання допоміжних пунктів управління та відновлення об'єктів пунктів прийому особового складу. Июль айында ишгал этилген Кырымда Русия ордусында хизмет этмектен вазгечме боюнча да 17 жинайдава башлатылган. Буны Кырым ак корчалайчы группасы билдире. Bundan гайры ишгалчылар ордусында хизмет этмеге рет этив үчүн 12 укум чыгарылган. Уммен алганда июльнын сонунда ак корчалайчылар ишгалчыларга хизметтен качынганы үчүн 244 жинайдавасы башлатылганын кайд этти. Улар ишгал этилген Кырым махкемелерине жолланылган. 222 дава боюнча укум чыгарылган. 22 дава аляда бақылмақта. Ак корчалайчылар ишгалчыларынан рус ордусында хизмет этме чагыровы женк вактында арби олмаган иялинин корчаланмасы акында 4-нчы Женева конвенциясыны бозганын хатırlatты. Вакцинанын 2 дозасын алган украинлернин сайысы 2 миллиондан зияде oldu. Bunu Украина саглык назирлигинде билдирелер. Назир Виктор Ляшко ашыланма коронавирустан эң жакшы корчалама деп тибби система дельта штамминде күрешмеге азыр болгонун айтты. Онун кайд эткенине көрө Украинага вакцинанын 12 миллион дозасы жолланылган. Bundan гайры да 5 миллион доза берилмели. Ми будемо продовжувати нарощувати темпи постачання вакцин в Україну. Вакцинація сьогодні – це можливість перенести хворобу легко, без потрапляння до стаціонару, без потрапляння до реанімаційних відділень. Тому вакцинація – це один із запоруків запобігання колапсу системи охорони здоров'я, яка продовжує рятувати життя українців, незважаючи ні на що відбувається зовні. Ишгалчылар акимияты Кырымда коронавирус эп таркалмакта дей. Анда эркун 500ден зияде яңы хаста кайд этиле. Хастаханелерде эркеске ковид ятаклары етмей деп айта Кырымнан ишгалчылар саглык назиринин муавини Антон Лясковский. Онун сөздөрүнө көрө хастаханелерде ятак фондунан 100де тек 15 боштур. Умутыны жойган Мармарис сакинлери копка ве шишелеринен оз эвлерин корчаламак үчүн чыкты. Мында атеш пек якынлашты. Инсанлар акимиет yeterli кадар вертолет ве учакларыны йолламаганына шикаят эти. Без допомоги з повітря все марно. Що ми можемо вдіяти? İnsanlarının memnuniyetsizligi tek Marmaris'te değil. Yangın alevlengen başka regionlarda da arta. Bu sene ateş bir yılda orta hesapka göre 3 kere ziyade teritoriyani yaktı. Hakimiyet vekilleri ormanlarını birev esalet yaka dep saya. Buna beraber 30 derecelik sıcak ve güçlü yel ateşinin tarqalmasına yardım etti. Якщо хтось може приїхати, хай приїжджає. Тут неможливо нічого зробити без вертольота. Що нам робити? Літати по повітрю? Тут зібралося все село. Ми нікуди не втекли. Влада повинна подивитися на це і теж нікуди не тікати. Сюди потрібно відправити трохи літаків. Avrupa Birliği'nden Türkiye'ye 3 yangın uçağı yollanıldı. Birisi Хорватиядан, ikisi İspanya'dan. Erdoğan'ın memuriyeti ijtimai ağlarda halkara yardımga çağırgan kampaniyani tenkit etti. Onun aytkanına göre yangınlar hakkında malumatın çoğusu yalandır. Türkiye hakimiyetinin malumatına göre 102'den 125 yangın söndürülgen. Ateş Ege ve Akdenizleri yallarında yaşagan insanlarını tehlikege daldırmağa devam etti. Anda birçok musafirhane ve kurortlar binlerce insan tahliye etilgen. Meteorologiya haritalarına göre yangın tarqalgan rayonlarda birkaç ay evvel qurgaqlıq бар edi. Mında havanın dımlıq derecesi 8%'ga yetişi.
Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Добрый вечер. В эфире «Прайм» на канале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для Крыма, Украины и человечества темы и встречаемся с интересными людьми. Ну, наверное, нет темы, ну, для меня, по крайней мере, более важной, чем информационная безопасность Украины, потому что войну мы ведем не только на земле, но и в воздухе, точнее в эфире. И именно через смыслы, через фейки, через тенденциозную пропаганду и так далее, да, нашим людям пытаются засорить мозги и таким образом нашу страну изнутри разрушить. Вот я хочу вам представить человека, в обязанности которого в Министерстве информационной политики и культуры входит борьба, наверное, что-то еще, но в том числе и борьба с российской пропагандой. Это Любовь Цибульська, начальник керівництва Центру стратегічної комунікації та інформаційної безпеки при Міністерстві культури та інформполітики. Правильно? Вітаю, правильно. Любов, а що це значить при міністерстві? Це не міністерство? Це є частина Укрінформу поки що. Ось, але все ж таки хочеться, щоб цей центр був максимально суб'єктним. І ми сподіваємося, що ми його зробимо таким. Ось, тому так, при міністерстві. Тобто це не є, в міністерстві є ось ця частина інформаційної політики. Є люди, які займаються розробкою інформаційної політики. Центр – це більше такий... Think tank? Свого роду, так, свого роду think tank, аналітичний центр, але в той самий час ми не закладаємо лише аналітичні собі функції. Ми би хотіли також і боротися, так, ми би хотіли проводити якісь кампанії інформаційні. Тобто ми би хотіли мати ось цей зв'язок з українцем щільніший, тому що think tank в такому звичайному розумінні це більше про такі великі дослідження, якісь ресерчі, репорти, аналізи. Ось, а нам би хотілося бути таким трохи оперативнейшими. Знаете, я, может быть, начну разговор с не совсем ожидаемой темы, но просто вот как раз про смыслы, про украинскость и про защиту нашего сознания, да, от российских смыслов. Есть такая прекрасная компания рекламная, называется «Банда», да? И они придумали год или два назад, они придумали прекрасный вот этот слоган «Ukraine Now», да? И красиво, и удобно, и я сначала не понимал, насколько это красиво, ну, я не профессионал в этом деле, потом мне дошло это, я сказал, даже извинился, сказал, я просто неправильно понимал, но действительно очень крутой. Мне понравилось, как его применяют везде, там, под велосипедов на улицах, да? Вот проходит пару лет, а эти люди, как вот мы дали такой украинский смысл, современной классной Украины. И где-то сколько-то там недель назад выясняется, что эти же самые люди, которые назвались, как бы, ну, ты несешь на себе этот символ уже. Вы Ukraine Now, да? Они публично приглашают из рекламного агентства из Санкт-Петербурга, из страны-агрессора, даже все равно кого. И даже все равно зачем. Они об этом объявляют, и это не частный визит, это визит сотрудничества, потому что частный визит никто нигде не публикует. Я читаю все это и думаю, ребят, ну что же вы творите? Вот вы такую крутую штуку сделали, да? И вдруг все это, и свою репутацию, и настоящесть этого лозунга вы как-то обесценили очень сильно. Вы имеете мнение свое какое-то по этому? Ну, я можу з вами тільки погодитись, насправді. Це був великий скандал, і в мене дуже багато друзів, знайомих про це говорили. Я не до кінця розумію, на що вони це зробили. Я думаю, що вони самі не усвідомлювали, вони не думали, що це... Я думаю, що там є частина людей, які не розуміють, що це, в принципі, недопустимо. Ну, тобто люди... І мають бути червоні лінії. Ну, тобто для себе, коли ти вже робиш щось для України, так, коли ти робиш бренд України, ти мусиш, як людина, яка займається комунікаціями, я би на їх місці продумала і проговорила в межах команди оці червоні лінії, на що ми ніколи не погодимося. Та, ну, так, у мене, наприклад, було кілька випадків, коли мені пропонували роботу, і я знала, що там є російські гроші. Для мене це неприпустимо. Я не буду працювати за російські гроші, тому що
Це неможливо. Тому оці червоні лінії, чому вони їх не продумали, мені не зрозуміло. Ну просто, вот, значит, в той Ukraine Now, которая у некоторых людей там в головах, нет войны просто. То есть в той Ukraine Now, где они живут, существуют, зарабатывают деньги, они живут вне того, что в реальности происходит. Поэтому давайте сотрудничать с российской компанией. Або є сфера, де є війна, але при цьому є там, де її нет, і не должно бути. От сфера креатива, насправді це така дуже типова помилка. І я часто, ми говоримо про це з колегами, великою мірою багато хто досі орієнтується на метрополію, так? Коли нам нав'язували, що метрополія в Москві, і багато хто, і це мене дуже дивує, чому молоді люди це роблять, я не розумію. Люди, які ніколи не росли в Радянському Союзі, і коли, власне, їх ось цей бум розвитку припав на останні десятиліття, так? Вже після або навіть 20-ліття після 2004 року. Ось, я не до кінця розумію, чому вони досі орієнтуються на Москву, чому вони себе втягують в це культурне інформаційне поле. Є величезний світ, ну є світ великий, є європейська культура, є східноєвропейська культура. Ці речі, які відбуваються в Східній Європі, вони значно цікавіші, ніж те, що відбувається в Москві. Все, що стосується музики, все, що стосується мистецтва, все, що стосується кіно, наприклад. Ну, російське кіно, воно відверто вторинне, та? Третинне, четвертинне. Я вже мовчу про музику і про все інше. Але все одно досі є ось така незрозуміло. Ну, то есть, казалось бы, да, ну вышел ты с таким брендом, участвуй в европейских конкурсах, иди туда, сотрудничай с немцами, не знаю, с британцами, с французами. Нет, вот они родненькие, давайте. Ну, вот и определилось примерно то, чем, наверное, ваш центр главным образом должен заниматься. Скорее всего, это борьбой с потреблением российского. Потому что, ну, значит, людям это нужно. Значит, запрос у них есть на что-то российское. Вот как нам с этим бороться? Ми останнє інтерв'ю Суркова, може, ви бачили? Може, ви чули? Так. І що він сказав? Він сказав, що з українцями нужно тільки силою. Але сила буває різна. Буває м'яка сила, буває економічна сила. І коли вони говорять про м'яку силу, вони дуже добре знають, що вони мають на увазі. Вони чудово знають якось цей прошарок суспільства, який такий весь вне політики, як його затягнути, якою музикою, блогерами, там, оцим всім. Ось, я завжди, коли мені хтось каже, що він вне політики, я завжди думаю про тих хлопців, які на передовій стоять зараз, їм по 18-20 років. От вони в політиці, ви ні. А ці люди, вони абсолютно, вони в центрі політики знаходяться. Тому дуже, дуже шкідливо, насправді. Треба постійно пояснювати. Ну і показувати, що це насправді орієнтація на дуже низької якості продукт. У всьому. Навіть якщо ви говорите там про блогерів, дуже часто цей наратив можна почути. Я буквально нещодавно чула про театр те ж саме. Ну от, ми така провінція, от ми така це, а от я був в МХАТі. Я кажу, а ти був, наприклад, в театрі в Празі, а в Хельсінкі? А я була, наприклад, перед локдауном минулого року, якраз встигла відвідати в Лондоні театр, в Стокгольмі, в мене була конференція, і в Гельсінкі. Ну, і люди, вони просто не знають цього. Є насправді абсолютно потужні театри, але ви, звісно, не знаєте, ви тягнетесь те, що ви бачили. І оця теза про провінційність, її треба викорінювати. Потому что она, на самом деле, она брехливая, она просто бред собачий. Во-вторых, если кто не знает, что сейчас ставят в Москве, там ставят пьесу про Сталина, «Веселый грузин». Абсолютно. И вся эта вот интеллигенция русская, на самом деле глубочайше провинциальная, обсуждает, как там сыграла героиня «Дома-2», абсолютно просто беспомощная во всех смыслах, какая-то Бузова там. Я уже забыл, кто это такая. А тут я зашел в Клубхаусе, там какая-то группа русская была, я там одну знакомую какое-то имя увидел. Я зашел и говорю, вы понимаете, что даже то, что... Это МХАТ, я подчеркиваю, это тебе не где-то там, да? Ну, я говорю, вы понимаете, что вы вот считаете себя интеллигенцией какой-то российской, вы обсуждаете роль, нужно или не нужно, хорошую ли роль сыграла какая-то просто проходимка. Это ваш театр, и вы докатились уже до дна.
И тут еще в это время находятся люди, которые... А какой прекрасный актер этот самый, как его, Пореченков, как он стреляет по украинцам, а? Я уж не знаю, куда он там стрелял, но сам факт, да? То есть дно и глубже, ничего там такого не происходит, чем стоит восхищаться, но наши люди еще рэп русский слушают, это тоже такая... Кстати, с рэпом беда, мне кажется, вот русский рэп сюда просто лезет. Він лізе, але цікаво його проаналізувати. Яка його відмінність, наприклад, з українським репом? Так? Український є надзвичайно іронічний і самоіронічний. Російський – це про восхвалення тирана, режим, тобто це зовсім абсолютно інше. Такий, да. Але це проблема насправді. Те, що російський контент всмокчує українську молоду аудиторію, і те, що дійсно немає ще розуміння чіткого, як до неї достукатися. Ми чудово розуміємо, що ми ведемо розмову зараз, там, наприклад, закон про медіа, та? Мова йде там про телеканали, про медіа, власне. Та? Але що робити з цими соцмережами, які абсолютно ніяк не піддаються навіть якимось розмовам, та, про це. Є, наприклад, Фейсбук. Але Фейсбук почав потрошки, після американських виборів, Фейсбук почав боротися з дезінформацією, почав боротися з скоординованою діяльністю агресора. Але туди ніхто з молоді, ніхто там не користується Фейсбуком. Я знаю, в мене в родині, Фейсбук це вважається абсолютно... Це як ми вважали там говорили про однокласників, це ж для старшого покоління. Фейсбук теж для старшого покоління. Що робити з Тіктоком? Що робити з мережами, які... з Телеграмом що робити? Тобто ми вже намагаємося якимось чином достукатись до керівництва Телеграма на рівні країни. И там просто нуль. Там же фейковых вот этих групп, да, которые любой фейк розпространяє. Абсолютно. По-перше, там надзвичайно багато дезінформації. Та? Дуже легко це робити. Там неможливо пожалітися, немає правил. Де може людина, по-перше, ці групи, вони абсолютно анонімні. Одна людина може мати їх багато. Вони дуже хитро працюють. Та? Тобто, якщо в Фейсбуці є питання там, до контенту, то в тебе можуть запитати ідентифікацію. Та? Якщо ти маєш декілька акаунтів, то це теж регулюється, та? Це неправильно. Ось. А там можеш мати скільки завгодно, постити все, що завгодно, будь-які фейки, вони працюють в хитрий спосіб. Дуже часто вони починають як такі візуально проукраїнські канали. Вони постять щось таке аполітичне або політичне, але проукраїнське. Потім, коли в них з'являється багато фоловерів, вони запускають уже проросійський контент. Так само вони працювали, Кремль працював у Фейсбуці, коли створювалися ось ці форуми, групи, які були дуже аполітичні. Не знаю, музика, мистецтво, котики, песики, все що завгодно. І потім в певний момент X включаються боти і тролі і починають постати контент певного характеру, та? Наприклад, антиукраїнський відверто. І в людей в стрічці з'являються ось такі повідомлення, вони не одразу розуміють, яким чином, звідки воно взялося. Давайте так, определим круг ваших непосредственных интересов и обязанностей. Мы как-то хаотично. Я про музыку, тут про театр, про бренди, а от по протоколу, чим ви повинні займатися? Дивіться, оскільки це Міністерство культури та інформаційної політики, у нас немає якихось карательних цих в портфелі інструментів. Ми не можемо щось закрити, заборонити. Подожди, но є ж списки Міністерства культури нежелательних актерів. Це до Міністерства культури. Я знову ж таки, я представляю центр, тому ми говоримо про центр. Ми для себе визначили в рамках того, що ми можемо робити, які в нас є компетенції, яка є експертиза, ми визначили 3 напрямки. Перше – це розбудова страткому, і під стратегічними комунікаціями ми маємо на увазі ось це підсилення сильних сторін України. Розробка цих меседжів, які посилять те сильне, яке нам треба показувати. І те, що насправді дуже часто таргетує Росія в тих сферах, де вона найбільше на нас нападає. Тут ми дуже плідно вже почали співпрацю з громадськими організаціями, ми вже напрацювали ці меседжі. Зараз ми їх пропустимо через фокус-групи, для того, щоб розуміти, чи заходять вони, чи не заходять українцям, подобається, не подобається. І тоді ми зможемо їх
вже включати в комунікації міністерств, а так само мати інформаційні кампанії. А разом не з ними. только Министерство культуры, это может быть что угодно. Ні, абсолютно, абсолютно. Тобто нашою метою є якраз така близька співпраця з міністерствами, з відомствами, а так само з громадськими організаціями. Ну, зараз ми вже почали, ми вже обмінюємося ще багато інформацією із Збройними силами України. Вони також розбудовують свій стратком, так званий. Ось, потім з МЗС, з Міноборони, Генштаб, МЗС, Офіс віце-прем'єра з європейської та євроатлантичної інтеграції. Ну, тобто ми починаємо встановлювати контакти. Я думаю, що потім ці меседжі війдуть в їхні комунікації, а паралельно ми запустимо кілька кампаній таких гучних. Це перший трек. Другий – це протидія дезінформації. І тут ми говоримо переважно про роз'яснення, як працює російська пропагандистська машина, які наративи вони поширюють, яким чином, через які канали, які основні гравці. Тут дуже багато, насправді, чого треба робити, тому що є, звісно, необхідність розвінчувати фейки та дезінформацію. Коли ми говоримо про дезінформацію, дуже важливо не думати, що мова йде про брехню. Да, это далеко не всегда так, даже чаще всего не так. Да. Це може бути абсолютно правда. Да. Ну, але селективна подача, пересмикування. Коментарі соответствуючі. Так, абсолютно. Те, що ми бачимо, наприклад, як робить Страна.ua, так, коли вони беруть якийсь абсолютно незначну подію або явище і показують це як якийсь такий великий тренд, та, або якесь велике таке явище. Як нещодавно вони розказували про те, що в Туреччині з'явилась там політсила, яка просуває ідею визнання Криму російським. Хто це сообщив? Страна. І якщо ви подивитеся, то це якась маленька політична сила. Вони самі її создали там при посольстві где-нибудь. Абсолютно, абсолютно. Как они это делают всегда. Яка нічого не займає, не впливає. Так, абсолютно, ні на що не впливає. Ну, тобто, але у пересічного читача складається враження, що Україна може втратити союзників, що її становище дуже хитке, і що, в принципі, дійсно ми близькі до якогось такого великого провалу. Нас всі бросили, вони розганяють зраду, вот это со всіх сторон. Да. Зрада, вона ж має яку особливість? Що фактично будь-яку маленьку поразку, будь-яку проблему ти можеш видати як зраду. Та? Тобто все, що не відбулося, от ви йшли зараз там, спіткнулися, впали, і ні, ну що ж це за держава така, навіть пороги не можуть нормальні зробити, щоб людина не впала. Розумієте, все можна причепити до цього. Це другий напрямок, і тут ми робимо зараз сайт, ми будемо постити, будемо створювати свій контент, будемо підсилювати громадські організації, вже почали це робити. І третій напрямок – це те, що називається адвокація на міжнародному рівні. Дуже важливо тримати постійний контакт з нашими партнерами, пояснювати, що Росія робить тут, що ми робимо у відповідь, тому що є запит величезний від міжнародних партнерів, як ви боретеся, розкажіть про свою експертизу. Експертиза у нас унікальна, ми про це багато говоримо. Ми говоримо, що Україна є тестовим майданчиком для російських операцій впливу. Ось, відповідно, нам треба показувати і ділитися, тому що, насправді, патерн російських цих дезінформаційних кампаній, він однаковий. Вони тут це тестують, потім вони несуть це далі. Те, як вони відтестували ось цю поляризацію суспільства зсередини. Америка, пожалуйста. Потім було в Америці. Якщо ми подивимося на те, як вони працювали під час референдуму в Каталонії, референдум в Британії, французькі вибори, навіть референдум в Нідерландах за асоціацію, так само скрізь абсолютно однаковий патерн. І це три такі напрямки, які ми для себе визначили. Не скажу, що легко, оскільки це все ж таки державна структура, але принаймні ось цей третій трек він абсолютно відлагоджений. Тобто ми працюємо з нашими міжнародними партнерами, хочемо мати спільні події, конференції, плануємо велику конференцію восени. Але ось ці перші, вони просто напрямки, вони потребують такого, те, що називається інституційної спроможності. Тобто ми зараз якраз у процесі набуття цієї спроможності. Необычайно важно то, о чем вы последним сказали, это передавать наш опыт на Запад, потому что там люди просто этого не знают. И когда они сталкиваются с такой пропагандой тупой, да,
у них крышу сносит. И действительно в Америке дошло уже до штурма Капитолия. То есть как бы уже куда дальше еще двигаться, да, с этим всем делом. Но проблема в том, как мы свои вот эти кейсы, а их правда много, их тут можно очень хорошо западным умным людям показывать, но они это просто ничего не видят, да. Это же надо все переводить, это надо делать фильмы на английском языке, это надо делать, ну что-то делать такое, чтобы нас слышали. Да. Я згадую, скільки разів ми мали розмови з нашими колегами, коли ми показували, що це насправді Росія робить. І нам казали, Боже, ну ви у всьому видите руку Кремля. Ну везде, всегда. Коли нам у 2014-2015 казали, ну не надо називати агресором. Ні, такі агресори. Ну, український конфлікт. Не дай Боже було сказати російсько-українська війна. Та ви що? Ну, окупант не можна було. Одразу всі так дуже напружувалися. Язик війни, язик вражди. Минуло кілька років, відбулися американські вибори, ось ця поляризація. Знову ж таки, що відбулося? Я думаю, що світ зрозумів, що Росія не працює ось так в лоб. Так, в Україні вона так само намагалася ставити на руський мір до певного часу і просувати себе. Потім в Польщі, насправді, наприклад, або в Америці, так само дуже потужна російська пропаганда. Там в Польше сейчас такое началось. Там лезут какие-то политики пророссийские, которые там в жизни не было никогда. Але це не йде через меседж, що давайте дивіться, яка Росія хороша. Це йде через використання внутрішніх вразливостей. Тобто, згадайте, як воно працювало в Сполучених Штатах. Створювалися акаунти якихось просто звичайних домогосподарок. І ці домогосподарки починали говорити про ті теми, які відгукуються американцям. Тема расизму, наприклад. І вони почали роздмухувати ось цю ненависть. Мова про Росію взагалі не йшла. Тому ось ця експлуатація або використання внутрішніх вразливостей – це основний метод Кремля сьогодні в усіх країнах, в тому числі і в Україні. І, звісно, щоразу, коли ми помиляємося, або випадково, або дійсно вони нам допомагають тут помилитися, то, звісно, це роздмухується. Звідси пішла оця теза про failed state, це ж вони придумали. А Ukraine fatigue, втома від України, це так само російська теза, яка поступово, ось чим насправді, коли ми говоримо про російську пропаганду, ми можемо згадати про їхні технології. Failed state, Ukraine fatigue і зелені чоловічки в Криму. Це абсолютно російська технологія. Зелені чоловічки – це ж така дуже позитивна конотація. Що можна чекати від чоловічка? Да? Ну, це ж, що він тобі зробить? Яка небезпека? З котиками, пам'ятаєте? Так, а вежливі люди. Ось, але воно поступово, хоч і воно пішло з російських спецслужб, але воно зайшло в риторику навіть офіційних осіб Євросоюзу. І я пам'ятаю своє здивування, коли я почула на найвищому офіційному рівні кілька разів фразу «Ukraine fatigue». Ну, це втома від України, розумієте? Тут країна, яка бореться, яку просто нищать, яка просто з усіх сил тримається і жертвує такою величезною кількістю людей. І тут раптом втома від України. Ну, ми не втомлюємося, ми себе захищаємо. Еще я услышал, знаете, что когда была кампания Байден-Трамп, абсолютно русский нарратив был. Я точно понял, что это русские сделали сразу. Когда они начали писать, что старый Байден все время спотыкается и скоро умрет. Он старый. Для американцев это не является вообще темой. У них вот этой иджизма нет. У них президенты были и старые, и четырежды там инвалидов выбирали, там людей, которые ходить не могли, как Рузвельт. Для них это не минус. То есть они все понимают, что президент это не про забеги, там, а про что-то в голове. Не скакати голим навіть на це. Это так и продвигали. Потом, ну, совершенно же безумие. Я прочитал, это точно они сделали. Это вот больше некому. Там треть американцев, что ли, верят в существование педофильской мафии, которая управляет Америкой. Из демократической партии они собирают детей, развращают. Это вообще какая-то даже сказку такую не придумаешь. Но вони це розганяють. Вони розганяють. У них взагалі, якщо подивитися їхні новини, ми свого часу робили дослідження, яке мало надзвичайно велике покриття. Ну, це я працювала в Українському кризовому медіа-центрі, ми зробили дослідження, яке називалося «Імідж Європи в російських медіа». Ми вирішили показати європейцям, як вони виглядають там. Да, якщо ви думаєте, що ми такі фашисти, ми такі всі ужасні, і тут, значить, такі варвари, а давайте ми покажемо, які ви.
І це було, звісно, мало шокуючий абсолютний ефект. Про це дослідження написали ключові такі основні медіа, як в Європі, так і в Сполучених Штатах. Ми потім другу частину цього дослідження про Сполучені Штати та НАТО навіть презентували в Пентагоні. Ось, але я згадую цей шок, тому що в прайм-тайм в Росії на державних каналах мова йшла про, наприклад, партія геїв, лесбіянок і педофілів. Голландії. В Голландії, да. Або про те, що в Німеччині офіційно гей-пари можуть забирати дітей у гетеросексуальних пар. Ну, це щось таке, що типу абсолютно здоровий глузд, якби це одразу відсіює. Але оскільки насправді треба так само розуміти, в якому інформаційному середовищі перебувають росіяни. Тобто це ж постійний цей брейнвошинг роками. І ми навіть дивилися статистику, в них насправді дуже мало людей, які споживають інші медіа, крім державних. Інші медіа, особливо які говорять іншою мовою, не російською. Тобто фактично це таке дуже законсервований информационный Это понятно, но проблема, что они это вовне несут. Я вспомнил про партию педофилов. Это же 2008, что ли, 2007 год. Был такой фейк в русском телевидении в Норвегии. Жена одного русского блогера сказала, что ее сына одевали в одежду Путина, ну, вдумайте, 5-летнего ребенка, и насиловали норвежцы. То есть это все тут ждет, как это... Они просто в разных местах это по-разному применяют. И еще... Что же я хотел вспомнить про это, как они мозги промывают. Я думаю, что если вот так показывали хотя бы выжимку из русских новостей европейцам, ну хотя бы... Да, ми показували. І це я можу сказати, що ми зробили як? Ми показували, ясно, що було дослідження, і цінність цього дослідження було в тому, що це ще й не якісний, але й кількісний аналіз. Тобто ми реально показали, скільки разів в негативному світлі показали ту чи іншу країну. Виявилося, що це фактично один потік негативних новин про Європу, Євросоюз та європейські всі країни. Але, окрім того, ми ще робили короткі ролики. І, звісно, коли ми показували, наприклад, такий ролик в Пентагоні або там в інших установах в Сполучених Штатах, реакція була така: Боже, який жах, давайте думати, що робити. Коли ми показували Балтійським країнам, вони такі, це все жахливо, треба думати над відповіддю. В Скандинавії так само. Як коли ми показували в Центральній Європі, наприклад, у Франції або Німеччині, то була реакція така: ні, ви знаєте, це так... Не може такого бути. Ні, це так все сюрреалістично, це мені француз. Це тільки французький міг бути такий коментар. Це настільки сюрреалістично, що це важко сприймати всерйоз. Вибачте, вам сюрреалістично, а ми отак от живемо. І от вони проти вас... До речі, ще цікава особливість, що згідно з усіма стратегічними документами Кремля, операції впливу, оці психологічно-інформаційні операції, як вони їх називають, можуть проводитися в будь-коли. Тобто фактично це ongoing, тобто воно проводиться навіть тоді, коли держави не мають конфлікту. На Заході інформаційні операції проводилися тоді, коли є певні бойові дії. Тобто, умовно, наприклад, заходимо в Ірак, паралельно працюємо з операціями психологічного впливу. Тобто це супроводжуючі дії. Вони не розуміють мислення русських. Абсолютно. А у росіян, тобто навіть якщо ви думаєте, що ви друзі, то мы будем тихенько підривати ваші склади. Спасибо, Люба, спасибо, что вы сказали, потому что одна из моих любимых фраз: русские никогда не прощают попыток с ними дружить. Вот я считаю, что чем ты больше дружишь, вот Чехия тебе, например. Да. Дружили, выяснилось, что они там склады взрывают, что они там то делают, всю розвідку вислали. Насправді в Чехії треба визнати, що в них є такий папет президент, але у чехів є серйозний внутрішній спротив. І багато активістів і на рівні міністерств та відомств, вони всі чудово розуміють цю загрозу. Просто так, дійсно, є сильні лобі. Такі лобі є в усіх європейських країнах. В Словакии недавно выгнали премьера, который хотел притащить им вакцину «Спутник». Вот тоже, про вакцине. Это же классический пример. Вот такой. И как бы они типа чуть ли не дарят ее некоторым странам, и одновременно хорошо находят чиновников, которые,
способствует этому делу. А вакцина-то не работает ни черта. В России третий пик сейчас коронавируса. Так, ну і не тільки там, це по всій Європі, по всьому світу вони просували цю вакцину. Це фактично ця вакцина стала інформаційною зброєю. Її третій етап тестування ще не закінчився. Проте це вже зброя, і вони досягли певних успіхів в кількох країнах. Так. Еще какие фронты есть? Ну, есть фронты, например, такие, как визиты сюда россиян. И некоторые даже такие не кричат, там, типа, смерть Украине, там, Крым наш и так далее, а просто тихо делают свое дело. Но я не буду фамилии называть, специально не буду, потому что таких много. И не про всех знают. Вот приезжает, собирается там приехать в Украину человек, который вроде как такой интеллигент, в Москве живет, там, слава Путину не кричит, да? Вот, но и снимает фильмы не про политику. Ну, там, про вино, там, кино, там, не знаю, исторические какие-то фильмы, еще что-то. Но у него, правда, вот в исторических фильмах, значит, Украина без Крыма. Ну, так вот, ну, законы своей страны же соблюдает, как он может нарушать. Это Украина, страна, которая, ну, кто это, fail state, какая разница, в каких она границах находится, да? Но что-то тянет ехать сюда. Кто-то сюда их приглашает, вызывает, заказывает. Я думаю, что это просто в первую очередь деньги, но для русских и не только. И таких немало людей. И вот каждый раз наше общество с этим борется, рассказывает, кто есть кто и так далее. Обязательно это скандалы. Это занимает кучу времени и сил. Не может ли ваш центр, анализируя вот поведение этих людей, которые ездят в Россию или хотят ехать, давати свої релізи якісь аналітичні? Ми вже почали. Ми говорили перед тим, як заборонили в'їзд Моргенштерну, ми пояснили. Але, звісно, я погоджуюся з вами, що Моргенштерн – це така вже дуже сильно. Да, ну, це така агресивна така натура, така, там, зрозуміло, що він, якщо людина працює на Кадирова, і на «Газпром», то там взагалі... О чому говорити? Так. А проте я взагалі абсолютно переконана, що те, що ви говорите, цей культурний вплив, це найнебезпечніше. Тому що яка мета цього впливу? Щоб ми там оставались головою. Знищити нашу ідентичність і створити цю спільну ідентичність. Або підчинити нашу. Ніхто не буде воювати. Якщо в нас є ця спільна ідентичність, ми не будемо, на що ж нам воювати. Тому є дві сфери, які треба завжди, в будь-який час, чи це мирний час, чи це не мирний час, посилювати. Це армія та культура. Тому що культура не дає тобі стерти ось цю ідентичність. А росіяни над цим працюють надзвичайно ретельно. І тут я абсолютно з вами погоджуюся. Тут це ж, на щастя, зараз вже цього менше. А згадаємо 2014-2015 роки, коли от этот добрий, умний росіянин, ліберал, сприймався просто як месія. Так, ну зараз, ну сказав, ну приїхав, вже ніхто... Нет, сейчас такого впливу нет, я согласен, потому что я-то прожил большую часть жизни там, и я прекрасно этих людей знаю. И как они там пристраиваются, и то он сегодня тут приезжает, там стихи читает, а завтра из рук Путина награду получает. Он сегодня здесь спел концерт, а завтра он член, там, дай мне Бог памяти, там, ну, какой-то комиссии по культуре при президенте Российской Федерации. Но если ты какие должности там занимаешь, ну, давай ты там и будешь выступать. Ну, зачем, да? Да есть тонкие слои, неочевидные. Но я согласен, что, я не знаю, как это мы все вместе этим занимались, как-то все-таки люди перестали молиться уже на «Медузу» какую-нибудь, там, на «Ленту.ру». Ну, как что-то прошло уже все-таки, ну, слава тебе, Господи. А мы уже не совсем там живем, а страну ЮА все-таки в силу еще и очень безграмотности их сотрудников читать, ну, может, малоразвитые слои населения только могут. Но откуда вы такая умная? Вот вы все это разбираете, все знаете. Да я не такая умная, я просто вивчаю це дуже близько 7 років. Я шучу, Любовь. Я просто хотела сказать, подвинуть к тому, что вы рассказали немножко свою биографию, потому что так разбираться, как вы, но я понимаю, почему я. Я 33 года в этой сфере, я просто знаю все там ниточки. Я этих всех людей, ну, не людей лично, не всех, но знаю, как они работают. Как вы в это погрузились, какой у вас жизненный опыт, это тоже важно. Я в 2015-му на початку, після Дебальцевого, після подій в Дебальцево приєдналася до УКМЦ. І фактично, тоді УКМЦ запустив проєкт, який називається One Voice, один голос. І ідея полягала в тому, аби наші комунікаційні експерти УКМЦ
помагали міністерствам та відомствам та їхнім прес-службам. І таким чином я опинилася в Генштабі як радниця Віктора Муженка. Ось, і там, звісно, ми бачили дуже багато всього. Ну, тобто, до того, як я потрапила в Генштаб, я, звісно, навіть не уявляла масштаб цих операцій інформаційних. Ось, і там ми мали можливість бачити, як Росія таргетує всі прошарки суспільства. Як вони працюють. Тобто вся країна, звісно, була абсолютно шокована воєнними діями, взагалі тим, що відбувалося, там, геополітикою. А ми бачили там зсередини, як вони таргетують окремо військових, окремо їхніх родичів, окремо медіа і все суспільство. Тобто як майстерно вони роблять це, як вони впливають і роблять так, щоб потім родичі або медіа українські стають оцими ретрансляторами їхньої пропаганди. Ось це було дуже насправді страшно. І було прямо так, ну, ось ці кілька років навчили нас дуже багато чому. А перед цим я була журналісткою, тележурналісткою, закінчила інститут журналістики. Ось. Тобто медіа ви всю життя? Так, я в комунікаціях все життя. Просто журналістика для мене припинилася з початком війни, я перейшла в комунікації. Ну, смотрите, я от всей души буду следить за вашими делами. Если что-то нужно, вы обращайтесь. Это ничего не конец программы. Я просто говорю, что мне самому это интересно, потому что я их очень хорошо различаю. Все их проделки, все ужимки и прыжки не видны простому человеку. Многим из наших чиновников не видно. Да? И хорошо, что вы это видите. А насколько у вас сил много, скажите мне? Насколько это масштабно и публично будет? Это же недавно все создано, я правильно понимаю? Так, це два місяці. Создано 2,5. Дивіться, ситуація така. Тобто я буду абсолютно відверта. Ситуація наступна. Мене покликали з громадянського суспільства, так, і в мене є велика, на щастя, така база контактів, і з ким можна працювати. Я би дуже хотіла, щоб цей центр був таким по-справжньому державним великим центром. Але все ж таки в державі все відбувається повільніше, ніж в громадянському суспільстві. Усе. І я це не дооцінювала. Я думала, ну зараз швидко, місяць-два, ну все зробимо. Тепер я розумію, що ось уже пройшло 2,5 місяці, а нам досі не виділили кошти. І це не тому, що, наскільки я розумію, не тому, що хтось не хоче, а тому, що воно проходить все цілу низку процедур, і вони ці процедури неминучі. Відповідно, все трохи затягується. Проте я бачу, що є ця консолідація з громадськими організаціями, з міжнародними партнерами, їм всім це дуже цікаво. Всі, насправді, я дуже щаслива, що західні країни, переважна їхня більшість, зрозуміла, що не обов'язково мати фізичні кордони з Росією, щоб бути атакованими. Так? Ти можеш бути де завгодно, вони тебе знайдуть. Так? І Америка це підтверджує, багато інших країн це підтверджують. Ось, тому цікавість з боку міжнародних партнерів висока. Головне, щоб держава виконала свою обіцянку, оцю свою частину угоди і дала можливість набирати команду и створювати дійсно потужний центр. По идее, центр должен быть мощный, и центр должен быть с спикерами на разных языках, и с аналитиками. И тут, ну, я вот, кстати, вы представляете примерное количество людей, которые работают на русскую пропаганду? Я навіть боюся. Тобто це якісь такі. Тобто це країна, яка, я думаю, що дуже важливо пояснювати нашим громадянам, що це за країна. От ми дуже багато говоримо, захищаємося, відбиваємося від російських тез про нас, але ми мало говоримо про саму Росію. І поки ми мало про неї говоримо, у нас, наприклад, розцвітає просто наратив про те, що Україна – це такий хаос і безпреділ, а Росія – це такий стабільність і порядок. І коли пояснюєш людям, що стабільність і порядок – це коли ти репост не можеш зробити. Так? Це коли отруюють політичних лідерів, це коли люди бояться вийти на якийсь найменший протест. Вже все страшно. Да. Так. Ось, тобто, я думаю, що нам важливо говорити більше про Росію. І коли ми говоримо, наприклад, про пропаганду, тобто це єдина графа, на яку Росія не зменшує видатки. Вони навіть почали вже зменшувати, ми бачимо це яскраво, гроші на оборонно-промисловий комплекс. Але пропаганда все одно вони щороку збільшують. У них з моменту анексії Криму, у них постійно економіка слабше.
постійно, тобто воно деградує. Коли вони кажуть, що санкції не працюють, ну от в цьому точно не варто вірити, тому що це пропагандистський наратив. Санкції працюють. Вони дуже активно його просували буквально 2 роки тому в Європі, розказуючи, що навпаки, це все тільки покращує, що це нам дає бум місцевим виробникам. Насправді це не так. Санкції працюють, економіка Росії слабше, а на пропаганду гроші вони витрачають шалені. І це треба пояснювати, щоб люди розуміли, чому це відбувається. Мабуть, же ж не тому, що у них все дуже добре. Я как-то сидел на одном совещании в одной из балтийских стран, и там обсуждали ту тему, которую мы сейчас обсуждаем лет 6 еще назад. И там, значит, прозвучали такие мысли на уровне руководителей, министерских людей, что надо бы создать нам канал европейский, вот Евросоюз, чтобы деньги дал, там, миллионов, там, не знаю, на $3, или $6 на то, чтобы создать телевидение контрпропаганды. И я говорю, знаете, вот пока вы произносили эту фразу, столько денег вылил Путин на свою пропаганду. Масштабы феерические. Париж, 17-й год, проезжаем мимо офиса Russia Today, Парижа. Где Russia Today, где Париж? 200 человек работает. Офис, стеклянный билдинг, в котором люди получают в 2 раза больше, чем в среднем во Франции. Французский, обычный журналист. Работают все французы практически. Все. Я говорю с сотрудником макроновской пресс-службы, и он говорит, да ничего страшного, их почти не смотрят, у них рейтинг 0,2%. Я говорю, что думаете, они случайно тут вот это вот все делают, да? Проходит какое-то время, у них начинают желтые жилеты, начинают бегать эти французские типа журналисты. И Макрон меняет риторику. И Макрон немножко, они там, я так понял, присели немножко, потому что они, это телевидение не стали смотреть как домохозяйки подряд. У них рейтинг не вырос сильно. А це не є метою. Да, они берут репортажи с разных концов Франции. Здесь фермеры встали, здесь там сыровары, там, здесь вот эти все. И страна бурлит, страна кипит, погромы там в городах, да. Они режут в Твиттер, викладають і фігачать просто на чистому французькому язикі. Там насправді працює величезна машина, але Russia Today – це лише вершина айсбергу і спутні, 2 цих канали. Насправді гігантська величезна машина – це і лобісти, причому дуже різного штибу. Є культурне лобі, є економічне лобі, є енергетичне лобі. Ми дуже сильно недооцінюємо, як працює вся ця величезна машина в Росії. Коли ми бачимо, що в Луврі або де-інде, в якихось великих світових музеях відбувається виставка русского авангарда, а там всі прізвища. Украинские. Это моя любимая тема. Я был на этой выставке. И написано, авангард для Руси, там, как по-французски правильно. Какого Руси? Там 1 из Беларуси и 2 или 2 из України. Так, і вони були переслідувані режимом. Росія дуже пишається, що вона є правонаступницею Радянського Союзу. Так? Вони тікали від цих режимів. Те ж саме Олександра Екстер поверталася в Україну, аби отримати український паспорт. Малевич сам зізнавався, що він є патріотом українським. Та. На щастя, є, до речі, гарний вже прецедент. В Стокгольмі музей сучасного мистецтва поміняли підпис, і тепер це український художник. Ну, вони же все такое. Корольов, украинец, его помощник, один из главных помощников, кстати, никто не знает, крымский татарин. Они всю жизнь вместе работали. Королев прошел лагеря, у него пальцы ломали там и так далее. Ну, ломали, ракету запустил великий русский авиаконструктор. Понятно, да? Ну, і це, до речі, їм допомагає, коли ми говоримо про те, що Росія ось така країна агресивна, отрує, вбиває, захоплює. Ні, але паралельно, на іншою рукою, вони просувають наратив про те, що це культурна страна. І ось тут треба це дуже важливо пояснювати, тому що про нас нам не вдається розказати, наскільки ми культурні, які ми робимо ініціативи прекрасні. Тому що тут є наратив про фашистів, про війну, про Чорнобиль. Тут попробуй влізти з будь-яким культурним контекстом. Це дуже складно. А там, значить, це така велика, значить, образована нація. Ну, они используют все наворованное за века. Да, абсолютно. Всех наших, и Гоголей, и Чеховых, Чехов сам говорил, что он украинец, и учет украинская кровь. Попробуй где-нибудь скажи, что Чехов украинец, западный интеллектуал скажет, да ну вас. Да. Еще про Малевича рассказывать придется. Це те, що називається культурна апропріація. І вона стосується дуже багатьох сфер. Подивіться на цю битву за борщ. Это тема, конечно, сумасшедшая.
Я вам зізнаюся, що ми робили матеріал на моїй попередній роботі. Ми вирішили зробити такий жартівливий матеріал про те, як Росія апропріює кухні народів, інших народів. Сделайте, я вас Ми прошу. вже зробили, так розказую. Значить, ми зробили статтю, вона така жартівлива, абсолютно така не англійською, значить, мовою, запостили. Причому там було, по-моєму, 8 різних страв, там лише одна була, здається, українська, чи 2. Одна була борщ, друга була налісники, це польська і українська страва. Ось, але ми проговорили і про татарські, і про литовські, про білоруські. Ось, але все було з таким гумором. Нас атакували страшно атакували в Твіттері. У нас англомовний Твіттер. І через тиждень ми ще жартували, що, ну, звісно, це все несерйозно, якщо ми не з'явимося у Скабєєвої. Через тиждень ми з'явилися у Скабєєвої. Значить, ви попали. Вони виставили, значить, показали на величезному екрані, цитували, ще й переклали російською мовою. Теж треба віддати людям належне, зробили роботу. Переклали російською, виділяли, показували цю нашу інфографіку, плювалися, кричали, там був просто істерія така шалена. Тобто ця скрепа, це дуже серйозна скрепа. Знаете, они вот за этот борщ сцепились, и я сколько там прожил, я не видел там никакого борща. Ну, я прошу прощения, но буряк там не является культурой сколько-нибудь значимой, как в Украине. Там есть какие-то варианты супов, но такой культуры борща там точно нет, 100% нет. Еще про спутник вы сказали. Мы мало отдаем себе отчет в том, что есть страны полностью просто захваченные вот этим агентством русским. Среди них, как это ни странно, как ни грустно, Турция, в которой спутник один из самых сильных. Они там такую сеть агентурную, вот эту медийную, развернули. И нам стало понятно, насколько не хватает информации про Украину, когда моя коллега, ведущая канала ТР Гульсум Халилова, завела просто твиттер на турецком языке про Украину и Крым. Она просто делает короткие ролики, ну и какие-то чужие видео, там, ну, украинские, показывает туркам. У нее подписчиков, по-моему, уже 60 тысяч за 2 месяца. Люди говорят, мы это ничего не знаем, какая Украина, мы об этом ничего не слышали. Чтобы вы понимали, у обычного турка или даже у политически активного турка, да, ни Крым, ни Украина ни на первом и ни на 10-м месте. Но там у них другие, свои проблемы, там Сирия там, и так далее. И вдруг молодая журналистка ведет очень хороший блог, и на нее подписались там куча депутатов парламента, каких-то там политиков, президентов, чего-то там, каких-то компаний. Они говорят, мы этого ничего не знаем, рассказывайте нам больше про это. А у русских там офисы такие, что ну, там одна Гульсум на турецком языке, да? А что мы даем на турецком языке? Что Украина дает на турецком языке? Вот наш, ну, мы же говорим союзник, да? Но вот союзник наш. Много из Украины выходит по-турецки что-нибудь? Так, я погоджуся, але так само я чудово вже от зараз, коли я бачу, що навіть на такі центри, як складно вибити гроші, та, виділити державі. Я чудово розумію, що розгорнути ось цю діяльність в усіх країнах, де Росія надзвичайно нас атакує, окрім ще України, це нереально державі дуже складно. І ми дуже часто робимо помилку, коли ми порівнюємо себе з Росією, говорячи, а дивіться, скільки вони грошей. А дивіться, ну тобто ми менша країна, ми не маленька країна, звісно, але ми менша країна суттєво, і ми ведемо оборонну війну. У нас казна була порожня, ми знаємо, коли Янукович втік. Ми намагаємося цю економіку якимось... От тут надзвичайно важливо, мені так здається, тобто ця боротьба з корупцією, вона повинна постійно відбуватися, звісно, не треба це втрачати з радарів цю тему. Але навчитися посилювати державу там, де її можна посилити. І пам'ятати, що держава сама, якщо ми будемо пропагандою займатися, там, розказувати скрізь, воно не буде так, має бути ось ці носії наших сильних наративів, та? Тобто це і громадянське суспільство, і просто громадяни наші. Та? І коли ми їдемо в іншу країну, то ми мусимо бути, розуміти, що ми представляємо Україну в цей момент. І ми повинні підсилювати, не розказувати, ой, ну да, це страна, там все понятно, все, це держава, це влада і так далі. А намагатися розказати щось хороше. Чи це не обов'язково про владу. Чи це про культуру, чи це про кулінарію, чи це про мистецтво? Ну, про щось ми мусимо... Знаете, но наша задача, мне кажется, в том, чтобы раскрывать европейцам глаза на кто такие современные русские, что это за страна, что это не Чехов і не повірте, Пушкін. Це ми робимо дуже активно. Останні 7 років, власне, це була моя основна діяльність. Виступати на різних конференціях, брати участь на міжнародних заходах і пояснювати, що відбувається тут,
який у них модус операнді в Україні, і розказувати про Росію, про всю цю величезну абсолютно машину. Я навіть не буду говорити дезінформаційну там, або медіа-машину. Мова йде про те, як насправді всі спецслужби, всі 3 основні спецслужби, це і ФСБ, і зовнішня розвідка, і ГРУ, вони всі задіяні в цій діяльності. Ось цей компонент психологічного впливу – один з 3 компонентів в інформаційній війні. У них в доктрині це сказано. Скажите, вы замечаете и сейчас, хотя вы про Facebook сказали, что они там типа лучше стали? Ну, честно говоря, нет, потому что и все вот проукраинские журналисты примерно 2/3 времени находятся в бане на фейсбучном. Вот. Ну, дикость там такая, что я не знаю, кто там управляет. Дуже багато атак зараз на лідерів думок. Да, да, и мы это чувствуем. Вот что с этим делать? Фейсбук закрытая абсолютно система, в которой ничего невозможно понять. Ну, для розуміння, Фейсбук, він же ж регулює себе сам, і він не дуже любить, коли йому уряди розказують, що йому робити. Ну, то це приватна компанія, звісно, що це не вітається. Якщо ми жалілися. До 2016-го Україна багато разів жалілася, вони нас не чули. Просто без відповіді. Я їм пояснювала, що, дивіться, відбуваються антиукраїнські кампанії цілі. Це скоординовано, це величезна діяльність. Насправді, так, вони не дуже дослуховувалися. Потім відбулися американські вибори, стало зрозуміло, вони посилили. Зараз у нас є навіть людина, яка займається Україною у Фейсбуці, яка виробляє політику. Це Катерина Крук. І це насправді велика перемога. Катя робить дуже серйозну роботу і захищає нас у Фейсбуці. Проте, звісно, так само треба розуміти, що є те, як вони працюють ось цією координованою дією. Коли вони дивляться, що ось ця кількість акаунтів одночасно розповсюджує однаковий контент. Вони це фіксують, і потім вони роблять звіт. Як нещодавно був звіт, де вони розказали, що Україна входить в 5 найбільш атакованих. Ми, власне, на 2-му місці зі всіх атакованих. Фейсбук зробив? Так. Визнали. Великий звіт. Є 5 країн. На 1-му місці найбільш атакована країна – Сполучені Штати. 2-е місце – це Україна. Вгадайте, звідки ми атаковані? Нескладно. Основний дезінформатор в світі – це Росія. Проте так само вони закрили і внутрішньоукраїнські мережі. І вони теж про це говорять. Тобто Україна внутрішньо розповсюджує. І тут так само треба пояснювати, що є, безумовно, частина гравців, які фінансуються Кремлем, але працюють звідси. Але є і політичні партії. Тобто, на щастя, у нас це не відбувається на рівні держави. У нас це відбувається на рівні піар-агенцій окремих, які розпускають ці кампанії, і на рівні політичних партій, які цим займаються. Я думаю, что если бы у вас был хотя бы, нет, даже не 1%, 10 доли процентов того, что Россия тратит на пропаганду, то у вас бы уже стоял билдинг в центре Киева, такой 20-этажный, и человек 900 сотрудников занимались бы этим. Это совершенно точно. Я просто знаю, как эта машина работает. Это страшное дело. І, власне, як вони працювали тут, коли вони запускали свої телеканали тут, а я не люблю їх називати проросійськими, канали Медведчука. Тому коли ми говоримо про російськими, тут є якийсь такий елемент, начебто вони це робили за покликом серця. Це абсолютно російські телеканали. Ми їх закрили в 2016-му, заборонили російські канали тут. Їм зайняло там на них трохи часу, трошки там переформатуватися і запустити безпосередньо українські, начебто, але російські канали всередині країни, які мали би українські документи. До них причепитися було б значно складніше. І це насправді велика перемога, що ми змогли їх закрити. Але як вони працювали? Всі ці телеканали, вони мали обов'язково куратора. Куратор, який працював перед цим в Росії на подібних каналах державних. І вони запускали, і тут, значить, повністю відтворювали те, як це працювало там, і перевіряли весь політичний контент, який виходив. І я пам'ятаю, що така ж практика діє на телеканалі «Інтер». Є людина з Москви, яка сидить, зараз я не знаю, але я пам'ятаю, що свого часу я пару місяців там працювала до Майдану. І я пам'ятаю чудово, що там тоді сидів Шувалов, і він перевіряв увесь повністю політичний контент, який виходить. Тобто, це цензура, нормальна цензура. А він є такою ланкою з російськими спецслужбами.
Ну, тобто, Но- і сьогодні ми хочемо покликати, наприклад, вас в ефір. Він одразу передає в російські спецслужби і кажуть, ні, вот этого не надо, давайте вот тут. То есть цензура до такой степени, что гостей они там утверждают, Ну, звісно, да? коли щось будь-яка сенситивна тема, вона узгоджувалася з... Вот еще расскажите, что наверняка вы знаете. Что это за люди такие? Украинские эксперты, политологи на российских телеканалах. Кто же эти люди? За каким покликом серця їх тягне туди? Це такі люди, які дуже часто, я не скажу, що вони всі такі, але це люди, які переважно легімітизують те, що відбувається в ефірі, і часто дають можливість цим російським пропагандистам називати себе журналістами. Тому що вони створюють ось це відчуття, що це насправді нормальна журналістика, дві точки зору, але, звісно, ця роль є номінальною. Вони грають одразу кілька ролей там. Там же ж є не тільки представники України, є представники Заходу, є представники, наприклад, Сполучених Штатів, є Такі представники... ручні, да, я їх некоторі навіть знаю. Їхня функція наступна. На них можна кричати, вони дозволяють на себе кричати. Іноді можна бити. Українців можна бити. Американців можна тільки замахуватися. Там їх ще не били, але вже були такі спроби показати. Поляка виганяли, але поляка, по-моєму, ще не били. Ну, тобто там якби в них така функція показувати, що це всі представники цих народів, цих держав, вони нижчі, гірші. Над ними можна сміятися, можна їх принижувати. І вони такі мальчики, дівчатки для биття. І так само це сигнал, оце дуже важливо. Сигнал усім, хто мислить інакше в Росії, що ось бачите, яке буде до вас ставлення. Ви маргінали. Ми вас зневажаємо. Вам не можна дати пощечину, можна вигнати, можна всією студією верещати, сміятися з вас, кричати на вас, як це часто відбувається. Ось, і оцей сигнал, що будь-яке інакомислля, це така абсолютно позиція дуже маргінальна, тебе ніхто не підтримує. Там много целей, но вот недавно наш один, вроде как бы бывший тут публичный человек заявил, что нам надо мириться с Россией, даже наступая на горло собственной песни. Это он говорит в эфире российского телевидения. И это человек, который живет в Украине. И это все показывает. Я считаю, что вообще, ну, наверное, вы со мной согласитесь. Вони ще гроші отримують за це. Вони ще гроші. Да, главное не сказали, собственно. Да. Так. Если побьют, наверное, еще и больше. Ну, тобто там абсолютно є всі розцінки. Спасибо, что пришли. Разговор вообще бесконечный. И я рад, что на взлете вашей деятельности. Надеюсь, что не будет быстрой посадки из-за недофинансирования и всего остального. Если у вас получится делать то, что вы хотите, но, во-первых, я сам готов вам помогать на любом уровне, экспертам, каком хотите. Вот тут Гульсум Халилова, наши все сотрудники, которые знают ситуацию в разных местах, тоже будем вам помогать. И крымские вопросы, что угодно. По Крыму столько информационных атак. Они каждый день атакуют Крым, и мы чувствуем, на что они реагируют. Как они отреагировали на законы коренных народов. Да, вы же слышали, да? Это сказка. Звісно. Да, это просто сказка. Там сплошным до Путина дошло. Это Путину поперек горла. А з якою жовчу він це відповідає? Да, то есть видно, что тема Крыма для них самая острая, потому что они понимают, что это базовое преступление, которое они совершили на международном уровне. Но будем стараться бороться, несмотря на то, что вот денег нет, но вы держитесь, как один тоже такой русский пропагандист в Крыму успокаивал. Но мы не успокоимся, мы не бабушки с петрушкой, вот, а будем сами что-то делать. Вот. И в Крыму, кстати, ситуация тоже меняется. И там вот эти бабушки, которых Медведев успокаивал, уже совсем не так пророссийские, как раньше. Потому что жизнь немножко холодильником ударила по башке некоторых. Тоже людей. Это тоже надо показывать. И Крым показывать. В этом наша задача — показывать реальный Крым. Что помогаете и вы нам, и мы вам будем помогать тоже, как можем. Спасибо большое. Вот такой интересный разговор. Смотрите АТР и дальше. Поддержите нас через Patreon. Это дает нам возможность для вас работать. Работаем мы, на мой взгляд, неплохо. Но, по крайней мере, мне кажется, так подробно темы, в том числе российской пропаганды, не раскрывается, к сожалению, ни на одном другом украинском канале. Смотрите дальше АТР. Всего доброго.